Карль де Костер. Легенда про героїчні, веселі і славетні пригоди Уленшпігеля лами Гудзака у Фландрії та інших країнах. КНИГА перша. У місті Дамме у Фландрії, коли травень уквічав білим цвітом кущі глоду, у Клааса народився син Уленшпігель. Кума повитуха Катліна сповила його в теплі пелюшки і, оглянувши йому голову, показала плівку. Сороці народився під щасливою зіркою, радісно мовила вона, але одразу й забідкалась, помітивши чорну плямку в нього на плечі. «Ой, Леле!» – заголосила вона, це ж знак від диявольського пазура. <звач> Значить, добродій сатана дуже рано сьогодні встав, озвався клас, коли вже встиг позначити мого сина. Та він ще й не лягав, сказала Катліна, — бо півень тільки но будить курей. І вона вийшла, передавши немовля класові. Тоді світанок прорвав нічні хмари. Листівки защебетали, заширяли над луками, і пурпурове сонце явило на обрії своє сліпуче лице. Клас відчинив вікно і промовив до уленшпігеля. Сину мій, у сороці народжений. Ось присвітле сонечко вітає землю фландрську. Подивись на нього, якщо можеш. І коли згодом тебе обсядуть сумніви, і ти не знатимеш, як чинити? запитай у нього поради воно ясне й гаряче. Будь щирий, як його світло, і добрий, як його тепло. Класа, чоловіче мій, сказала йому соткін, ти ж повчаєш немовляне тямуще. Єдино краще пити, синко. І мати простягла немовляті свої прекрасні природні міхи. Поки уленшпігель ссав її груди, прокинулось усе птаство у полі. Клас, в'яжучи хмиз, дивився, як його дружина годує у Жінко, запитав він, а чи досить у тебе молочка? Глеки то повні, відповіла вона, але неповна моя радість. А чого ж то в такий щасливий день ти ніби сумна? Бо думаю, мовила вона, що у нас ламаного шеляга вже нема в гаманці, який он висить на стіні. Клас. зняв гаманця зі стіни, але хоч як його трусив, а приємного дзенько то не чутно було. Це його дуже збентежило. Проте йому хотілося заспокоїти дружину. Та чого ти турбуєшся? Хіба нема у нас у скрині коржа, що вчора принесла Катліна? А ще он лежить чималий шмат яловичини, з якої принаймні на три дні дитині молока вистачить. А торби на сухої квасолі, що стоїть у кутку, хіба вона віщує голод? А це що привид? Чи горщики із маслом. А на горищі мана, чи яблука вишукувались рівненько десятками, як добою. І чи не обіцяє нам веселої гулянки оце товсте барильце Брюхського пивця, доброго трунку, що зберігається в його черєві? То треба ж буде ще, мовила Соткін, — і священнику дати два патари за христини». Та на церкву Флорин. На цьому слові увійшла Катліна з великим пучком польових трав і сказала Я принесла немовлятті в сороці народженому дягелю, що оберігає від розпусти і кропу, що відганяє нечисту силу. А чи нема в тебе часом такої трави? запитав клас, що принаджує флорини. На жаль, нема, мовила вона. Ну, сказав він, тоді я піду подивлюсь, чи нема її в каналі. Він узяв сітку, вудочку і вийшов з дому, певний, що в таку ранню пору нікого не зустріне, бо ще було з годину до сходу сонця, як називають у Фландрії, шосту годину ранку. Клас прийшов до Брюхського каналу неподалік від моря, насадив принаду на вудочку, закинув її в воду і поставив сітку. Він побачив, що по той бік каналу, на купці черепашок, спить, мов убитий, якийсь добре вдягнений хлопчина. Від шуму, що щинив клас, він прокинувся і хотів дременути, боячись. Чи не сторож то нічний, натрапив на нього, щоб забрати у тюрму, як волоцюгу? Але заспокоївся, впізнавши класа, коли той гукнув до нього Хочеш заробити шість лярів, тоді гони рибу до мене. Хлопчина вже, з невеличким черевцем, вліз в воду і, озброївшись довгою очеретиною з пишною китицею на кінці, став гнати рибу до класа. Закінчивши рибалити, клас витяг свою сітку й вудочку і, перейшовши через шлюз, наблизився до хлопчика. Це ж тобі, сказав він, дали ім'я Ламме при хрещенні, і прозвали гудзик за твою лагідну вдачу. Ти живеш на чапленій вулиці за собором Богоматері. Як же це воно вийшло, що такий славний хлопчина? Так гарно вдягнений і спить на дворі. О, дядечку, відповів хлопчина. Дома в мене є сестриця. молодша на рік, але коли хоч трохи посваримось, то дуже мене лупцює. А я ж не смію бити її по спині, бо її болітиме, добродію. Ось учора, за вечерею, я був такий голодний, що почав вимазувати пальцями дно миски, в якій було м'ясо з квасолею. А вона також хотіла цього трохи. Але його не досить було й мені самому добродію. Коли вона побачила, що я вже й підливу облизую на губах, бо дуже смачна була, то як не сказилась. І таких духопеликів мені надавала, що я ледве втік з хати. Клас запитав у нього, що ж робили батько і мати, коли вона його лупцювала. Лами гудзик відповів. Мій батько поплескав мене по одному плечу, мати по другому, і обоє сказали Дай від коша, боягузе. Але ж я не хотів бити дівчинку. І втік. Раптом ламми зблід і аж затремтів увесь. Клас побачив, що до них наближається висока жінка, а з нею дівча худе і зле на вигляд. Ай. скрикнув ламме, схопившись за класові штани. Ось моя мати і сестра. Вони, певно, мене шукають, обороніть мене, пане бувляре. Стривайно, мовив клас. На ось тобі спочатку твої сім лярів, і тоді сміливо ходімо до них. Побачивши ламме, мати і сестра кинулись були до нього з кулаками мати, бо дуже турбувалася за сина, сестра бо так уже звикла. А Ламме, сховавшись за класа, крикнув Я заробив лярів! я заробив лярів! Не бийте мене. Але мати вже обіймала його, а дівча намагалася з силою розтулити йому руку, щоб одібрати гроші. Та Ламме кричав Це мої, мої не дам. і міцно затискав кулак. Тоді клас добре сіпнув дівчинку за вухо і сказав коли ти мені ще хоч раз посваришся з братом, він же у тебе добрий, лагідний, як ягня, то я вкину тебе в чорну вугляну яму. І там уже не я схоплю за вуха, а червоний чорт із пекла. Він роздере тебе на шматки своїми великими пазурами і довгими, як вила зубами. Почувши таке, дівчинка не посміла. Ні глянути на класа, ні підійти до ламми, а сховалася за материну спідницю. Але йдучи до міста, вона кричала вугляр мене бив. У нього у льосі сидить чорт. А проте брата вже більше не била. Хоча, підрізши, примушувала його працювати за себе, і лагідний простачок охоче її слухався. А клас дорогою продав свій улов на одному хуторі, де в нього купували завжди, і, вернувшися додому, сказав дружині. Ось що я знайшов у череві чотирьох щупаків, дев'ятьох коропів і в повному кошикові вугрів. І він кинув на стіл два флорини і один патар. Чому ж ти щодня? Не ходиш ловити рибу? запитала дружина. Клас відповів, щоб самому не потрапити на гачок до громадських стражників. Вдамме у леншпігелового батька звали Колдрагер або Вугляр. Волосся у нього було чорне, очі блискучі, шкіра, як і його товар. За винятком неділі і свят, коли в його домі не шкодували мила. На зріст він був невисокий, але кремезний, дужий, і з веселою усмішкою на обличчі. Коли кінчався день і надходив вечір, він ішов до якої небудь таверни, яких чимало було по дорозі, до брюги, промити добрим пивцем горлянку чорно від вугілля. Всі жінки, що виходили на поріг свого дому, подихати свіжим повітрям, приязно вітали його. «Добрий вечір, вугляре, доброго пивця тобі. Добрий вечір бажаю і тобі, щоб чоловік не відразу засинав коло тебе, відповідав клас. Дівчата, вертаючись юрбою з поля, ставали перед ним поперек дороги і вимагали відкупного. Що заплатиш за право пройти? Червону стрічку, золоті сережки, оксамитні черевики, чи флорин. А клас хапав першоліпшого обійми і цілував то в свіжу щічку, то в шию, що було ближче до губів, а потім казав «Все інше просіть моє любі у своїх коханців. І вони з реготом розбігалися. Діти. Пізнавали Клааса по його гучному голосу і тупанню черевиків. Вони бігли за ними і гукали вечір, вугляре. Добрий вечір, вугляре. Хай вас бог береже янголята мої, відповідав їм Клаас. Але не підходьте близько, бо я вас замощу, як негринят. Проте малеча сміливо підступала до нього. Він тоді хапав кого небудь за курточку. Мазав його своєю чорною рукою по обличчю і, сміючись, пускав до гурту, де здіймався шалений регіт. Соткін, дружина класова, була добра жінка, ставала на зорі і працювала пильно, як мурашка. Удвох з класом вони обробляли своє поле, прягаючись у плуг, наче воли. Важко було їм тягти його. Але ще важче волочити борону, коли дерев'яні зуби цього польового знаряддя роздирали суху землю. Проте вони весело працювали і працюючи співали. І хоч яка була суха земля, хоч як палило їх сонце своїм гарячим промінням, хоч як вони знесилювалися, а волочили борону, аж ноги підгинались. Та коли зупинялися, і Соткін повертала до класа своє лагідне обличчя, він цілував це тендітне дзеркало душі, і вони забували про свою велику втому. Напередодні з Ганку ратоші оголосили, що її величність, дружина імператора Карла при добрій надії, а тому треба молитися Богові. Щоб дарував їй щасливі пологи. До класа вбігла Катліна. Вона вся аж тремтіла. Що з тобою, кумо? запитав добряга. Ой, лишенько. відповіла вона, ледве зводячи дух. Цієї ночі привиди косили людей, наче косарі траву, дівчат закопували живцем, на їхніх тілах танцював кат. Дев'ять місяців камінь пітнів кров'ю, а цієї ночі розсипався. Змилося над нами, господи, забідкалась Соткін. Змилуйся, господи. Ой, недобре це прикмета для Фландрії. Ти на свої очі це бачила? Чи, може, приснилося тобі? запитав клас. На свої власні очі. відповіла Катліна. І вона, бліда заплакана, оповідала далі. Народилося дві дитини, одна в Іспанії, це інфант Філіп. А друга у Фландрії це класів, син, якого згодом зватимуть у Леншпігель. Філіп стане катом, бо це виплодок Карла V', ката нашої країни. У Леншпігель буде великим майстром на веселі жарти та юнацькі витівки. Але матиме добре серце, бо його батько клас, робітник справний, статечний, що чесно, сумлінно заробляє свій хліб. Імператор Карл. І король Філіп ітимуть шляхами кривди у своєму житті сіючи війни, нещастя, грабунки та інші злочинства. Клас працює, рук не чує, живе гарує, закон шанує, замість плакати, співає пісень, рік у рік, день у день. Ось тому він зразком працьовитості буде як у Фландрії, так і всюди. Улин завжди юний, не вмре ніколи. Увесь світ пройде, але місця не нагріє ніде. Він буде і селянином, і дворянином, і малярем, і різьберем, і всіма разом. І так він пройде по світу, прославляючи все добре і прекрасне, глузуючи з усього дурного і смішного. Клас! Це твоя мужність, славний фламандський народе. Соткін, твоя мати хоробра, шпігель, твій дух. Ніжний, славний дівча, подруга його, як і він безсмертна, це твоє серце, а то стопузи проста клами гудзак, це твій шлунок. Зверху будуть пожирачі народу, а на споді їхні жертви. Вгорі грабіжники трутні, внизу працьовиті бджоли, а в небі будуть сходити кров'ю рани Христові. І сказавши це, Добра чарівниця Катліна міцно заснула. У леншпігеля понесли хрестити. Раптом линув дощ і змочив його до нитки. Це було його перше хрещення. Коли його внесли до церкви, паламар, він же скулместер, тобто шкільний учитель. Сказав кумові і кумі та батькові з матір'ю стати навколо хрестильниці, що вони й зробили. Але у склепінні, саме над хрестильницею, каменяр пробивав дірку, щоб почепити там лампаду до дерев'яної позолоченої зірки. Побачивши згори кума з кумою, які поважно стояли біля закритої ще хрестильниці, каменяр по зрадницькому вилив на хрестильницю ціле відро води і усіх облив. А найбільше дісталося оленшпігелю. Це було його друге хрещення. Увійшов священник. Кум з кумою почали скаржитись, але він сказав, що каменя робив їх ненароком, і гаятись нема чого. Оленшпігель неспокійно вовтузився, бо був геть мокрий. Священник охрестив його сіллю і водою і дав йому ім'я Цільберт, що значить непосидющий. Так його хрестили третє. Вийшовши з церкви, вони перейшли площу і довгою вулицею подалися до корчми чотки з пляшок. Там замість вивіски був пивний кухоль. Вони випили сімнадцять кухлів до белкіта, а може, й більше, бо так уже ведеться у Фландрії хто хоче висохнути, той мусить запалити в животі вогонь із пива. Так у був охрещений четвертий раз. Вертаючись додому і на всі боки хитаючись, бо голови в них були важчі за тіло, вони дійшли до кладки через калюжу. Катліна кума, що несла дитину, на кладці спіткнулась та й упала у калюжу разом з уленшпігелем. Це було його п'яте хрещення. Його витягли з калюжі, викупали вдома в теплій воді. То було його шосте хрещення. Того самого дня його найсвітіша величність Карл, щоб відзначити народження свого сина, вирішив улаштувати пишне свято. Ну, а для цього, як і класові, треба було наловити рибки. Тільки не в каналі, а в гаманцях і сховках свого народу. Саме звідси вудочки владарів і витягують крузати, срібні гульдини, червінці і вся ця чудесна риба на бажання рибалок може перетворитися в оксамитову одіж, коштовності, чудові трунки, вишукані наїдки, по річках, де найбільше риби. Не конче мусить бути найбільше води. Вислухавши своїх порадників, його найсвятіша величність надумав ловити рибку в ось який спосіб. Його високість інфанта понесуть хрестити близько дев'ятої або десятої. Жителі Валіядоліда, щоб виявити свою велику радість, будуть цілу ніч пити гуляти за свої кошти і на великій площі розкидати грошики для бідноти. На п'ятьох перехрестях п'ять великих фонтанів цілу ніч до зорі будуть бити найкращим вином коштом міста. На інших п'яти перехрестях, на дерев'яних помостах, будуть розвішані сосиски, сервелати, ковбаси, телячі й бичачі язики та інші м'ясні страви, також за кошти міста. Жителі Вар'ядоліда мусять спорудити на шляху, де буде проходити кортеж, триумфальні арки з емблемами миру, достатку, щастя, багатства і всіляких інших небесних дарів, якими вщасливило їх небо завладарювання його найсвятішої величності. Нарешті, крім цих мирних арок, буде споруджено і кілька інших, де в яскравих барвах. Будуть зображені не такі лагідні атрибути влади орли, леви, списи, алебарди, дротики з наконечниками у вигляді язиків полум'я, пищалі гармати, фоконети, широкожерлі мортири та інша зброя, що наочно показуватиме воєнну силу й могутність його найсвятішої величності. Для освітлення церкви. Гільдія свічкарів дістала найласкавіший дозвіл виготовити задарма понад 20 тисяч свічок, з умовою, щоб не використані, було передано на користь капітулу. Що ж до інших видатків, то імператор, не бажаючи надмірно обтяжувати своїх підданців, охоче бере їх на себе. Коли вже міська громада почала виконувати накази, Раптом з Рима прийшли невеселі новини. Принц Оранський, герцог Алансонський і Фрунцберг імператорські воєначальники вдерлися у святе місто, пограбували і спустошили церкви, каплиці, будинки, не даючи пощади нікому ні священникам, ні черницям, ні жінкам, ні дітям. Навіть святого отця папу взяли у полон. Вже тиждень, як не припинялися грабунки. Рейтери та ланскнехти тинялися по Риму, розмахуючи зброєю, об'їдались, обпивались, шукали кардиналів, погрожуючи, що обріжуть їм усе зайве на шкурі, щоб не були папами ніколи. Ті, що вже виконали свою погрозу, гордо походжали по місту, начепивши на груди чотки з двадцяти восьми й більше намистин завбільшки з горіх, Усі закривавлені, деякі вулиці перетворилися у червоні потоки, завалені голими трупами. Подейкували, що імператор, маючи потребу в грошах, забажав наловити їх у крові духівництва, бо і справді, згідно з угодою, до якої його полководці примусили святого в'язня, він ще зажадав, щоб папа віддав йому всі фортеці і заплатив 400 тисяч дукатів. Та залишався у в'язниці, поки не виконає угоди. Проте його величність дуже сумував з цього приводу. Він скасував усі урочистості, веселощі, розваги і наказав усім кавалерам і дамам свого двору надягнути жалобу. Тому і інфанта хрестили в білих пелюшках, що є ознакою імператорської жалоби. Вельможі і придворні дами. Тлумачили це як зловісну прикмету. Незважаючи на це, пані годувальниця показала інфанта вельможам і придворним дамам, щоб ці за давнім звичаєм могли принести йому найкращі побажання і подарунки. Сеньора Ласенна почепила йому на шию чорний камінець проти отрути завбільшки згорішок в золотій шкаралупі. Сеньора де Шоссад пов'язала йому живіт шовковою ниткою з ліщиновим горішком, що сприяє доброму травленню. Месір Вандерстін із Фландрії приніс у подарунок генську ковбасу, завдовжки п'ять ліктів і завдовжки в пів ліктя. найпокірніше бажаючи його високості, щоб саме лише запах цієї ковбаси. Викликав у нього охоту до генського Клауерта. Бо, хто, мовляв, любить пиво з певного міста, той не може не любити його пивоварів. Пан конюши Хайме Крістобаль кастільський просив його високість носити на своїх чудових ніжках камінці зеленої яшми, від чого він, мовляв, буде швидко бігати. Блазень Ян де Папе. Що був при цьому, сказав Мисіре, дайте йому краще сурму і Ісуса на віна, від звуку якої втікали б щодуху перед ним усі міста з усіма своїми жителями чоловіками, жінками, дітьми, десь інше місце. Бо його високості нема чого вчитись бігати, треба, щоб інші від нього бігли. Невтішна вдова, Флоріса ван Борселе. Який був губернатором ВР в Зеландії, подарувала інфанту Філіпові камінець, від якого казала вона чоловіки закохуються, а жінки нудьгують за ними. Та інфант ревів, як теля. А тим часом клас дав у руки своєму синові цяцьку, яку сам сплів з лози, почепив на ній брязкальце. І, гойдаючи у Леншпігеля на руках, співав. Гойда-да, гойда-ди, ти дзвіночком ходи. Будеш блазнювати і біди не знати. І у сміявся. Одного разу класу піймав великого лосося. І в неділю вся його родина він, Сооткін, Маленький Шпігель, а також і Катліна з'їли його, але Катліна їла наче пташка. Комо, сказав до неї клас, невже повітря Фландрії стало тепер таке густе, що досить тобі вдихнути його, і ти вже, наче шматок м'яса з'їла? Якби то можна було так жити, дощ був бюшкою, град квасолею. А сніг обертався б на смачну печеню, яка б надавала снаги бідолашним подорожнім. Катліна кивнула головою та не промовила й слова. Гляньте но, ну, мовив клас, бідна, кума. Чого це вона так зажурилась? Тоді Катліна тихо промовила, ніби зітхнула. Нечистий, запала темна ніч. Чую його кроки, кричить орланом, тремчу, молюся до Пресвятої діви, Надаремне, нема для нього ні стін, ні загорожі, ні вікон, ні дверей. Він скрізь проходить, наче дух, реплять сходи. Він уже біля мене, на горищі, де я сплю, схопив мене своїми руками. Холодними й твердими, як мармур, обличчя, як лід, цілунок вогкий, як сніг, хатина гойдається, хитається, як човен на бурні морі. Треба щоранку ходити до церкви, сказав клас, і Господь наш, Ісус Христос, дасть тобі силу відігнати пекельних духів. Але ж він такий гарний, сказала Катліна. У леншпігеля відлучили від грудей, і він ріс, як верба з води. Клас цілував його вже не так часто, хоч і любив сина, але вдавав суворого, щоб не розпестити хлопця. Коли Уленшпігель вертався додому і скаржився, що йому дісталося від товаришів у бійці, то клас завдавав йому доброї хлости за те, що він допустився цього і не полатав боки іншим. При такому вихованні у зробився сміливий, як левеня. Коли батька не було вдома, у прохав у матері ляр на гру. Соткін сердито певня міг би тобі розказувати й завтра, але краще з вибиратися, жінко, бо після таких указів життя не буде у Фландрії. Незабаром кожної ночі по місту їздитиме колісниця смерті, і ми почуємо, як торохтітиме її сухий кістяк. Не наганяй на мене страху, чоловіче, відповіла Соткін. Імператор батько Фландрії, а батько повинен бути довготерпеливий. Добрий, милосердний, вибачливий. Як буде такий, то багато втратить, відповів клас. Бо до нього ж відходить відібране в засуджених майно. Раптом засурмила сурма і загримів барабан міського оповісника. Клас і соткін, несучи по черзі оленшпігеля на руках, побігли на гомін за натовпом. Вони прибігли до ратуші, перед якою оповісники верхи на конях сурмили в сурми і били в барабани. Тут таки стояв профос із жезлом у руці, а прокурор, також верхи на коні, тримав у руках імператорський указ, наміряючись прочитати його юрбі. І клас почув, що віднині забороняється всім взагалі кожному зокрема. Друкувати, читати, зберігати в себе і поширювати писання, книги або вчення Мартіна Лютера едоносчикам половину майна засуджених і скараних, якщо вартість цього майна не більше від ста фландрських червінців. Свою щастку імператор віддає на добрі справи, так само він зробив із коштами, награбованими в Римі. І клас разом із Соткін та Уленшпіглем зажурено пішов додому. Рік був щасливий для класа, він купив за сім флоринів віслюка та дев'ять мірок гороху. І одного ранку, сівши на осла, примостив у леншпігеля позад себе і вирушив у дорогу в гостину до свого старшого брата. Уленшпігелевого дядька Йоста Класа, який проживав недалеко від Мейборга на землі німецькій. Йост, бувши за молодих літ лагідним та добросердим, згодом натерпівся стільки всіляких несправедливостей і кривд, що зробився мстивим і злостивим. Серце його запеклося, він зненавидів людей і жив самітником. Втіхою було для нього посварити двох так званих вірних друзів, і він давав три патари нагороди тому, Чиє було зверху. А ще любив він збирати до себе в добре натоплену кімнату, повну кумась, що найстаріших і найзліших на язик пригощав їх грінками і солодким вином. Потім тих, кому вже було за шістдесят, садовив десь по кутках прясти вовну або плести, але радив їм відпускати якнайдовші пазори. Йому приємно було слухати, як ті старі відьми, тримаючи під пахвою свої веретена, геркотіли, шамкотіли своїми злими язиками, кахикаючи, харкаючи, зводили наклепи на своїх ближніх. Коли вони по справжньому запалювалися, Йост кидав у вогонь щетину, і кімната сповнялася смордом. Тоді кумасі здіймали галас, докоряючи одна одній, що це вона насмерділа. І незабаром доходило до того, що вони чіплялися одна одній у волосся. Йост ще підкидав щетини у вогонь і сипав на підлогу. І от коли в кімнаті від колотнечі здіймався такий гвалт, такий дим, курява, що й розібрати було годі, що там робиться, він кликав двох слуг, перевдягнених стражниками. І ті виганяли старих, добре лупцюючи їх лозинами, наче стадо шкодливих гусей. Після цього Йост оглядав поле бою, де валялися клапці спідниць панчих, сорочок і старечі зуби, і він сумно казав сам до себе Пропащий день. Жодна не втратила в колотнечі. Свого язика. Клас, наблизившись до околиць Мейбурга, в'їхав у невеликий гайок. Ослик його хапав дорогою будяки, улиншпіль ловив шапкою метеликів, не злізаючи з ослика. Клас жував суху скипку хліба, мріючи про найближчу корчму, щоб зросити той хліб пивом. Нараз він почув здалеку дзвін і ніби гомін великого натовпу людей. Мабуть, якийсь відпуст, сказав він. Напевне, зібралося тут безліч прочан. Тримайся ж, синку, міцніше, щоб не впасти. Побачимо, що там таке. ну, ослику, гайда вперед. І ослик почвалав. Виїхавши з ліска, вони опинилися на широкому полі. Західний схил якого спускався до річки, а з протилежного східного боку було видно каплицю, на даху якої стояла статуя Божої Матері, а коло її ніг два витисаних з каменю бочки. На сходах каплиці стояв пустельник і, посміхаючись, дзвонив у дзвін. А навколо нього з півсотні прислужників із запаленими свічками, музикантів, дзвонарів, барабанщиків, сопілкарів, дударів, сурмачів і ціла валка веселих хлопців, що тримали в руках скриньки, повні залізяча. Але поки що всі ці люди стояли мовчки. Дорогою йшло тисяч п'ять, а може, й більше прочан щільним строєм. По семеро ряд, усі в шоломах. Свіжо вирізаними палицями, іноді до них з великим галасом приєднувалися збоку і ставали позаду нові прочани, також у шоломах з палицями. Ідучи по семеро в ряду, повз каплицю, вони підносили свої палиці під благословення, брали з рук прислужників свічки і платили півфлорина. Процесія була така довга. Що в передніх прочан свічки вже догоряли, тоді як у задніх вони ще ледь розгорялися. Клас. леншпігель та ослик. Здивовано поглядали, як мимо них проходило безліч чоловіків з розмаїтими черевами, широкими, високими, довгастими, гострими, гордо випнутими або такими, що ледве трималися на своїх природних підпірках, і у всіх богоморців. Були на головах шоломи. Тут були троянські шоломи, і схожі на фрігійські ковпаки, оздоблені султанами з рудих кінських хвостів. Деякі з цих товстопиких череванів мали на шоломах орлині крила, хоч важко було уявити, щоб вони могли літати. У інших на головах стирчали такі високі шпилі, хоч флюгери на них чіпляй, в на вежу. Але більшість наділа на голови каски, такі старі і жаві, що, здавалося, ніби вони походили з часів Гамбрівіуса, короля Фландрії, короля пива, який жив за 900 років до народження Христового, і замість шолома носив пивний кухоль, щоб не прогавити випивки, не маючи кухля. Раптом всюди задзеленчали, задзвонили, забухкали, загуділи, засвистіли, загриміли дзвони, козиці, сопілки, барабани, залізяча. На цей гармидер, що був, мабуть, гаслом для прочан, вони обернулися ряд до ряду і, немов викликаючи на герць, почали тикати один одного в обличчя запаленими свічками. Знялося неймовірне чхання. Затанцювали палиці по спинах і почалася колотнеча. Билися ногами, головами, каблуками, чим попало. Деякі ринули на своїх супротивників, як барани, шоломами вперед, насунувши їх міцно на голову, і з осліпу трапляли на сімку несамовитих прочан, які давали доброго від коша. Плаксії й боягузи лементували під ударами. Та поки вони бурмотіли свої отче наші, на них блискавично налетіли, б'ючись дві сімки прочан, звалили на землю і без усякої пощади пройшлися по них. А пустельник сміявся. Інші сімки, посплітавшись у бійці, наче виноградні лози, скочувалися по схилу аж у річку, але й там лупцювали один одного, не охолодивши своєї люті. А сміявся. Ті, що залишилися на горі, ставляли один одному синці під очима, вибивали зуби, виривали чуби, на шматки роздирали штани, куртки. А сміявся і підмовляв «Сміливі ж, друзі, хто міцно б'є, той міцно любить. Найсильнішому кохання красунь. Матінко божа, от де славні хлопці. Це піддавало ще більшої охоти прочанам. Тим часом клас наблизився до пустельника, а олен шпігель реготав і плескав у долоні, дивлячись на цю колотнечу. Отче, запитав клас. Що вони вчинили поганого, оці бідолахи, що їх примусили так жорстоко лупцювати один одного? Та пустельник, не слухаючи його, кричав Гей, ледетюги! Що? Вже духу забракло? Якщо втомилися кулаки, то у вас є ноги. Милий боже, вони ж вам не для того дані, щоб утікати, наче зайці. Як добувають вогонь з каменю? Б'ють по каменю з залізом. Що найкраще підбадьорює літнього чоловіка? Добра бійка міцно заправлена з лістю!» Від цих слів бідолахи прочани ще завзятіше почали лупцювати один одного руками, ногами, шоломами в ці люті колотнечі, і сам стоокий аргус не побачив би нічого, крім куряви та вершечків шоломів. Раптом пустельник вдарив у дзвін. Сурми, барабани, сопілки, козиці, дримби, залізячі, враз стихли. Це був сигнал миру. Прочани позбирали поранених. Серед них були такі, що їм від гніву язики порозпухали і повилазили з рота. Та згодом вони самі повлазили на своє місце. Найважче ж довелося тим, у кого шоломи були насунуті аж по саму шию. Хоч як вони трусили головами, а шоломи трималися міцніше, ніж зелені сливи на дереві. Нарешті пустельник сказав їм тепер заспівайте Богородицю та йдіть до своїх жіночок. Через дев'ять місяців у нашій окрузі народиться стільки немовлят, скільки було хоробрих вояків у сьогоднішній бійці. Пустельник заспівав Богородицю, а за ними всі прочани. Дзвонив дзвін. Тоді пустельник благословив їх ім'ям Божої матері Рінбібельської і сказав Ідіть з миром. І вони всі з криком, гамором, співом безладною юрбою посунули до Мейборга. Їхні жінки, старі й молоді, Чекали на порогах домів, і вони вдиралися до своїх власних осель, як зграя солдатні в завойоване місто. А в місті дзвонили усі дзвони. Хлопчаки свистіли, галасували, грали на ромел потах. Кухлі, келихи, склянки, кварти, пляшки, весело брящали. Вино потоком лилось в горілянки. Тим часом, як дзвонили дзвони, а вітер доносив до класа гомін і співи чоловіків, жінок, дітей, він знову підійшов до пустельника і запитав його, якої ж ласки сподіваються від неба ці добрі люди за таку сувору єпітимію. Пустельник, сміючись, відповів йому Ти бачиш он де на даху двох кам'яних бичків. Вони там стоять на спомин про чудо святого Мартіна, що перетворив двох волів у двох бугаїв, примусивши їх битися лобами й рогами. А потім, годину, а то й більше, натирав їм морди свічкою і свіжою корою. Довідавшись про це чудо, я придбав собі за добрі гроші дозвіл у святого отця нашого папи. Прийшов сюди і тут оселився. З того часу всі старі шкарбуни та черевані з Мейборга та всієї околиці, наслухавшись моїх проповідей, повірили, що після такої бійки і миропомазання свічками та палицями свіжого дерева, а така палиця є ознакою сили, вони сподобляться ласки Матері Божої. Жінки женуть сюди своїх слабосилих чоловіків. Діти ж після такої прощі народжуються міцні, сміливі, спритні, люті. З них виходять чудові вояки. Раптом пустельник мовив до класа. Ти пізнаєш мене? Атож, відповів клас. Ти мій брат йост. «А вже ж він, підтвердив йост. А що це за хлопчина он там викривляється до мене? Проїжджаючи льєж, Клаас довідався, що жителі поріччя дуже голодують, перебуваючи під владою судів духовних. Вони зчинили повстання, вимагаючи хліба і світського суду. За це милостивий архієпископ. Лагідний монсеньор Деламарк наказав одним стяти мечем голови, інших повісити або вигнати геть із краю. По дорозі клас бачив вигнанців, що втікали з тихої лєжської долини, а на деревах біля міста тіла повішених за те, що вони хотіли їсти. І він плакав над ними. Клас привіз додому повну торбу грошей, що йому дав брат йост, а також і гарного кухля з англійського олова. І тепер у його хаті бенкетувалося і в свято і в будень, бо тут щодня було і м'ясо і квасоля. Клас частенько наливав повінця у свій англійський кухоль доброго пива до белкита і випивав його до дна. У їв за трьох і бабрався у мисті, наче горобець у зерні. Ти диви, казав клас. Він ще й сільничку з'їсть. У леншпігель відповідав, якщо сільничка зроблена з хлібної шкуринки, як у нас, то її таки і треба з'їдати, щоб черви не завелись. А навіщо це ти? мовила соткін. Витираєш свої масні руки об штани. Це для того, щоб стегна ніколи не змокли, відповів Олен Шпігель. Тут саме клас хильнув чималий ковток із свого кухля. А чому в тебе великий кухоль, а в мене малесенька скляночка? спитав його Олен Шпігель. А тому, що я твій батько і господар в домі, відповів клас. Олен Шпігель йому на те. Ти п'єш уже сорок років, а я тільки дев'ять. Твій час пити вже минув, а мій тільки починається, отже це я повинен пити з кухля, а ти зі скляночки. Сину, сказав клас, то хоче влити велику бочку у невеличке барильце? Той тільки марно розіллє пиво. То будь же розумний і лись своє барильце в мою бочку. Бо я ж таки більший, ніж твій кухоль, відповів Уленшпігель. Клас, задоволений синка, подав йому випити із свого кухля. Так уленшпігель учився теревенити за випивкою. Соткін носила під фартухом ознаки нового материнства. Катліна була теж вагітна і тому боялася навіть із дому вийти. Коли Сооткін прийшла до неї, вона почала жалісно бідкатися. А, мовила зажурено Катліна. Ну, що мені робити з нещасним плодом утроби своєї? Чи не задушити його? Ні. Ні, краще вмерти. Бо коли стражники знайдуть у мене незаміжню дитину, вони з мене, наче з якоїсь повії, здеруть двадцять хлоринів, ще й до того відшмагають на ринковій площі. Сооткін. Сказала їй кілька лагідних слів, щоб заспокоїти, і, попрощавшись, пішла замислено додому. І ось одного разу вона й каже класові: скажи, чоловіче, якщо в мене народиться двійня, ти мене битимеш? Не знаю, сказав клас. А якщо ця друга дитина буде не моя? А якось у Катліни хтось зна від кого, може, від самого диявола. Від диявола, заперечив клас. «Може народитись тільки смерть, вогонь, сморід, але не діти. А Катлінину дитину, я прийняв би за свою. Справді прийняв би? запитала Соткін. Ну, я ж сказав, мовив клас. Соткін понесла до Катліни цю новину. Катліна аж нестямилася від радості і захоплено вигукнула О, добрий чоловік! Його слова, це рятунок моєї дитини, додала вона тремтячим голосом. Хай вона буде благословенна від Бога і від диявола, якщо тільки він зродив її, бідну крихітку, чую вже, чую, вона ворушиться у мене під серцем. Соткін і Катліна породили разом перша хлопчика, друга дівчинку. Обох понесли хрестити як ласових дітей, синові дали ім'я Ганс, і він зразу й помер. А дівчинці дали ім'я Неле, і вона вижила. Пила вона трунок життя з чотирьох глеків, з двох у Катліни. Із двох у І дві матері лагідно сперечалися, хто даватиме пити дитині. Та хоч як хотіла Катліна годувати дитину, а мусила від цього відмовитись, щоб не запитали, звідки ж в неї молоко, раз вона не була матір'ю. Коли маленьку Неле її донечку відлучили від грудей, вона взяла її до себе і пустила до сооткін лише тоді, як дівчинка почала звати її мамою. Сусіди казали, що Катліна добре зробила, взявши на виховання доньку Класів, бо вона живе в достатку, а клааси ніяк із лиднів не можуть вилізти. Якось одного ранку Леншпігель сидів сам удома. І, щоб не нудитись, робив собі кораблика з батьківського черевика. Він уже вставив грощоглу у підошву і зробив дірку у носку, щоб туди вставити бушприт. Коли раптом у напіврозчинених дверях з'явилася кінська голова і верхня частина тіла вершника. Чи є хто в хаті? спитав вершник. «Є! Відповів Оленшпігель. Людина пів людини і кінська голова. Як? -як? – здивувався вершник. А ось так, відповів Оленшпігель. Ціла людина я, половина ти, кінська голова це голова твого коня. Де твої батько мати? запитав той, і Оленшпігель відповів. Батько пішов робити з поганого гірше». А мати намагається завдати нам ганьби або шкоди. Та скажи но ну, ясніше, мовив вершник. Уленшпіглю відповів Батько пішов у поле копати ями, щоб мисливці там ноги поламали і нашого жита не топтали. А мати пішла гроші позичати. Як віддасть мало, завдасть нам ганьби, як багато завдасть нам шкоди. Вершник спитав, як виїхати на дорогу. Стежкою, де ходять гуси, показав Уленшпігель. Але той незабаром вернувся саме тоді, як Уленшпігель робив з другого черевика галеру з веслярами. Ти мене підманув, сказав він. Там є тільки баюра, де вони бовтаються. Уленшпігель відповів Я ж тобі казав, іти не туди, де гуси бовтаються, а де вони ходять. Та покажи мені нарешті дорогу, що йде в гейст!» – сказав подорожній. У нас у Фландрії ходять люди, а не дороги, відповів Уленшпігель. Одного дня Соткін сказала до класа. Чоловіче, у мене аж серце не є. Ось уже третій день, як тіля немає вдома. Чи не знаєш, де він? Клагас відповів сумно. Мабуть, там, де й бродячі собаки, волочаться десь на шляхах з такими волоцюгами, як і сам. Тяжко покарав нас господь таким синком. Коли він народився, то я думав, що це буде нам радість і підтримка на старості, і помічник у домі. Я сподівався зробити з нього доброго робітника. А лиха доля створила з нього ледацюгу й волоцюгу. Не будь такий вже суворі до нього, чоловіче, мовила Солодкін. Нашому синкові лише дев'ять років, і він пустує, як і всі діти. Він як оте дерево, що спершу скидає кору на дорогу, а потім уже випускає листочки, що додають йому краси і пошани. Ні, де правди, діти, шибеник з нього чималий. Але хто зна, можливо, згодом воно повернеться йому ж на користь, якщо він вживатиме своїх витівок не на зле, а на добрі діло. Він любить поглузувати з інших, але згодом і це може знадобитися йому в якійсь веселій компанії. Він регоче безперестанку, але кисла пика з малку – це погана ознака для майбутнього. Багато бігає. Зате буде краще рости. Не працює. Та він ще й не розуміє, що праця то наш обов'язок. А що по кілька днів не буває дома і тиняється невідомо де, то це тому що не відчуває, як це нас бентежить, але ж серце в нього добре, він любить нас. Клас похитав головою і не відповів нічого. А коли він заснув, соткін довго нишком плакала. Вранці їй вже здавалося, що син захворів і лежить десь на шляху. Вона вийшла з дому подивитися, чи не вертається він, але не видно було нікого, і вона сіла біля вікна і почала дивитися на дорогу. Щоразу її серце радісно билося в грудях, як тільки десь чулися легенькі кроки якого небудь хлопчика, але, побачивши, що то не улен шпігель, бідна мати гірко плакала. А тим часом у зі своїми товаришами, халамидниками, був на суботньому базарі у Брюге. А там же кого тільки нема. Шевці і кравці в окремих халабутках, лахмітники, месевангери за тобто тобто що ловлять разом із совами уночі синичок, торговці одягом, котячими шкурками на рукавички, на грудники. Каптани, всілякі покупці, городяни й городянки, служники й служниці, хлібники, економи, булочниці, куховарки, кухарі. І всі вони кричать, гукають, ганять товар або вихваляють. В одному кінці площі був гарний полотняний намет на чотирьох тичках на п'ятий. При вході. Стояв селянин з Алоста, а біля нього два ченці, що збирали пожертви. Селянин показував лише за один патар побожному люду відламок кістки з плеча святої Марії Єгипетської. Він вихваляв до хрипоти чесноти святої, не забуваючи в своїй оповіді згадати, як вона, не мавши грошей, заплатила молодому перевізникові натурою. Боячись, що согрішить проти Святого Духа, коли не винагородить за труд. А два ченці ствердно кивали головами на знак того, що селянин каже щиру правду. Біля них товстенна червонопика баба, хтива, як астарта, дула, що сили в погану дуду, а гарненька дівчинка поруч виспівувала пісеньку як пташенятко. Але ніхто її не слухав. Над входом у намет, на мотузці між двох тичок, висіло почеплене за вушка відро із свяченою у самому Римі водою. Так принаймні казала товстуха, а два шинці ствердно кивали головами. Улен шпігель, поглянувши на відро, замислився. До однієї з тичок намету був прив'язаний ослик якого, мабуть, годували сіном, а не вівсом, і то не досхочу. Понуривши голову, він безнадійно дивився навкруги, чи не знайде хоч будячка на поживу. Хлопці. гукнув Олен Шпігель, показуючи на товсту бабу двох ченців і зажуреного осла. Господарі так весело співають, добре було б, щоб і віслюк потанцював. І він побіг в сусідню крамницю. Купив на шість лярів перцю і насипав осликові під хвіст. Відчувши перець, осел повернув голову, щоб побачити, звідки ля взялась така шалена спекота. Певний, що його пече сам нечистий, він заревів, хвицнув ногами, рвонувся що сили втікати, і як тільки він шарпнув, відро перекинулось, вся свячена вода вилилася на намет і на тих, хто там був. Після цього завалилося й мокре полотно, оповивши вологим покровом усіх, хто слухав історію Марії Єгипетської. Леншпігель з товаришами стояв і слухав страшний гарми, дерелемент, що лунав з під полотна. Побожні, бо люди, опинившись під наметом, обвинувачували одне одного в тому, що відро перекинулось, і несамовито лупцювали одне одного. Полотно аж надималося від натуги бійців. І щоразу, як у леншпігель бачив на полотні випнуту округлість, він штрикав туди шпилькою, після чого під полотном щинявся несамовитий вереск і нова бійка. Це було дуже весело. Та стало ще веселіше, коли Ослик, утікаючи, потягнув за собою полотно, відро і всі тички, а водночас і хазяї на намету, його жінку, доньку, які міцно вчепилися за свої манатки. Нарешті, знесилившись, осел встав і, піднявши морду вгору, почав безперестанку ревіти, тільки іноді заглядаючи під хвіст, чи не гасне вогонь, що пік його ззаду. Тим часом як побожні слухачі все ще вовтузились і лупцювали одного одного. Ченці, не звертаючи на них уваги, збирали гроші, що розсипалися з тарілок. Один шпігель шанобливо їм допомагав, не без користі для себе. Поки гульвіса, вуглярів син, виростав у веселих бешкетах, нікчемне поріддя бундючного імператора інфант кніло у розкошах і сохнуло з нудіги. Дами і кавалери жалісно дивились, як він тинявся по кімнатах і коридорах і ледве волочив на хистких ногах своє худюще тіло з величезною головою, вкритою кошлатим білявим волоссям. Він завжди вишукував темний коридор і цілими годинами сидів там, простягнувши ноги. Коли який слуга ненароком наступав йому на ногу, він наказував відшмагати його і втішався, слухаючи, як той кричить під ударами, але не сміявся ніколи. Другого дня він влаштовував десь в іншому місці таку саму пастку, сідав в темному проході, витягнувши ноги. Дами, кавалери, пажі, поспішаючи повз нього, чіплялися за його ноги, падали, калічились. Це було йому до вподоби, але він не сміявся. Коли хто, спіткнувшись об нього, не падав, він страшенно кричав, наче йому боляче і був задоволений, побачивши переляк на обличчі інших людей, але сам ніколи не сміявся. Про таку поведінку інфанта доповіли його найсвятіші величності. Але імператор наказав не звертати на нього уваги, мовляв, коли інфант не хоче, щоб йому наступали на ноги, то хай не простягає їх там, де ходять люди. Це не сподобалося Філіпові, але він не сказав нічого, і з того часу бачили його лише тоді, коли він теплого літнього дня виходив на сонце погріти своє мерзлякувате тіло. Одного разу Карл вернувся з походу. І, побачивши, що інфант знову сидить і нудить світом, мовив до нього «Сину мій, ти такий не схожий на мене. У твоєму віці я любив гасати по деревах за білками, на мотузці спускався зі стрімкої скелі і видирав орляти з гнізд. Я міг при цьому й кості свої потрощити, проте вони стали тільки міцніші. На ловах дикі звірі тікали хащі, помітивши мене з моєю доброю аркебузою. Зітхав інфант. У мене болить живіт, тату. Паксарецьке вино, мовив Карл, найпевніші ліки від цього. Я не люблю вина. Від нього болить голова, тату. Сину мій, сказав Карл, тобі треба бігати, стрибати, вибрикувати, як і всі хлопці твого віку. У мене не згинаються ноги, тату. А як же вони згинатимуться, коли ти із місця не рушишся, мовив Карл. Вони в тебе, наче дерев'яні. Я ось накажу прив'язати тебе до бистрого коня. Інфант заплакав. Не прив'язуйте мене, тату, благав він. У мене болить спина. То в тебе, мовив Карл, усе болить? Мені ніщо не болітиме, якщо мене. Не чіпатимуть, відповів інфант. То що ж ти так і скнітимеш? все королівське життя, наче якийсь писарчук? нетерпляче вигукнув імператор. Це їм личить сидіти в тиші, в затишку, в задумі, та тільки чорнилом папір бруднити. Тобі ж, синові меча, потрібна гаряча кров, очі гострі, як у рисі, хитрощі лиса, міць, Геркулеса. Та чого ти хрестишся прокляття? Левеня не повинно мапувати бабів святенниць що мелють свої наші. Так дзвонять до вечерні, ясновельможний тату. відповів інфант. Травень і червень того року були на диво квітучі. Ніколи ще у Фландрії не пахло так буйним цвітом глоду і шепшини. Ніколи ще в садах не цвіли так рясно троянди, жасмин, козолист. Коли вітер дув з Англії і ніс аромати цієї квітучої землі на схід, то всі, особливо в Антверпені, весело задирали носи, і говорили «Чуєте, чуєте, які пахощі линуть до нас із Фландрії. Працьовиці бджоли збирали мед із квітів, робили віск. Клали яєчка у вуликах, що вже не вміщали роїв, яка ж то чудова ця трудова бджолина музика під блакитним осяйним небом, що оповивало багато землю. Вулики вже робили з очерету, соломи, злози з лози, сіна. Кошикарі, теслярі, бондарі пощербили на цій роботі свій інструмент. Про ночварів, то й мови нема. Вони вже давно не могли впоратися зі своєю роботою. У вилуку налічували до 30 тисяч бджіл і 2700 трутнів. рутнів. Стільники були такі чудові, що настоятель собору в Дамме послав їх аж одинадцять імператорові Карло на знак подяки за те, що він своїм новим едиктом повернув святій інквізиції колишню її могутність. Мед з'їв Філіп. Але це не пішло йому на пожиток. Всілякі пройди світи, жебраки, волоцюги та цілі зграї ледерів і гульцяїв, що шляхами, воліючи потрапити на шибеницю, аніж до якогось діла стати, почувши принадні пахощі меду, квапились і свою частку взяти. Вночі вони юрмами блукали навкруги. Клас! — також наробив собі вуликів, щоб там оселити рої. Деякі були вже повні, інші стояли ще порожні, чекаючи бджіл. Цілими ночами він вартував своє солодке добро, а коли знемагав від отоми, то доручав це синові. І той охоче його заступав. Одної ночі у леншпігель, щоб не змерзнути, Притулився в порожньому вулику, геть скотюрбившись, і став виглядати зверху крізь дірочки, яких було всього дві. вже почав був куняти, коли раптом хруснула загорожа, і він почув розмову двох чоловіків, напевне, злодіїв. Він глянув крізь дірочки і побачив, що обидва вони мали довге волосся і довгі бороди. Але ж бороду носили тільки дворяни. Вони пробували вулик за вуликом і, нарешті, підійшовши до того, де сидів Уленшпігель, сказали Візьмемо оцього, він найтяжчий. Потім узяли його на дрючки і понесли. У не надто втішався їздою у вулику. Ніч була місячна, злодії йшли мовчки. Через кожні 50 кроків вони зупинялися трохи відпочити, а потім рушали далі. Той, що йшов попереду, люто лаявся крізь зуби, що важко нести, а задній лише жалісно скиглив, бо на цьому світі є два види ледарів одні проклинають будь-яку працю, а другі лише нарікають, коли їм доводиться працювати. Тим часом уленшпігель з нічев'я смикав переднього злодія за чуба, а того, що йшов позаду, за бороду. І то так міцно, що злючий передній якому набридлиці жарти крикнув до Скиглія. Ану, перестань мені смикатися за шуба, бо як трісну тебе по макітрі, то вжину її тобі в груди, тоді будеш визирати крізь ребра, як злоді крізь тюремні грати. Т Та хіба я б посмів, друже? То хіба я б посмів? це скоріше ти мене смикаєш за бороду? мовив скиглій. Злий відповів Буду я ще ловити воші в твоїх паргах. Та, друже, сказав скегл, не хитай так вулик, а мої бідні руки вже не витримують. А я їх тобі зовсім повикручую зараз, крикнув злючий. Він поставив вулик на землю і скочив до свого товариша, і почалася між ними бійка, Злищий шпетив, скиглія на всі заставки, а той благав пощади. Тим часом Уленшпігель виліз із вулика, відволік його в сусідній гайок і, сховавши так, щоб його легко можна було знайти, вернувся до класа. Отак із нерозумної сварки користається Кмітливець. Коли у Леншпіглеві було вже п'ятнадцять років. Він одного разу в місті Дамме розіп'яв намет на чотирьох тичках і почав вигукувати, що кожний може тут побачити в гарній солом'яній рамі свій образ теперішній і майбутній. А коли підходив який небудь бундючний законник Чванько, якого аж розпирало спехи, у шпігель виглядав із рами. І, скрививши обличчя, наче стара мавпа, говорив Тобі пико, стара, не цвісти, а гнити пора. Подивись на мене, я твоє дзеркало, мацапуровчена!» Якщо підходив завзятий солдат, олен шпігель ховався і замість свого обличчя виставляв полумисок із м'ясом та хлібом і примовляв На, Жри. На війні з тебе все одно зварять юшку, мій солдатику, поживо для круків. Подобається тобі моє пророкування чи ні? Коли підходив старий, несучи безславну, хоч і сиву голову і підводив до улиншпігеля молоду жіночку, він ховався, як від завзятого солдата, і виставляв у вікно деревце, геть обвішане колодочками ножів. З криньками, гребінцями, каламарями і все з рогу, і гукав. З чого зроблено всі оці цяцьки, паночку? Чи не з рогу, що так добре росте в садах у старих чоловіків? Хто ж тепер скаже, що рогоносці не корисні для держави люди? І поряд з деревцем Уленшпігель виставляв своє молоде обличчя. Старий шкарбан аж заходився кашлем від злості, а краля ніжно заспокоювала його і підходила, усміхаючись, до Оленшпігеля. А моє дзеркало покажеш мені? питала вона. Підійди ближче, відповідав оленшпігель. Як тільки вона підходила, він цілував її дитячи ніг і казав Твоє дзеркало. Це буйна молодість, що ховається за ширінькою. Краля відходила, давши йому флорина або і два. Товстому і губатому ченцеві, який просив показати йому теперішнє майбутнє у леншпігль, говорив Тепер ти лантух із шинкою, а потім буде з тебе льох із пивом, бо солоне завжди викликає спрагу, чи не так, Череваню? Дай патара, бо я тобі не збрехав. Сину мій, відповідав чернець. Ми ніколи не носимо грошей. Хм, ну тоді гроші тебе носять, не відступався Олен шпігель. Бо я знаю, що ти їх носиш під устілкою сандалії. Дай же мені їх. Сину, мій, казав чернець, то монастирські гроші. Але. Що ж робити, коли треба, то вже дам тобі два патари за труд. І чернець давав гроші, а оленшпігель ласкаво їх брав. Отак От він показував у своєму дзеркалі теперішні і майбутнє жителям міст Дамме, Брюге, Бланкенберга і навіть Остенде. І замість того, щоб казати їм по фламандському Ігбін шпігель, я ваше дзеркало. Він казав їм скорочено Ігбін шпігель». Так, як ще й тепер говорять у східній і західній Фландрії. Ось звідки й пішло його прізвисько Шпігель. Коли він став уже великий, йому дуже припало до вподоби тинятися по ярмарках та по базарах. Надибавши го скрипаля або дударя, він за патар просив навчити його грати. Особливо добре навчився він грати на ромелпоті інструменті, що складався з горщика, міхура та очеретини. От як він його майстрував. Натягав на горщик міхура, його край прив'язував до одного кінця очеретини. Як у другим кінцем упирав у дно горщика, а міхура так туго натягав на вінця горщика і перев'язував, що він мало не лопався. Вранці міхур висихав, і як ударити в нього, бухкотів, наче бубон, батька до сина, три срібні кухлі в натуральний розмір на тлі кольору темного пива. Та Олін Шпігель не зупинявся довго на жодному ремеслі, і клас сказав йому, що коли так буде і далі тривати, то він вижене його з дому. Одного разу імператор, вернувшися з походу, запитав, чому інфант Філіп не вийшов його зустрічати. Архієпископ, вихователь інфанта, відповів, що той не захотів вийти, сказавши, що любить лише книжки і самотність. Тоді імператор поцікавився, де ж інфант. Вихователь відповів, що його треба шукати десь по темних закутках. І вони пішли шукати. Пройшовши чимало кімнат, вони зайшли нарешті в якусь комірчину з долівкою, куди світло падало крізь невеличкий отвір у стіні. Тут вони побачили забитий у землю кілок, до якого була підвішена маленька, гарненька мавпочка, прислана з Індії його високості, щоб вона його розважала своїми витівками. Внизу Щетліли дрова, а в повітрі стояв гидкий сморід смаленої шерсті. Тваринка так мучилась, умираючи на вогні, що її маленьке тільце було схоже не на тіло живої істоти, а на якийсь кривий, бузлуватий корінь. Рот, відкритий, наче в передсмертному зойку, був повний кривавої піни. Рясні сльози зросили мордочку. Хто це зробив? запитав імператор. Вихователь не посмів відповісти, і обидва вони стояли мовчки, вражені і обурені. Раптом у цій тиші позад них почувся ніби неголосний кашель. Його величність обернувся і помітив сина. Інфант Філіп. Вбраний у все чорне сидів у кутку і смоктав цитрину. «Доне Філіпе, сказав він, підійди і привітайся зі мною. Інфант непорушно сидів і дивився на нього зляканими очима, в яких не було любові. То це ти спалив на вогні цю тваринку? запитав імператор. Інфант понурив голову. Тоді імператор мовив, коли ти був здатний на таку жорстокість, то май принаймні мужність признатись. Інфант не відповів нічого, його величність вирвав у нього з рук цитрину, пошпурив її додолу і кинувся був лупцювати сина, який від страху замочив штани. Але архієпископ зупинив його і шепнув на вухо: Його високість? Згодом стане великим палієм єретиків. Імператор усміхнувся, і обидва вийшли, залишивши інфанта самого зі своєю мавпою. Та не тільки мавпи вмирали тоді на вогнищі. Настав листопад місяць студений, коли всі, хто кашлює, втішаються цією музикою до схочу. Саме тоді хлоп'ята з грайками гасають по чужих полях і городах, крадучи все, що можна, у велику лють водячи селян, які ганяються за ними з дрючками і вилами. Одного вечора, вернувшись додому після такого наскоку, Шпігель почув недалеко під тином жалісне скавчання. Він нахилився. І побачив песика, що лежав на камінні. Бідненький, мовив він. Що ти тут робиш так пізно? Погладивши песика, у відчув, що він увесь мокрий, наче з води витягнений, і взяв його на руки, щоб зігріти. Увійшовши до хати, він сказав Я приніс пораненого. Що мені робити з ним? Ну, лікувати. відповів клас. У поклав песика на стіл, і тут, при світлі лампи, всі побачили, що то був невеличкий, рудий люксембурзький шпіц, поранений в спину. Соткін промила рану, намазала бальзамом і перев'язала ганчіркою. Уленшпігель поніс песика в свою постіль, але Соткін хотіла взяти його до себе, боячись, щоб у не задавив його вночі, бо він, мовляв, крутиться на своєму ліжку, як чорт у кропильниці. Але Олен шпігель домігся свого і так пильно доглядав свого рудька, що за тиждень він уже бігав зухвало, як всі інші пси-забіяки. Скулместер, шкільний учитель, прозвав його Тіт Бібул Шнуфій, Тіт, на пам'ять про одного римського імператора. Що збирав бродячих псів, бібу, тобто п'яниця, за те, що він дуже любив темне пиво, і Шнуфі, тобто нюхач, за те, що завжди нюшив і тикав носа у всі щурячі кротячі нори. В кінці соборної вулиці, над глибоким ровом, стояли одна проти одної дві верби. У Шпігель натягнув між ними линву і, якось у неділю, після вечерні, почав на ній спритно витанцьовувати. А Юрба роззяв, що зібралася подивитись, виказувала своє задоволення оплесками і вигуками. Потім він зліз на землю і пішов поміж глядачами з тарілкою, яка незабаром наповнилась. Він усі гроші висипав матері у фартошок. А собі взяв тільки одинадцять ліарів. Наступної неділі він хотів знову потанцювати на линві. Але якісь хлопчиська, позаздравши на його спритність, надрізали линву і тільки на оленшпігель стрибнув кілька разів, як вона порвалась, і він шубовснув воду. Поки він плив до берега, халамидники, що надрізали линву, кричали до нього. Як себе почуваєш, славетний танцюристе, чи не збираєшся ти навчати і коропів танцювати? Олен Шпігель вибрався з води, струснувся, а як побачив, що хлопці кинулися в розтіч, боячись, щоб він їх не відлупцював, крикнув до них Не бійтеся, приходьте в неділю, я вам покажу ще не такі штуки на линві. А з виручки і вам щось перепаде. В неділю хлоп'ята вже не підрізали линви, а навпаки, пильнували, щоб хтось інший її не зачіпав, бо зібралась величезна юрба народу. Шпігель сказав до хлопців Дайте мені кожен по черевику, І я закладаюся, що всі вони, і великі й малі, затанцюють зі мною разом. А що ти нам заплатиш, як програєш? запитали вони. Сорок кухлів пива. Відповів Олен Шпігель. А як виграю, ви мені заплатите три патари. Згода. гукнули вони. І кожен дав йому по черевику. Олен Шпігель склав їх собі у фартух, що був на ньому, і почав танцювати на линві, хоч це й нелегко було. Хлопці кричали йому знизу Ти казав, що танцюватимуть всі наші черевики. а ну взувай їх або плати за клад. Олен Шпігель танцюючи відповів я й не обіцяв, що взуватиму їх. Я казав, що вони танцюватимуть зі мною, отже я танцював і вони танцювали зі мною в моєму фартуху. Ну, чого ви витріщились на мене, як жаби. Планціть три патари. Тоді вони заверещали, щоб віддав їхні черевики. Олен Шпігель почав жбурляти їм черевики один по одному. Щинилася страшенна буча, бо ніхто в тому гармидарі не міг знайти одразу свого черевика. Тоді Шпігель зліз з дерева та й ну, поливати їх тільки не водою. Інфант у 15 років мав звичку тенятися по коридорах, сходах, кімнатах палацу, але найчастіше. Бачили його біля жіночих покоїв, де він заводив свари з пажами, що, так само, як і він, тільки там і стовбичили, наче коти. Інші походжали на подвір'ї або, позадиравши носи вгору, співали під вікнами ніжні балади. Почувши співи, інфант раптом виглядав у вікно. І бідолашні пажі злякано сахались, побачивши його бліду пику замість лагідних облич своїх красунь. Поміж придворних дам. Коли вона вже думала, що може йти, і нетерпляче поглядала у двір, де на неї чекав кавалер, він спитав її, чи знає вона, в чому полягають чесноти жінки. Боячись відповісти не до ладу, вона мовчала. Тоді він відповів за неї повчальним тоном: Чесноти жінки, це її цнотливість, добра поведінка. І турбота про свою честь. Він порадив їй скромніше одягатись і приховувати свої принади. Вона схилила голову на знак згоди і сказала, що перед його гіперборейською високістю вона скоріше загорнеться в десять ведмежих шкур, ніж надягне на себе хоч клаптик мусліну. Збентеживши його такою відповіддю, вона весело втекла від нього. Тим часом полум'я юності запалало в грудях інфанта. Проте це було не те могутнє полум'я, що збуджує сильних духом на величні подвиги, і не той лагідний вогник, від якого плачуть ніжні серця. Це був зловісний, пекельний вогонь, Запалений самим сатаною, цей вогонь блискотів у його сірих очах, як місячне сяйво зимової ночі на бойовищі, але він палив його немилосердно, не почуваючи любові до інших, цей нещасний недолюдок не смів зблизитись з жінками. Він забивався десь у темний закуток у комірчину, вибілену вапном з вузькими вікнами. Де, звичайно, гриз тістечка, і куди на солодощі зліталося безліч мух. Пестячи себе, він шавив їх сотнями на шипках, аж поки пальці його терпли і не здатні були далі чинити цю Гедоту. Він почував якесь мерзенне задоволення від цієї жорстокої розваги, бо хіть і жорстокість. Дві ганебні сестри. Він виходив зі своєї схованки ще похмуріше, ніж раніш, і всі чим душ цікали від нього, лише вгледівши його обличчя, синювато бліде, наче він живився отруйними грибами. І його злостива високість страждав, Бо люте серце не дає. Спокою. Нарешті юна красуня покинула вальядолід і подалась у Фландрію, у свій дюзельський замок. Проїжджаючи через дамми зі своїм гладким управителем, вона побачила хлопця років 15, що примостився на лавці коло будиночка і грав на дуду. Навпроти нього сидів рудий песик, який, видно, не полюбляв музики, бо сумно вив. Сонце яскраво світило. Поруч із хлопцем стояла гарненька дівчина Я аж заходилася від реготу, коли пес починав вити. Прекрасна дама і її гладкий супутник, порівнявшись з будинком, задивились на те, як шпігель грає на дуду. Неле регоче, а тіт Бібул шнуфій завиває. Капусний хлопче. звернулася дама до Уленшпігеля. Перестань дратувати собачку, хай не виє. Та уленшпігель, поглянувши на неї, задодів іще дужче. Бібул шнуфій завив ще сумніше, а Неле зареготала ще голосніше. Управитель дуже розсердився. І, показуючи на Уленшпігеля, промовив до дами. От як я полоскочу цього поганця піхвами моєї шпаги, то він одразу припинить оце огидне пищання. Уленшпігель позирнув на управителя, обізвав його пузанем і грав собі й далі на дуду. Управитель кинувся до нього, погрожуючи кулаками, але бі був шунухій перехопив його і вкусив за ногу. Управитель упав від страху і закричав Рятуйте. Дама засміялася і спитала Оленшпігеля. А не зміг би ти мені сказати, Дударико, чи дорога з дами в дзюдзе Еле та сама, що й раніше? Оленшпігель, не перестаючи грати, кивнув головою, а очима аж прилип. До дами. А чого ти так пильно дивишся на мене? запитала вона. Але він, все граючи, не відривав від неї очей, немов заворожений. Вона сказала до нього, і не сором тобі в твої юні літа так дивитися на дам? Гленшпігль трохи зашарівся, але очей не відводив. я тебе питала. Знову сказала вона. Чи не змінилася дорога з дами до Тюдзеле? Вона вже не зланіє відтоді, як ви перестали по ній їздити, сказав Леншпігель. Може, ти мене проведеш? мовила дама. Та Леншпігель не вставав, а все дивився на неї. Вона зрозуміла, що то юнацькі примхи. І рада йому пробачила. Аж раптом він устав і намірився йти. Куди ж ти? запитала вона. Як найкраще одягнутись, сказав він. То йди, мовила дама і сіла на лавці коло порога, а управитель біля неї. Вона хотіла поговорити з Неле, але та не відповідала нічого, бо ревнувала. Уленшпігель вернувся чисто вимитий та вдягнутий у святкове вбрання. В ньому хлопчик мав дуже гарний вигляд. Ти справді підеш з цією вродливою дамою? запитала Неле. Я скоро вернусь, відповів уленшпігель. Може, краще мені піти? мовила Неле. Ні, сказав він. Дорога дуже брудна. А чому це ти? Мовила дама розгнівано і також ревниво. Чому це ти, дівчино, не хочеш, щоб він пішов зі мною? Неле не відповіла нічого, лише великі сльозини набігли їй на очі, і вона сумно і гнівливо поглянула на красуню. Вони вирушили в дорогу в чотирьох. Дама, наче королева на своєму білому, сумирному коні, критому чорною оксамитною попоною. Управитель черво якого коливалося в латкінській ході. ході. Шпігель, що йшов поруч з дамою, і вів її коня за вуздечку. І бібул шунуфій, що гордо біг за ним, задерши хвоста вгору. Так йшли і їхали вони деякий час. Улень Шпігель почував себе незручно, мовчазний, як риба. Він тільки вдихав ніжний аромат парфумів, що йшов від дами, і скоса поглядав на чудову збрую з різними пряжечками, на дорогоцінні прикраси, що були на дамі, на її ніжне обличчя і ясні очі, на звабливі перса, на волосся, що блискотіло на сонці, як золотий чепчик. Чому це ти такий? Не говірки, хлопче? запитала вона. Він не відповів нічого. Хоч тобі відібрало мову. Проте гадаю, що зумієш виконати моє доручення, дивлячись яке, озвався Сьолин Шпігель. Далі я поїду сама, сказала дама. А ти підеш до Колькерке О, на той бік. І скажеш одному кавалерові, одягненому в чорне і червоне. Хай не чекає мене сьогодні, а в неділю, о десятій годині вечора, хай сам приходить до мене в замок через потайний хід. Не піду, буркнув Олен Шпігель. — Чому? запитала дама. Не піду й годі, відповів Олен Шпігель. — Чого це ти півнику завердував? Що на тебе найшло? спитала дама. Не піду і все, стояв на своєму леншпігель. А як я тобі дам флорин? Ні. «А дукат?» – ні. А королю? Ні, ще раз повторив він. Хоча, сказав, зітхнувши, гроші, хай навіть і дрібні. Я люблю більше, ніж усякі інші дрібнички. Дама засміялася, а потім раптом скрикнула «А! я загубила свою гарну парчеву торбинку. Перла В вдаме вона ще висіла в мене на поясі. Уленшпігель і не рушився, але управитель підскочив до дами. Пані, сказав він, не посилайте по торбинку цього світа, бо не побачите її більше. А хто ж тоді піде? мовила дама. Доведеться мені потурбувати свої старі ноги. І він пішов шукати трубинку. Настав полудень. Спека була нестерпна, тиша глибока. Один шпігель мовчки зняв свою нову куртку, простелив її в холодочку під липою, щоб дама могла сісти не на сиру траву, а сам Зітхаючи, став біля неї. Вона глянула на нього, і їй стало жаль цього боязкого хлопчиська, тому й запитала його, чи не втомилося стояти його молоді ніжки. Він не мовив ні слова, але раптом почав хилитися. Вона ж бо, щоб не дати йому впасти, підхопила його і притягла на свої голі груди. До яких він так охоче притулився, що їй, видалося, гріх був би сказати йому, щоб він пошукав іншу опору. Тим часом вернувся управитель і сповістив, що торбинки не знайшов. Я вже знайшла її, сказала дама. Коли я злазила з коня, вона відстебнулася і зачепилася за стремена. А тепер, звернулася вона до Оленшпігеля, веди нас простісінько в дюдзела. Але хоч скажи мені, як тебе звати. Мій патрон святий Тільберт. а ім'я це означає спритний до всього гарного. Батька мого звуть клас, а мене прозвали Оленшпігель, ваше дзеркало. Якщо ви подивитесь у це дзеркало, то побачите, що в цілій Фландрії нема квітки, яка зрівнялася б з вашою запахущою красою. Дама зашарілась від задоволення і зовсім не розсердилася на Олен Шпігеля. а Сооткін і Неле плакали весь час, поки його не було вдома. Вертаючись із дюдзеле, у при самому вході до міста побачив неле. Вона стояла, спершись об стіну, і общипувала грону чорного винограду та їла одну по одній солодкі ягоди. Хоч вони й освіжали її, бо на смак були приємні. На обличчі її не видно було задоволення. Навпаки, вона була розхвильована. І сердито зривала ягідку за ягідкою. На серці в неї лежав важкий камінь, а на обличчі було стільки жури й суму, а разом з цим і лагідності, що у відчув і жаль, і любов до неї, і, підійшовши ззаду, поцілував її в шию. Але вона, обернувшись, дала йому міцного ляпаса. Від цього мені не стало ясніше, мовив оленшпігель. Вона ридма заридала. Неле, сказав він, хіба тепер уже ставлять фонтани на околицях? Іди геть, мовила вона. Але ж я не можу піти, коли ти так плачеш, люба. Я не люба, відповіла Неле. І не плачу. Ні, ти не плачеш, тільки самі сльози ллються. Підеш ти геть чи ні. скрикнула вона. Ні. Була відповідь. Тремтячими руками вона м'яла свій фартушок мокрий від сліз, що лилися на нього. Неви. знову сказав Уленшпігель, чи скоро на годині стане? І він подивився на неї з лагідною усмішкою. Хіба тобі не все одно? мовила вона. Коли гарна година, то дощ не йде, — відповів Уленшпігель. Забирайся геть до своєї красуї в паржевій сукні. мовила вона. Вам же так весело було разом. Тоді оленшпігель заспівав. Коли плаче, моя мила, ледве я не плачу сам. Сміх її, як мед солодкий, сльози чисті, як роса. Люба всім її краса. Наливай же повні кубки нам ловенського вина. За її здоров'я вип'єм, щоб сміялася вона. Погана ти людина, мовила вона. Ще й смієшся з мене. Неле, сказав їй на те я людина, але не погана, бо наш рід шановний, рід старшин, має в гербі три срібних кухлі на тлі кольору темного пива. Неле. Чи то ж справді у Фландрії вже повелося так, що як посієш цілунок, то жнеш ляпаси? Я не хочу з тобою розмовляти. Чого ж тоді розкриваєш рота, щоб мені це сказати? Бо я гніваюсь на тебе. відповіла вона. Шпігель легенько штовхнув її кулаком в спину і сказав. Як злюку цілуєш? Не любить. Як злюку лупцюєш? Голубить. Поцілуй ж мене, люба разочок, бо я ж тебе штовхнув. Неле обернулася. Він розкрив обійми, а вона кинулася до нього і крізь плач запитала Ти більше не підеш туди? Правда ж, тілю? Але він не відповів, бо стискував руками її тремтячі пальці, а губами сушив гарячі сльози. Що котилися з її очей, наче великі краплі грозового дощу. Саме того часу славне місто гент відмовилось платити податок, накладений на нього імператором Карлом, що тут і народився. Карл позабирав усе, що тільки міг, і платити було ніч, а не платити. Це тяжкий злочин, і Карл вирішив, що піде сам його покарати. Бо синова палиця материні спині дошкульніша за будь-яку іншу. Франциск довгоносий його ворог запропонував йому пройти через Францію, тобто грамоти, дарованої ним місту на знак вічного поневолення. Він зруйнував дощенту Сен-Бавонське аббатство, щоб на його місці збудувати фортецю, звідки міг би, коли заманеться, продірявити груди своїй матері. Як добрий син, що квапиться якомога швидше заволодіти спадком, він конфіскував усі маєтки і прибутки гента будинки, гармати і військове спорядження. Вважаючи, що місто надто добре захищене, він звелів дощенту зруйнувати червону вежу, вежу на жаб'ячій норі, Браампорт, Стінпорт, Ваальпорт, Кетельпорт і багато інших будівель, уславлених дорогоцінними скульптурами з каменю. Коли потім іноземці приїжджали в Гент, вони здивовано казали одне одному Чудасія, та й годі, місто таке нецікаве, а про нього розповідали такі дива. А жителі Гента відповідали імператор Карл здер з міста його дорогоцінний пояс. Говорили вони це з соромом і гнівом, а з міських руїн Карл наказав забрати цеглу на свою фортецю. Він хотів геть сплюндрувати гент. Бо тоді працелюбне місто ні промисловістю, ні грішми не зможе стати на заваді його чистолюбним задумам. А тому він звелів, щоб місто сплатило 400 тисяч золотих флоринів, які відмовилось платити, крім того, 150 тисяч одноразово та ще по 6 тисяч флоринів щороку. Місто позичило йому колись гроші. Карл мусив сплачувати щорічно 150 ліврів. Тепер він скасував свої боргові зобов'язання і збагатився, сплативши у такий спосіб свої борги. Гент любив його і не раз допомагав йому, але він устромив йому кинджал груди і пив його кров, бо там уже мало залишилося молока. Потім він накинув оком. На Роланда прекрасного дзвона, і звелів на язиці його повісити того, хто вдарив у нього на гвалт, щоб скликати місто захищати свої права. Він не пожалів і самого Роланда, язика своєї матері, язика, яким вона промовляла до Фландрії, Роланда, гордого дзвона, що сказав сам про себе: Як я дзвоню, то десь горить. Як б'ю на гвалт, гроза повстань у Фландрії гримить. Вважаючи, що його мати говорить надто голосно, він зняв дзвона, і тоді стали говорити, що гент умер, бо його син вирвав йому язика залізними кліщами. Одного весняного дня, ясного і свіжого, коли вся природа аж пащила коханням, Солоткін сиділа з шитвом коло відчиненого вікна, клас наспівав якусь пісеньку, а оленшпігель грався з песиком, натягнувши на нього суддівську шапочку. Песик махав лапами, наче оголошував комусь присуд хоч насправді намагався лише скинути з голови свою прикрасу. Раптом леншпігель зачинив вікно, забігав по кімнаті, застрибав по стільцях і лавах, ніколи не позбавляй свободи ні людини, ні тварини, бо свобода це найбільше благо на землі. Дай можливість кожному грітися на сонечку, як йому холодно. І спочити в холодочку, як йому жарко. І хай Бог судить його найсвятішу величність за те, що він спершу закував у кайдани вільну віру у Фландрії, а тепер засадив у клітку рабства і славний ген. Філіп узяв за дружину Марію португальську і приєднав її володіння до іспанської корони. Вона народила йому дона Карлоса, злого виродка, але Філіп не любив своєї дружини. Королева хворіла після пологів і лежала у постелі. Біля неї зібралися придворні дами. Між ними і герцогиня Альба. Філіп часто залишав королеву саму, щоб подивитися, як палять єретиків. Усі придворні кавалери і дами робили так само. Разом з усіма ходила і герцогиня Альба, вельможна доглядальниця королеви. Саме тоді інквізиція засудила одного фламандського різьбаря-католика. Один чернець замовив йому вирізьбити з дерева матір Божу, але не хотів заплатити домовленої ціни. Тоді різьбар понівичив обличчя статуї, сказавши, що краще знищить свій твір, аніж віддасть за безцінь. Чернець доніс на нього, як на іконоборця, його взяли на страшні тортури і Засудили спалити живцем. Під час тортур йому спалили підошви ніг, і коли його вели з тюрми на вогнище вбраного в Сан-Беніто, він криком кричав Відрубайте мені ноги, відрубайте мені ноги. Філіп ще здалеку з насолодою слухав ті несамовиті зойки, але він не сміявся. Придворні дами залишили королеву Марію саму, щоб побачити спалення. А після всіх і герцогиня Альба, почувши зойки різьбаря, пішла від королеви, щоб помилуватися таким чудовим видовищем. Коли прийшов Філіп і весь його почет принци, графи, дворяни й дами, різьбаря. Прикували довгим ланцюгом до стовпа, обкладеного навколо в'язками соломи і хмизу, так що, приречений, міг вибрати місце, де менше пекло, і смажитись на повільному вогні. І всі з цікавістю дивились, як він, майже голий, напружував усі свої душевні сили проти нестерпної муки. Саме того часу. Королева Марія мучилася від спраги на своєму ліжку. Вона побачила на таці половину дині, ледве звівшись з ліжка, вона дістала її і з'їла геть усю. Від крижаної дині вона почала тремтіти, крилася холодним потом і безсило впала на підлогу, не маючи змоги і ворухнутись. Ох. Простогнала вона, якби ж хтось поклав мене в ліжко, я б нагрілась. І тоді вона почула зойки нещасного різьбаря підрубайте мені ноги. А. скрикнула Марія. Що це там виє? Чи не пес віщує мені смерть? Цю мить різьбар. Побачивши навколо себе лише ворожі іспанські обличчя, згадав Фландрію, країну мужніх, схрестив руки і тягнучи за собою довгого ланцюга, пішов, просто напалаючи в'язки соломи й хмизу, і ставши зі схрещеними руками на вогонь, він скрикнув: Ось, як умирають фламанці!» Перед очима іспанських котів. катів, відрубайте ноги, та не мені, а їм, щоб не ходили більше дивитися на страту. Хай живе Фландрія, Фландрія навіки. І дами, бачивши його твердість, заплескали в долоні і просили для нього пощади, але він уже. Вмер. А королева Марія плакала, тремтіла всім тілом, аж сокотіла зубами від холоду близької смерті і, простягнувши руки і ноги, кричала Покладіть мене в постіль. Я хочу нагрітись і вмерла. Отак, згідно з віщуванням Катліни, доброї чарівниці, Філіп усюди сіяв смерть, кров і сльози. А уленшпігель і Неле щиро кохали одне одного. Кінчався вже квітень, всі дерева стояли в цвіту, всі рослини. Сповнилися соками, чекаючи травня, що йшов на землю розкішний, як павич, духмяний, як букет, і словейки на деревах прославляли його. У Леншпігель і Неле часто гуляли вдвох по дорогах. Вони міцно держалися за руки. У Леншпігелеві було це приємно. Він обіймав її за стан, щоб краще підтримувати, як він казав, і вона була щаслива, хоч і не говорила ні слова. Лаїну лину шляхами леїд, несучи пахощі полів, море вдалині шуміло і мліло на сонці. Оленшпігель був гордий та пишний, як молоде бісеня, неле Сором'язливо щаслива, як маленька свята в раю. Вона схиляла голівку йому на плече, а він брав на ходу її руки, цілував у лобу, щоку, в любі уста, і вона не говорила нічого. Так минали години. Томлені від спеки і спраги, вони пили молоко у селян, але це їх не освіжало. Вони сідали на траву біля каналу. Неле мовчала, бліда й задумана. Шпігель стривожено дивився на неї. Тобі сумно? питала вона. Так, відповідав він. Чому? Я й сам не знаю, казав він. Але у ці яблуні й вишню в цвіту це задушне повітря, ніби напояне грозою. Ці стокротки, що рожевіють на луках, білий терновий цвіт навколо нашого дому. Хто мені скаже чому я почуваю такий сум, і завжди готовий, чи вмерти, чи заснути? І серце моє так сильно, сильно б'ється, коли я чую, що прокинулись пташки на деревах, коли бачу, що прилетіли ластівки. Тоді мені хочеться полинути вище місяця, вище сонця. Мені стає то холодно, то жарко, ахнеле, я хотів би втекти геть з цього нікчемного світу чи краще хотів би віддати тисячу життів для тої, яка мене покохає. Але вона мовчала і лише радісно усміхалася. Дивлячись на Оленшпігеля. Поминальний день Оленшпігель вийшов із собору у компанії кількох халамидників своїх однолітків. Замішався між них і лами Гудзик, наче ягня поміж вовків. Лами намірився добре почастувати всю компанію питвом, бо його мати давала йому в неділю і в кожне свято. По три патари. Він повів їх до Яна Ван Любеке в червоний щит і замовив куртрейського пива. Випавка їх розігріла, і, коли у них зайшла мова про службу божу, уленшпігель заявив навпростець, що похоронні відправи дають користь тільки попам. Але був у їхній компанії зрадник. Він доніс на Уленшпігеля, як на єретика, незважаючи на материні сльози, на невідступні батькові благання Уленшпігеля схопили і посадили у тюрму. Місяць і три дні сидів він за ґратами у льосі, не бачивши живої душі. Наглядач з'їдав три чверті його їжі. А тим часом збирали довідки, якої він поведінки доброї чи поганої, і довідались, що це тільки лихий пустун, який любить поглузувати з інших, але ніколи він не блюзнив на господа бога, на Діву Марію і на святих угодників. А тому й вирок був дуже лагідний, бо інакше могли б йому поставити розпеченим залізом тавро на лобі або збити Канчуками до крові. Та, зважаючи на його юність, суд присудив тільки що він у першій же церковній процесії ішов за священником в самій сороці, босий, з непокритою головою зі свічкою у руці. І було це на вшестя. Коли процесія знов підійшла до собору, Олен Шпігель зупинився і голосно вигукнув. Дякую Тобі, Господи Ісусе, дякую вам, святі Отці. Солодкі ваші молитви для душ, що перебувають у чистилищі, вони їх освіжають, бо кожна богородиця це відро води, що лється на їхні спини, а кожен отче наш то цілий Цебер. Народ слухав його з великою побожністю. Але й не без посмішок. На зелені свята він також мусив іти з процесією, знову ж таки в самій сорочці, бо соніш з непокритою головою і свішкою в руці. А як верталися, то мусив зупинитися біля паперці і, тримаючи побожну свічку, хоч і скорчив смішну гримасу голосно й виразно промовити Якщо молитви християнські взагалі вельми полегшують муки душ у чистилищі, то молитви, священника собору нашого, чоловіка святого і всіма чеснотами уславленого, так гасять вогонь пекельний, що він умить перетворюється у солодкий щербет. Але дияволом, що мордують грішників, не перепадає з цього ані краплиний. Знову народ вельми побожно слухав його, хоч і не без посмішок, а священник усміхався у святобливому задоволенні. І тоді вже тільки Уленшпігель був вигнаний з країни Фландської на три роки, з умовою відбути прощу до Рима, і вернутися з відпущенням від папи. Клас заплатив за вирок три флорини і дав синові на дорогу один флорин та прочанське вбрання. В день прощання улиншпігель із крухою в серці обійняв Клааса і сооткін, свою засмучену матір, що ридма ридала. Вони його проводжали далеко за місто, а з ними разом проводжали його чимало городян і городянок. Вернувшись у свою халупу, клас сказав до дружини. Знаєш, жінко, це надто жорстоко, за кілька дурних слів так карати молодого хлопця. Ти плачеш, чоловіче, мовила соткін, значить, любиш його більше, ніж удаєш. Бо ридання мужчини це одно, що плач, лева. Але він не відповів нічого. Неле заховалася у стодолу, щоб ніхто не бачив, що й вона плаче за Уленшпіглем. а потім пішла отдалік від соткін, класа і решти городян. А коли побачила, що уленшпігель залишився сам, підбігла до нього і кинулась йому на шию. Ти зустрінеш багато гарних дівчат, сказала вона. Гарних, можливо, відповів Леншпігель. — Але таких свіжих, як ти, напевне, ні, бо всі вони засмагли на сонці. Довго йшли вони разом. Леншпігель був задуманий і лише іноді кидав вони мені ще заплатять за свої панахиди. За які панахиди? І хто має платити? запитала Неле. Улин Шпігель відповів усі настоятелі, священики, паламарі, вся духовна братія і інша їхня черевата шатія від вищого до нижчого, що морочить нас дурними забобонами. Якби я оце був зараз при добрій роботі, то через оту прощу три роки пішло б як у прірву все одно, що вони обікрали б мене. А тепер зазнає збитків тільки бідолашний клас. Але за цих три роки вони мені стократно заплатять, і я їм ще проспіваю похоронну месу за їхні ж грошики. Готі ж бо тілю, май розум у голові, вони тебе можуть спалити живцем, сказала Неле. Я не згорю, відповів Лен Шпігель. І вони розлучилися. Неле вся в сльозах, а він сповнений образи та гніву. У середу, в базарний день, минаючи брюги, він побачив, як кат і його прислужники вели якусь жінку. За ними йшла величезна юрба інших жінок, які горлали, кричали, шпетили її на всі заставки різними брудними лайками. Побачивши, що її сукня обвішана шматками червоної матерії, а на шиї, на залізному ланцюгу. Висить камінь правосуддя, у зрозумів, що ця жінка торгувала юним і свіжим тілом своїх дочок. Йому сказали, що зветься вона Барбара, а чоловік її Ясон Дарю. і що в цьому одязі мусить вона обійти все місто, поки не вернеться знову на великий ринок, де для неї вже споруджений ешафот. Уленшпігель пішов з галасливою юрбою. Коли злочинниця вернулася на великий ринок, хати повели її на ешафот, прив'язали до стовпа, потім насипали біля її ніг горбочок землі і притрусили травою, що мало означати могилу. У сказали також, що її вже батужили у тюрмі. Тоді він помандрував далі. І дорогою зустрів Анрій Марішаля, старця ледецюгу, який усім казав, що його вже вішали в вест іпрському каштелянстві. Він показував навіть і сліди на шиї від мотузки. Я вже висів у повітрі, казав він, але звернувся з щирою молитвою до Гальської божої матері, щоб мене врятувала. І Коли судді і підсудки вже пішли, сталося справжнє чудо. Мотузка не задушила мене, а раптом урвалась, і я гепнувся на землю живий і здоровий. Проте трохи згодом у дізнався, що цей пройдисвіт, врятований від мотузки, зовсім не Анріма Марішаль, і що йому дозволено виштатися скрізь де хоче. І брехати все, що хоче лише тому, що він має грамоту з печаткою і підписом настоятеля Гальського собору, бо завдяки базіканню цього нібито Андрі Марішаля вали прочан сунули до собору, і чималі пожертви робили всі ті, що нюхом чули близько від себе чи далі шибеницю. І відтоді матір божа Гальська довго звалася. Матір Божа Саме того часу інквізитори й богослови довели до відома імператора Карла Церква гине, що її авторитет підупадає, що всі свої славні перемоги він завдячує молитвам католицької церкви, на якій тримається могутність його величної держави. Один іспанський архієпископ. Зажадав, щоб він постинав шість тисяч голів або спалив стільки ж тіл, аби до ноги знищити в Нідерландах заразу лютерової єресі. Його найсвятіші величності видалося цього мало. Отож, хоч куди заходив бідолашний уленшпігель, він всюди з жахом бачив відрубані голови на палях. Або, як дівчат, коти зав'язували в мішки, і топили в річках, як голих чоловіків, розп'ятих на колесі, били залізними прутами, а жінок кидали в яму, стрибали по них, щоб розчавити їм перса і живцем засипати землею. А духовники? За кожного з тих, кого їм щастило завчасу навернути до покаяння, отримували по дванадцять солів. Він бачив, як у Лувені кати спалили тридцять чоловік зразу, підпаливши вогнище гарматним порохом. А в Лімбурзі ціла родина чоловіки і жінки, дочки і зяті і йшли на смерть, співаючи псалми. І лише один старий чоловік закричав у вогні з жахом і скорботою ішов у линшпігель по цій нещасній землі. В полях він струшувався, як пташка, як одв'язаний пес, і серце його тішилось, коли він бачив перед собою дерева, луки, ясне сонце. Після трьох днів ходу. Він прийшов у багате село укле недалеко від Бруселя. Йдучи повз заїзд, мисливський ріг, він був зваблений чудесним запахом печені і запитав маленьке старченя, що, піднявши носа догори, нюшила чудові пахощі підлив, на чию честь здіймається до неба цей святковий фіміам. Старченя відповіло. Що тут після вечерні мають зібратися брати ордену товстопиких, щоб відсвяткувати річницю звільнення Укле жінками і дівчатами за давніх часів. Побачивши здалеку жердку з опудалом папуги вгорі, а навколо неї жінок, озброєних луками, Уленшпігіль спитав, чи давно тут жінки почали стріляти з лука. Старченя Смакуючи пахощі підлив, відповіло, що в давні часи за доброго герцога уклейські жінки з таких самих луків уколошкали понад сотню розбишак. Олен Шпігель хотів розпитати його докладніше, але хлопець сказав, що говорити нічого не буде, бо голодний, хіба що як він дасть йому патара, щоб наїстися і напитися. Олен Шпігель жаліючи його дав йому милостиню. Хлопець схопив гроші, і наче лису курник шмигонув до заїзду мисливський ріг, звідки незабаром радісно вискочив, тримаючи в руках пів кільця ковбаси і буханець хліба. Раптом Леншпігель почув приємні звуки тамбуринів і віол, та побачив великий натовп жінок, що йшли танцюючи, а серед них. Гарну молодичку з золотим ланцюжком на шиї. Хлопець аж усміхався від задоволення і, наївшись, пояснив у леншпігелю, що красуня молодичка це королева лучниць, а звуть її Мітіє, відповів він. То ходімо їсти, мовили вони. Він увійшов з ними на подвір'я заїзду, милуючись їхніми молодими обличчями, раптом зирк. Аж на подвір'я з прапорами, трубами, флейтами, барабанами, увійшли величезною юрбою члени ордену Товстопиких, всі як один вгодовані, показуючи, що вони не даремно носять це кумедне назвисько. Вони здивовано витріщились на оленшпігеля. Але жінки сказали їм, що це прочанин, якого вони спіткали на дорозі, а що з обличчя він не згірший за їхніх чоловіків та наречених, то й запросили його на свято. Чоловіки погодилися і один з них сказав до леншпігеля Прочанин нечесний, чи не хочеш ти відбути мандрівку по підливах і печенях? При такій нагоді хочу ботях скороходах, відповів леншпігель. Але йдучи в залу, де готувався бенкет, він побачив, що паризькою дорогою йдуть дванадцять сліпих. Коли вони проходили повз нього, нарікаючи на голод і спрагу, він вирішив собі, що сьогодні, ввечері, нагодує їх по королівськи за кошт уклейського священника і в пам'ять про панахиди. Він підійшов до них і сказав ось вам дев'ять флоринів, ідіть і їсти. Почуваєте пахощі печені? Та хіба ж ні? Ми її, на жаль, за півмилі чуємо. То що з того? Ну, тепер наїстеся на дев'ять флоринів, сказав Оленшпігель, але грошей не дав їм на руки. Ай, благослови тебе господь, подякували вони. Олен Шпігель повів їх і посадовив за круглим столиком, тоді як брати товстопики зі своїми жінками і доньками. Сіли за великим столом. Будучи певні, що в них є дев'ять флоринів, жебраки гордо закричали Пане господарю, а ну давай нам їсти і пити самого, що не є, найкращого. Господар, який чув розмову про дев'ять флоринів і був певний, що вони в їхніх гаманцях, запитав, чого вони бажають. А вони почали горлати один поперед одного Гороху з салом. Рагу з яловичини, телятини, баранини, курчат. А ковбаса у вас для пса, чи що? Бо хто ж, подумайте, самі, почувши тут запах ковбас, не вп'ється в них зубами. Ох, бачив я їх, ох, бачив не раз бачив, коли ще світили мені мої бідні очі. А де ж млинці? На андерлехському маслі смажені. На сковороді вони аж співають, на зубах аж хрумтять, як ковтнеш м -м -м, кухликом пива спрагу заливай. А хто мені тить не під носа яєшню шинкою або шинку з яєшнею солодких друзів моєї пельки. А де божественні шматочки тушкованого м'яса? Розкішного м'яса, що плаває серед нерок, півнячих хребінців, телячого потруху, бичачих хвостів, баранячих ніжок, щедро приправлене цибулькою, перчиком, гвоздикою, мускатом і добре стошковане, та ще й на підливу кухлі хлібілого вина. А хто вас мені принесе божественні варені, ковбаси, такі смашні, Такі добрі, що ні слова не скажете, коли вас поїдаєш. Ви приходите просто з казкової країни, ситої країни щасливих нероб, вічних лизоблюдів, чудесних підлив. Та де ти, листя, минулої осені? Мені! Мені дайте баранячисти гноз з квасолею, а мені султанів свинячих, тобто їхніх вух, а мені чотки з ортоланів. За отче наш, хай будуть бекаси, а за вірою жирні каплуни. Господар спокійно відповів, ви матимете яєшню шістдесяти яєць. А щоб ви не заблудилися до неї з ложками. Вам ще дадуть дороговкази на ту гору їжі п'ятдесят гарячих смажених ковбасок, А на випивку міцне пиво, хоч цілу річку. У бідолашних сліпців аж слина потекла, і вони загукали Давай же мщі і гору, і дороговкази, і річку. А брати товстопики і їхні жінки, які вже сиділи за столом з Уленшпігелем, говорили між собою, що для сліпих цей бенкет невидимий і що бідолахи втрачають половину втіхи. Коли господар і чотири кухарі принесли яєшню, оздоблену петрушкою і насторцією, сліпі мало не кинулись і не розхапали її руками, але господареві. Хоч і не без труднощів пощастило їх вдовольнити, поклавши на тарілку кожному належну частку. Жінки лучниці були зворушені, бачивши, як голоднющі, сліпі, аж плямкуючи від задоволення, ковтають ковбаски, наче устриць. Міцне пиво лилося в їхні пельки, наче водоспад з високої гори. Підчистивши свої тарілки, вони знову зажадали млинців, ортоланів, печені, але господар приніс їм велику миску доброї підливи, в якій плавали бичачі, телячі та баранячі кістки. Цього він уже не ділив їм на тарілки. Коли ж вони, вмочивши шматки хліба в підливу і зануривши в неї руки по лікоть, почали витягати звідсіль лише обгризані телячі ребра і лопатки, Ба навіть бичачі шелепи, то кожен з них подумав, що то сусід повитягав м'ясо, а тоді й ну лупцювати отими кістками один одного по обличчю. Брати товстопики, нареготавшись до схочу, змило стивились над ними і переклали частину своїх святкових наїдків у тарілки цих бідолах, і тепер уже деякі сліпці, шукаючи собі зброю кістку, іноді намацували рукою то дрозда. То курча, то перепілку одну або й дві, а жіночки, відхиливши сліпцям голови назад, щедро лили їм у горлянки брюссельське вино. А ті, намагаючись довідатись, звідки жлється ця амброзія, мацали навколо себе і, натрапивши на жіночі спідниці, тягли їх до себе, хоч спідниці зразу ж і вислизали. Отже, сліпі добре наїлись, напились, наспівались, нареготались. Дехто, почувши жінок, став ганятися за ними по залі, шаленіючи від любовної жаги, але хитрохи лише дражнили їх і, ховаючися за братів товстопики, гукали з поза них Поцілуй мене, поцілуй мене. Вони так і цілували. Замість жіночих уст трапляли на бородаті чоловічі обличчя, одержуючи за це добрячих ляпасів. Брати то в стопики заспівали, сліпі їм підспівували, а веселі жіночки сміялися від задоволення, дивлячись на їхню гулянку. А як минули ці веселі години, господар сказав сліпим Ну, здається, ви добре наїлись і напились. Платіть сім флоринів. Але й кожний із них присягався, що гроші не в нього, і відсилав до сусіда. З цього знову між ними виникла бійка. Всяк хотів копнути другого ногою, вдарити кулаком головою. Та всі вони влучали в повітря, бо брати птовстопики, бачачи, що непереливки, стали їх розбороняти. Удари сипалися градом. Але все на вітер, лише один випадково трапив господаря по обличчі. Той розлютився і став обшукувати всіх. Але знайшов лише стару ладенку, сім ліарів, три гудзики від штанів, чотки і більш нічого. Тоді він хотів замкнути їх у свинячий закут, на хліб і на воду, поки вони не розплатяться. А хочеш, мовив леншпігель, я поручуся за них. Чом би й ні, відповів господар. Якщо хтось поручиться за тебе. Виявили згоду брати товстопики. Оленшпігель відхилив це, сказавши За мене поручиться священик. Пам'ятаючи панахиди, він пішов до тутешнього священика і сказав йому, що господаря мисливського рогу. Посів диявол, що він тільки й говорить про свиней та сліпих. То ніби свині пожерли сліпих, то сліпі пожерли свиней у вигляді різних страв, смажених і варених. Під час отих нападів господар, мовляв, потрощив усе в заїзді, і тому оленшпігель просить його привелебність прийти і звільнити бідолаху від диявола. Священик пообіцяв прийти тільки не зараз. Він відраховував парафіальні прибутки, звідки намагався урвати дещо і для себе. Бачачи нетерпіння священика, Шпігель сказав йому, що прийде з жінкою господаря, хай панотець сам з нею поговорить. Ну, то приходьте вдвох, сказав той. Олен Шпігель вернувся до господаря і мовив я щойно бачив священника. Він поручиться за сліпих. Поки ви тут їх постережете, господиня зі мною піде до нього. Він їй ствердить те, що тільки на мені говорив. Ну, то йди, жінко, сказав господар. Господиня пішла з леншпігелем до священника, який все ще мудрував, як би що урвати. Коли вона увійшла з леншпігелем. Священик нетерпляче махнув їм рукою, щоб ішли собі, сказавши господині не турбуйся, через день два я допоможу твоєму чоловікові. Вертаючись до заїзду в мисливський ріг, Улен Шпігель казав сам собі Священик заплатить сім флоринів, оце і буде моя перша панахида. І він дременув звідси, а за ним. І сліпі. Другого дня, підкавши на шляху великий натовп богомольців, Уленшпігель пристав до них і скоро довідався, що вони йдуть в Альземберг, бо там сьогодні відпуст. Старі вбогі жінки йшли босоніж, задом наперед, щоб за флорин відпокутувати гріхи якихось вельможних дам. На узбіччі дороги під звуки скрипки, баса й дуди. Прочани справляли бенкет, їли смажене і пряжене і запивали пивом. Запах смаженого м'яса зіймався до неба, як запашний імям. Та були і інші прочани брудні, нуждені, обідрані. Вони йшли на відпуск також задом наперед за що церква платила їм по шість солів. За ними стрибав задом наперед якийсь банькатий лисий чоловічок і весь час бурмотів молитву. У хотів дізнатися, чому це він мав пує раків, став перед ним і, посміхаючись, застрибав так само, як і він. Скрипки, сопілки, баси, зойки й мурмотіння прочан супроводили ці танці. Гей, ти, голомозий. гукнув Оленшпігель. Чого це ти по чудернацьки так біжиш? Для того, щоб, напевне, впасти? Той нічого не відповів, лише мурмотів молитву. Може, ти хочеш полічити дерева на шляху? запитав Оленшпігель. А може, заодно хочеш знати, скільки листя на деревах? Чоловічок, що саме проказував вірою, дав йому знак мовчати. А може, провадив Оленшпігель, все стрибаючи так само поперед нього, може, ти з глузду з'їхав, що все йдеш задом наперед, але хто хоче добути від дурня розумну відповідь, той сам не вельми розумний, чи не так, голомозий? Але той уперто мовчав, а Оленшпігель все стрибав і так стукатів підошвами сандалій, що дорога під ним дудніла, наче порожній ящик. А може, ви, не мий, пане добродію? допитувався Олен Шпігель. Богородиця, діво, радуйся, побонів чоловічок. Чи ви не глухі? запитав Олен Шпігель. Зараз побачимо. Каже, що глухі не чують ні похвали, ні лайки. Ану, що в тебе барабанні перетинки? Зі шкіри чи з бронзи? ти без свічки, нікчем без пуття. Ти гадаєш, що схожий на людину? Це станеться тоді, коли людей робитимуть з ганчір'я. Чи бачено коли таку жовтезну пику, таку облізлу голову, хіба, може, на шибениці? Ти, напевне, висів уже коли небудь, так? Уленшпігель усе витанцьовував, а чоловічок, розсердившись, завзято стрибав задом наперед і бурмотів свої молитви з ледве стримуваною злістю. Може, ти. вів далі у Шпігель, — не розумієш фламандської вченої мови, то я розмовлятиму з тобою по простаському. Якщо ти не прожера, то п'яниця, якщо не п'яниця, то хлебчеш воду або страждаєш від страшенного запору, а як не від запору, то від бігунки. Якщо ти не розпусник, то каплун. Якщо є де поміркованість. То вона міститься не в боці твого черева. І коли на тисячу мільйонів чоловік, що живуть на землі, є один рогоносець, то це, напевне, ти. На цьому слові уленшпігель гепнувся задом на землю, аж ноги задер, бо лисий чоловічок так молоснув його під ніс, що йому аж іскри посипалися з очей. Потім... Спритно навалився на нього, незважаючи на свою вагу і черевце, і почав гамселити його, по чому попало. Удари градом посипалися на худе, у тіло, навіть і палиця випала в нього з рук. Оце тобі наука буде. мовив чоловічик, щоб знав, як морочити статечних людей, що йдуть на відпуст. Похай тобі буде відомо, йду я. Вальземберг, як заведено просити святу Діву Марію, щоб жінка моя скинула дитину, яку понесла під час моєї відсутності. Щоб сподобатися такої великої милості, треба стрибати задом наперед, з двадцятого кроку від свого дому, аж до самих церковних сходів, не промовивши й слова. А ти? Ти мені перебив усю рахубу, і тепер доведеться починати все заново. Уленшпігель, схопивши свою палицю, вигукнув Я тобі покажу, негіднику, як користатися допомогою матері Божої, щоб убивати дітей у материному лоні. І він так відлупцював злого рогностя, що той напівмертвий залишився на шляху. А до неба, як і раніше, здіймалися зойки прочан, звуки скрипок, басію, дудок. Іначе справжнісінький фіміам пахощі смаженини. Клагас, Соткін і Неле посідали якось біля грубки і завели розмову про мандрівного прочанина, що десь мандрує. Доню, мовила Соткін, — чому ж ти силою своїх юних принад не вдержала його назавжди біля нас? На жаль, відповіла Ниле, не могла. Це тому, докинув клас, що якісь інші чари з більшою силою тягнуть його і ніяк не дають спокою, хіба лише тоді, як він напихає пельку. Він, він поганий з люка, сказала Ниле. Що з Люка? мовила соткін, я згодна. А що поганий? То ні. Щоправда, у мого сина Уленшпігеля обличчя не грецьке й не римське, але це ще не біда, зате в нього швидкі фландрські ноги, гострі карі очі, як у Франка з брюге, а ніс і рот, наче робили їх два лиси, добре освічених у мистецтві хитрощів і скульптури. То хто ж тоді, запитав клас, створив йому ціле дачі руки і ноги, що такі швидкі, як зачують розвагу. Його ще надто юне серце, відповіла соткін. Катліна вилікувала у Спільмана цілющими травами бика три барани, свиню, але нічого не могла вдіяти з коровою. Яна Белона. І тоді він обвинуватив її в чаклунстві, сказавши, що вона наврочила худобі, бо коли давала їй зілля, то гладила її і говорила з нею І вже ж не як, а по сатанинському, бо чесний християнин не може розмовляти з тваринами. Ото й То Ян Белоон додав, що в його сусіди спільмана вона вилікувала бика. Три барани й свиню, а його корову отруїла, без усякого сумніву, з намови пільмана, бо він заздрить йому Белону, що ґрунт у нього краще оброблений, а тому й краще родить. На підставі свідчень Пітера Мелемейстера, чоловіка статечного життя і добрих звичаїв, і самого Яна Белона, які ствердили, що Катліна у всьому дамми відома, як ворожка, і що це вона, без сумніву, отруїла корову, Катліна була ув'язнена і засуджена до тортур, поки не визнає всіх своїх злочинів. Її допитував суддя злющий призлющий, бо смулив горілку цілими днями. Коли вона стала перед ним і членами суду. Її піддали першому катуванню. Кат роздягнув її, скрізь поголив волосся, потім пильно оглянув, чи не приховані де в неї чаклунські ознаки. Нічого не знайшовши, він прив'язав її до лави мотузям, а вона голосила мені соромно лежати голою перед чоловіками, о діво Марія, дай мені вмерти. Тоді Кат Накрив їй мокрим полотном груди живіт ноги, потім, піднявши лаву, почав наливати у горло Катліні гарячу воду і влив стільки, що вона аж роздулась, потім опустив лаву. Суддя запитав Катліну, чи визнає вона свою вину. Вона відповіла знаком, що ні. Кат знову налив її у горло гарячої води, та Катліна виблювала її. Тоді, за наказом лікаря, її розв'язали. Вона не могла говорити, лише била себе в груди, щоб показати, що гаряча вода аж парила її. А коли суддя побачив, що вона вже отямилась від першого катування, він сказав Признайся, що ти відьма і що ти наврочила корову. За що не признаюсь? Мовила Катліна, я люблю тварин, люблю всім своїм слабким серцем. Я скоріше собі заподію шкоду, а не беззахисним тваринам. Я давала корові цілющі зілля, воно не могло їй зашкодити. Але суддя на те, ти дала їй отрути, бо корова здохла. Пане суддя, відповіла Катліна. Я вся тут, у вашій владі, але не смілюсь сказати, що тварині так само, як і людині, костоправи не завжди можуть допомогти. Я присягаюсь Христом Богом, який вмер на хресті за гріхи наші, що хотіла вилікувати цю корову цілющим зіллям і не робила їй зла. Суддя крикнув розлютовано. «О, чортова почвара не хоче признаватися, ну візьміть її на другі тортури. І він вихилив велику склянку горілки. Кат посадив її на віко дубової труни, що стояла на козлах. Віко, зроблене дашком, було гостре, як лезо. У печі горів великий вогонь, бо вже був листопад. Катліну що сиділа на гострому ребрі труни, узули у тісні черевики шкіри сириці і підсунули до вогню. Як тільки гостре віко уп'ялося в її тіло, а сириця на черевиках збіглася від вогню і страшенно здушила їй ноги, вона закричала Ой болюче, рятуйте, дайте мені отрути. «Присуньте, ну, її. До вогню ближче, наказав суддя. Потім запитав А скільки ти разів літала на мітлі справляти шабаш, а скільки разів гноїла жита на полях, нищила плоди в садах, умертвляла немовлят в материнському лоні. Скільки разів робила двох братів заклятими ворогами, двох сестер злостивими суперницями? Катліна хотіла говорити, та не могла. Вона тільки ворухнула заперечливо руками. Тоді суддя сказав, вона заговорить тоді, як розтопимо її диявольський жир. Присуньте її ще ближче. Катліна закричала. Суддя сказав їй Проси, сатану, хай тебе освіжить. Вона зробила рух, наче хотіла скинути черевики, що ж диміли біля вогню. Проси, сатану, щоб тебе роззув!» Сказав суддя, вибило десяту годину. Настала пора снідати для цього недолюда. Він вийшов з катом і писарем, залишивши Катліну саму біля вогню у катівні. Об одинадцяті вони вернулись. І застали Катліну зацепеніло і нерухому. Писар сказав начебто дала дуба. Суддя наказав катові зняти її з віка і роззути. Але роззути не можна було, мусили розрізати черевики. Ноги в котліни були червоні і закривавлені. Суддя, згадуючи смачні страви, мовчки дивився на неї. Незабаром вона прийшла до пам'яті, але впала на землю. І не могла підвестися, незважаючи на всі зусилля. Тоді сказала до судді, ти хотів колись мене сватати, але тепер уже зась не матимеш мене чотири рази по три число священне, а тринадцять це. Наречений. Суддя хотів би щось сказати, але вона вела далі. Цить, цить. У нього слух тонкий, як в архангела, що лічить удари серця у праведників. Чого ти прийшов так пізно, чотири рази по три? Число священне, воно вбиває всіх, хто мав до мене хіть. Вона перелюбствує з дияволом, сказав суддя. Вона збожеволіла від болю і тортур, мовив писар. Катліну відпровадили у тюрму. Через три дні зібрався суд старшин, який присудив Катліну до кари вогнем. Кат зі своїми помічниками привели її на великий ринок і звели найшафот, що був там споруджений. Судді профос та оповісник були вже на своїх місцях. Прозвучала три рази сурма оповісника. І тоді він звернувся до народу. Суд міста Дамме змилостивився над жінкою Кетліною і звільнив її від найсуворішої кари, яка належала їй по закону. Та, щоб засвідчити, що вона відьма, її коси будуть спалені. Вона заплатить двадцять золотих королю штрафу і на три роки. Буде вигнана з міста дамме. Коли ж вона порушить цей присуд, їй буде відтято руку. І народ схвалив оплесками цю жорстоку ласку. Кат прив'язав Катліну до стовпа, поклав на її голену голову жменю клотчя і запалив його. Клоччя горіло довго. Катліна кричала і плакала. Потім її одв'язали, посадили на воза і відвезли за межі дамми, бо вона не могла іти попеченими ногами. Коли уленшпігель був у місті Буали-Дюк у Брабинці, отці міста запропонували йому стати їхнім блазним. Але він відмовився від такої честі, сказавши, мандрівний прочанин не може бути на постійній посаді, він повинен блазнювати на шляхах і пошинках. Тим часом Філіп, що був також і королем англійським, приїхав відвідати ці краї свою майбутню спадщину: Фландрію, Брабант, Геннегау, Голландію, Зеландію. Йому пішов. Двадцять дев'ятий рік. В його сіруватих очах світилася злісна туга, прихована лютість, жорстока рішучість. Холодне було його лице, нерухома голова вкрита рудуватим волоссям, негнучке худе тіло на тонких ногах, млява і невиразна мова наче рот його був набитий вовною. В перервах між турнірами, різними змаганнями і банкетами він оглядав веселе герцогство брабанське, багате графство Фландрське та інші свої володіння. Всюди він присягався зберігати їх привілеї. Та коли у Брюсселі давав клятву на Євангелії не порушувати золотої булли Брабанту, його руку так судомило. Що він мусив прийняти її з святої книги. Коли він прибув до Антверпена, там на його честь спорудили 23 тріумфальні арки. 287 тисяч флоринів витратило місто на ці арки, на костюми для 1879 купців, вбраних у червоний оксамит, на багаті лівреї. Для 416 служників та пишні шовкові шати для 4 тисяч городян. Риторики мало не всіх нідерландських міст виголошували тут блискучі промови тут можна було побачити оточеного почтами з блазнів принца кохання з Турне, що їхав верхи на свині на ім'я Астарта, короля дурнів з Лілля що йшов за своїм конем, держачи за його хвіст. Принца розваг з Валасьєна, який розважався тим, що лічив скільки разів бухний його віслюк, Абата веселощів Зараса, який попивав брюссельське венце з пляшки, що мала вигляд молитовника, і це було для нього приємне читання. Абата з злидарів з ати що мав на собі лише діряве простирадло і рвані черевики, зате держав у руці ковбасу, якою напихав своє черево. Ватажка шалених, молодого хлопця, який їхав на полохливі козі і якого з усіх боків наділяли штурханами, абата срібної таці з Кенуа, що їхав на коні, і вдавав, ніби хоче сісти на тацю, примовляючи, нема такої великої скотини, яку б не можна було засмажити на вогні. Отак уся ця компанія бавила людей невинними витівками, але король залишався сумний і похмурий. Того ж таки вечора марк граф Антверпенський, бургомістер, воєначальники і священнослужителі. Зібралися порадитись, яку ж їм вигадати забаву, щоб розвеселити короля Філіпа. Чи ви не чули про такого собі Ф Яркіна Якобсена? блазня з міста Буаля-Дюк, який уславився своїми витівками? сказав марґраф. Чували, підтвердили всі. Ну так ось, мовив марграф. Покличмо його до нас, нехай він щось устругне. А то в нашого блазня ноги, немо волов'яні. Окличмо, погодились усі. Коли посланець з Антверпена прибув до Буала Дюка, йому сказали, що П'єркін луснув від сміху, але тут є один проїжджий блазень на ім'я Уленшпігель. Посланець знайшов його в таверні. Він уминав усілякі ласощі й ластився до служниці. Уленшпігель був дуже потішений, що по нього приїхав громадський гонець верхи на доброму, верн амбахському коні, і привів ще одного коня, напевне, вже для нього. Не злізаючи з коня, гонець запитав у чи зможе він устрогнути щось таке, щоб розсмішити короля Філіпа. Та тих жартів я маю до біса у себе в черепку, відповів Оленшпігель. І вони поїхали. Коні пустились в чувал, у чвал, несучи Оленшпигеля і гінця до Антверпена. Оленшпігель став перед маркграфом, двома бургомістрами і старшинами. Чим ти думаєш нас потішити? запитав марграф. Літатиму в повітрі, відповів Оленшпігель. Як же це ти зробиш? А чи ви знаєте, що коштує менше? Ніж булька з мила, коли вона лусне. Ні, не знаю, признався марграф. Розкрита таємниця, сказав Леншпігель. Тим часом Герольди верхи на чудових конях у збруї з червоного оксамиту їздили по всіх вулицях, площах, перехрестях, сурмили в сурми і били в барабани. Вони оголошували всім, що Уленшпігель Блазені з дами буде літати в повітрі над набережною у присутності короля Філіпа і його високоіменитого вельможного і шляхетного почту, які сидітимуть на високому помості. Навпроти помосту стояв дім, збудований на італійський зразок. Уздовж усього даху цього дому простяглася ринва, на яку відчинялося вікно з горища. В день вистави Оленшпігель проїхав містом верхи на віслюку, поруч із ним біг скорохід. Уленшпігель був одягнутий у чудові шати з червоного шовку, які дала йому міська управа. На голові у нього був червоний ковпак з двома ослячими вухами, на яких висіли дзвоники. На шиї блищав ланцюг з мідних блях, прикрашених гербом міста Антверпена. На рукавах коло лікція бряжчали позолочені дзвоники, ноги були взуті в позолочені капці, на носках яких також висіли дзвоники. Осел був накритий попоною з червоного шовку, на ній з обох боків був вигаптуваний золотом герб Антверпена. Слуга одною рукою вів осла за воздечку, а в другій тримав прута, на кінці якого дзеленькав коров'ячий дзвіночок. Оленшпігель, покинувши на вулиці слугу й віслюка, заліз на дах. Тут, задзеленькавши своїми дзвониками, він розчепірив руки, не мов би хотів летіти. Потім, нахилившись до короля Філіпа, промовив Я думав, що я єдиний дурень в Антверпені, але бачу, що дурнів тут повне місто. Якби ви мені сказали, що хочете літати, я б не повірив. Та коли дурень приходить і каже вам, що літатиме, ви йому вірите. Як же я можу літати, коли в мене немає крил? Одні риготались, інші лаялись, але всі говорили він хоче дурень, а каже щиру правду. Але король Філіп залишався незворушний. Наче з каменю витисаний. А міські старшини нишком говорили між собою чи варто ж було для цієї кислої пики таке пишне свято влаштовувати? Вони дали у леншпігалеві три флорини і з силою здерли з нього шати з червоного шовку, яких він хотів чим скоріше втекти. А що таке три флорини в кишеню молодого хлопця? Це все одно, що грудка снігу на вогні чи пляшка вина перед п'яницею з широкою пелькою? Три флорини. Листя опадає з дерева, але й наростає знову, а флорини, як вийдуть з кишені, то вже не повернуться ніколи. Метелики відлітають з літом, і флорини також летять, хоч важать вони два естерліни і дев'ять асів. Так міркуючи, Уленшпігель пильно розглядав своїх три флорини. Яка ж пихата міна? мурмотів він. Імператор Карл у панцирі і шоломі. В одній руці меч, а в другій глобус зображення нашого жалюгідного світу. Він з божої ласки, імператор римський, король іспанський і таке інше, і він таки милостивий до нашої країни цей. Панцирний імператор. А на другому боці викарбувано герби його герцогств, графств та інших володінь з таким прекрасним написом: Дай мені силу проти ворогів твоїх. І Справді, він був хоробрий супроти реформаторів, в яких геть усе відбирав на свою користь. А якби я був імператором Карлом. Я б накарбував воринів на цілий світ, і кожен став би багатим, і більше ніхто б не працював. Та хоч як Оленшпігель милувався своїми монетами, всі вони майнули Україну з губи, де брящать кухлі і зеленчать пляшки. Коли уленшпігель З'явився на даху в своїх шатах із червоного шовку, він не бачив Неле, яка стояла у натовпі, дивилася на нього і радісно сміялась. В цей час вона жила в Боргергауті поблизу Антверпена, І, почувши, що якийсь блазень хоче літати перед королем Філіпом, подумала, що це, певне, вже не хто інший, як її коханий Уленшпігель. А тепер він ішов дорогою, задумавшись, і не чув, як хтось поспішає за ним. Аж раптом відчув, що дві руки закрили йому очі. Він одразу впізнав Неле. Це ти? запитав він. «А вже ж, — відповіла вона. Я біжу за тобою від самого міста. Ходи зі мною. А де ж Катліна? запитав він. Ти не знаєш, сказала вона, на неї набрехали, що вона відьма, катували, а потім вигнали з дами на три роки, попекли їй ноги, а на голові палили клоччя. Я для того розповідаю тобі про це, щоб ти не злякався, коли побачиш її, бо вона збожеволіла від нестерпної муки. Часто вона цілими годинами дивиться на свої ноги і говорить Ансе, мій солодкий дияволе. Подивився б ти, що вони зробили з твоєю коханою. Бідні її ноги, наче дві суцільні рани, а потім заплаче і каже Інші жінки мають чоловіків чи коханців, а я живу на цьому світі як удовиця. Я їй кажу, що Ганс зненавидить її, коли вона говоритиме про нього ще з ким-небудь крім мене. А вона слухається мене, мов дитина, тільки як побачить корову чи бика. Через яких постраждала, то згадавши все, починає тікати щосили, і ніщо її тоді не зупинить ні тин, ні річка, ні канава, аж поки не впаде на шляху, а буде під стіною. Там я її піднімаю й перев'язую ноги, які ще й досі кривавляться. Я гадаю, коли палили клоччя на голові, то спалили мозок. Отак удвох вони йшли. Пригнічені думкою про Катліну. Прийшовши додому, вони побачили, що Катліна сидить на лавці коло дверей і гріється на сонечку. Ти впізнаєш мене? запитав Олен Шпігель. — Чотири рази по три, мовила вона, число священне, а тринадцять чортова дюжина. То ти. Дитино цього жорстокого світу. Я ж Шпігель, син Класа і Сооткін, відповів він. Катліна підвела голову і впізнала його. Потім поманила пальцем і зашепотіла йому на вухо. Коли ти побачиш того, чиї поцілунки холодні, як сніг, скажи йому Оленшпігелю, Леншпігелю, що прийшов. Потім Показала на свою попечену голову, простогнала, Ой, болить. Вони забрали в мене розум. Голова моя зовсім порожня. Та коли прийде ганс, то наповнить її, чуєш? Звинить, як дзвін, це душа моя хоче вийти, по її пече. Коли Ганс прийде і не захоче наповнити голову, я скажу йому, щоб він. Робив ножем дірку, бо душа там усе стукає, все хоче вийти і завдає мені жорстокого болю. Я так і не витримаю. Вмру. Я вже більше не сплю, все чекаю його. Хай він наповнить мою голову, хай наповнить. Вона зовсім знесилилась і застогнала. Селяни, зачувши у полудні церковний дзвін, ішли додому обідати і, проходячи мимо котліни, говорили Ось причина, хрестилися, Анеле з леншпігелем плакали. У Леншпігель мусив іти далі. По дорозі до Риму найнявся він на роботу до одного чоловіка, що ім'я йому було Йост, а прізвисько. Квайбакер, тобто сердитий пекар, яке він заслужив за свою злу пику. Квайбакер давав йому три буханці черствого хліба на тиждень, а для спання приділив комірчину на горищі під дахом, де добряче дощами поливало і вітрами продувало. Побачивши, що хазяїн так зле з ним поводиться. Уленшпігель вирішив і сам устрогнути йому капость, і, між іншим, ось яку. Коли збираються пекти хліб у досвіта, то борошно треба сіяти вночі. От раз вночі, коли було ясно і місячно, уленшпігель попросив свічку, щоб було видніше сіяти. Але хазяїн так йому відповів «Сій там, де місяць світить. Уленшпігель послухався. І почав сіяти борошно на землю, там, де світив місяць. Вранці Квайбакер, прийшовши подивитись, що робить Оленшпігель, побачив, що він і досі сіє на землю борошно. Що ти робиш? Хіба ж борошно вже нічого не варте, що ти сієш його на землю? Я сіяв борошно там, де місяць світив, як ви й наказали, відповів Оленшпігель. Ослети на в'ючений. зарепетував пекар. Через сито треба було сіяти. А я гадав, що місяць у вас це якесь нове сито, відповів Леншпігель. Але шкода невелика. Я зараз тут позбираю. Огледівся по шкоді, мовив Квайбакар. Тепер уже пізно місити тісто і пекти хліб. «Хазяйне!» У мірошника, сусіда є готове тісто. Я побіжу і принесу, жваво запропонував леншпігель. йди ти на шибеницю, відповів той, і шукай там, може, що знайдеш. Біжу, біжу, хазяїне, відповів Леншпігель. Він побіг на поле шибениць, знайшов там висохлу руку якогось злодія і приніс її Кваєбакерові. Ось зачарована рука, сказав він, вона робить невидимим кожного, хто її носить. Чи не хотів би ти часом приховати свою погану вдачу? От я на тебе зараз ще поскаржуся владі. крикнув Квайбакер. Тоді побачиш, як не слухати хазяїна. Коли вони обидва стояли перед бургомістром, і квеєбакер почав уже перелічувати цілу низку, лиходій з свого наймита. Раптом він побачив, що Оленшпігель так і витріщився на нього. Він так розлютився, що припинив свої скарги і крикнув Чого тобі ще? Ти ж сам сказав, відповів Леншпігель, – що так оскаржиш мене, що я побачу свою вину? От я й дивлюся, щоб її побачити. Ну, геть з моїх очей. скрикнув пекар. Коли б я був у твоїх очах, то якби ти їх заплющив, мені б довелось вилазити через ніздрі. дрі. побачивши, що плещуть вони казна що, не захотів їх більше слухати. У леншпігері квеебакер вийшли разом. Квайбакер замірився на нього кийком. У леншпіглю хилився і сказав йому Хазяйне, коли ти хочеш кийком вибити з мене борошно, то візьми собі висівки твою злість, а я візьму, борошно, свою веселість. І, показавши йому свій задній образ, додав А оце челюсті печі. Печи, скільки хочеш. Уленшпігель залюбки став би не злодієм з великої дороги, а злодієм великої дороги. Але вона була вимушена надто важким камінням. Він подався світ за очі дорогою на Ауденаарде, де тоді стояла залога фламандських рейтерів, що охороняли місто від французьких загонів, які, мов сарана, пустошили країну. У фламандських рейтерів. Начальником був фрісландець капітан Корнюен. Рейтери також гасали по всій окрузі, і, як це завжди бувало, обдирали жителів згірш за ворогів. Все їм ішло на поживу і кури, і курчата, і качки, і каченята, і телята, і поросята. Одного разу, коли вони верталися на вантажені здобиччю, Корнюен і його лейтенанти помітили під деревом у холодочку у линшпігеля, який спав. І снив про печеню. Чим ти промишляєш? спитав корнюен. Вмираю з голоду, відповів линшпігель. А що вмієш робити? Та ось іду на прощу та покутую гріхи свої, дивлюсь, як інші працюють. На линві танцюю, гарненькі личка малюю, вирізьблюю колодочки для ножів, граю на ромал поті на сурмі. Якщо Олен Шпігель так сміливо називав себе сурмачем, то лише тому, що чув, ніби старий сторож Ауденаарцького замку віддав богу душу і посадиться вільна. Ну, то будеш міським сурмачем, сказав Корнюен. Уленшпігель пішов за ним і помістили його у найвищій вежі міських укріплень комірчині, що провівалися з усіх боків чотирма вітрами. Крім хіба південного, який задував тільки в один бік. Йому було наказано сурмити негайно у сурму, тільки но він побачить, що йде ворог. Для цього треба завжди мати свіжу голову, ясні очі, а через те йому давали не надто багато їсти і пити. Капітани його вояки жили у вежі і щодня бенкетували за кошту круги. Вони зарізали і жерли безліч каплунів. Винних лише в тому, що були жирні. Про Олен Шпігеля завжди забували. Він харчувався пісною юшкою, і апетитні пахощі підлив, що линули до нього знизу, мало його тішили. Тому оленшпігель зовсім не сурмив, коли одного разу наскочили французи і захопили багато худоби. Капітан піднявся до нього і запитав Чому ж ти не сурмив?» Хотів віддячити вам за харчі, та не вистачило духу. Відповів Оленшпігель. Другого дня капітан улаштував для самого себе і своїх вояків пишний бенкет. Але й цього разу про Оленшпігеля забули. Тільки но вони почали бенкетувати. Оленшпігель засурмив у сурму. Корню, а не його вояки, будучи певні, що йдуть французи, кинули їжу і петво, сіли на коней і у чвал погнали за місто. Та у Полі. Не було нікого, крім вола, що спокійно лежав собі на сонечку і ремигав. Вони забрали його з собою. А тим часом Шпігель пригощав себе і вином, і м'ясом. Вернувшись, капітан побачив, що він стоїть, посміхаючись у дверях бенкетної зали, і ледве держиться на ногах. Тільки зрадники сурмлять тривогу тоді, коли нема ворога, і не сурмлять, коли його бачать, сказав йому капітан. Пане капітане, відповів леншпігель, на моїй вежі мене так надуло чотирма вітрами, що понесло б у повітря, як пухир, коли б я не засурмив, щоб випустити зайвий дух. Тепер вішайте мене, хоч зараз, хоч потім, коли вам буде потрібна осляча шкура на барабан. Корніон повернувся і пішов, не сказавши й слова. Тим часом в Ауди Арде. Прийшла звістка, що до міста має прибути найласкавіший імператор Карл у супроводі свого вельможного почту. З цієї нагоди міська влада видала уленшпігелеві окуляри, щоб він міг краще розгледіти наближення його найсвітішої величності. Уленшпігель мав тричі просормити, тільки но побачить, що імператор під'їжджає до Лупеме, до якого було чверть милі від боргпоорта. Бо таким чином городяни були попереджені і мали б змогу задзвонити в усі дзвони, приготувати фейерверк, поставити на вогонь страву і відкрити бочки з вином. І ось одного разу, близько полудня, коли небо було чисте, а вітер дув з Брабанту, у Шпігель побачив на лупегемському шляху велику кавалькаду вершників. Коні під ними гарцювали, султани маяли на вітрі. Деякі вершники тримали прапори. Той, що гордовито їхав попереду, мав на голові парчеву шапочку з довгими перами і одягнути був ушати з брунатного оксамиту, гаптовані золотом. Уленшпігель, надівши на носа окуляри, ясно побачив, що це імператор Карл V. Який ласкаво дозволив жителям Ауденаарде, щоб вони почастували його найкращими напоями і найсмачнішими стравами. Всі вершники їхали поволі, крок за кроком, вдихаючи свіже повітря полів, що збуджує апетит. Та Шпігель вирішив, що всі вони ті вгодовані, і нічого їм не станеться, якщо цього разу і попостяться. А тому спокійно дивився на них і не сурмив. Вони їхали, сміючись і жартуючи, а його найсвятіша величність подумки заглядав у свій шлунок, щоб побачити, чи є там місце для обіду в Аудина Арде. Він був здивований і незадоволений, що жоден дзвін не бевкнув, сповіщаючи про його прибуття. А тим часом. До міста прибіг селянин із звісткою, що бачив на власні очі недалеко загін французів, який прямує сюди, щоб пожерти все та пограбувати. Почувши таке, воротар негайно замкнув браму і послав служника сповістити про це інших воротарів. А рейтери бенкетували собі і нічого не знали, що ближче під'їжджав його величність. То більше гнівався, не чуючи, щоб дзвонили дзвони, гримали мортири, аркебузи. Хоч як він прислухався, а чув лише, як дзигарі б'ють години та півгодини. Під'їхавши до брами, і побачивши, що вона замкнена, він почав гатити кулаком, щоб відчинили. Імператорський почет, так само розгніваний, висловлював голосно своє обурення. Воротар з фортечного валу гукнув до них, що коли вони не перестануть галасувати, то він їх почастує картеччю, щоб охолодити їхню нетерплячку. Тоді його величність геть розлютився. Гей ти, сліпа свиняко. гукнув він. Не впізнаєш свого імператора, чи що? Воротар відповів, що від свині в золоті теж користі небагато. Тож не знаєш, що французи люди жартівливі. Всім відомо, що імператор Карл зараз воює в Італії і не може стояти тут коло брами Вауденарде. Тоді Карл і його почет ще голосніше загорлали Якщо ти не відчиниш, ми засмажимо тебе на списі. А перед тим ти проковтнеш свої ключі. На цей галас прибіг старий солдат з арсеналу і, виглянувши з за муру, гукнув Гей, вартовий, ти помилився? Це наш імператор. Я його відразу впізнав, хоч він і добре, постарівся, з того часу, відколи забрав із собою Марію Вандергейнст в Лалинський замок. Від страху вартовий аж знепритомнів. А старий солдат забрав у нього ключі і пішов відчиняти браму. Імператор запитав, чому його примусили так довго чекати. Коли солдат з'ясував йому все, імператор звелів зачинити браму, викликати з рейтерами і наказав їй марширувати попереду, бити в барабани і сурмити в сурми. Потім у місті задзвонили в усі дзвони. Тільки після цього його величність із стуком грюком, як і годилося такій високій особі, в'їхав на великий ринок. Тут уже позбиралися бургомістри і старшини. На цей гармидер вискочив Ян Гігелер і, прибігши назад у залу, крикнув Імператор Карл. Тут! Перелякані цією звісткою бургомістри, старшини і радники, вийшли з радощі на вулицю, щоб у повному складі привітати імператора, а служники розбіглися по місту з наказами готувати фейерверк, смажити птицю і відкривати бочки з вином. Чоловіки, жінки, діти бігали всюди і кричали Імператор, Карл, на великому ринку. Імператор Карл на великому ринку в на площі зібрався величезний натовп. Імператор, несамовитий від гніву, запитав обох бургомістрів, чи не заслуговують вони шибениці за таку непошану до свого володаря. Бургомістри відповіли, що таки справді заслуговують на те, але Сурмач у леншпігель заслуговують його ще більше. Бо коли до них дійшла чутка, що прибуде його величність, сурмача поставили на вежі, дали окуляри і наказали негайно тричі просурмити, тільки но помітить наближення імператорського кортежу. Але він не виконав їхнього наказу. Імператор не власкавився і тепер і звелів Олен Шпігеля. Чому ти? запитав він, маючи такі чудові окуляри. Не сурмив у сурму, коли побачив, що я їду. Говорячи це, імператор затулив долонею очі від сонця і дивився на Уленшпігеля крізь пальці. Уленшпігель також затулив долонею очі і сказав, що коли він побачив, що його величність дивиться крізь пальці, то одразу ж зняв окуляри. Імператор наказав повісити його. Воротар підхопив, що так, мовляв, йому й треба, а бургомістри заніміли від жаху і не спромоглися жодним словом ні схвалити, ні заперечити цього вироку. Послали пока, яким я не говорю по фламандському. Імператор, зареготавшись, як і весь народ, відповів Твого прохання. Я не можу виконати. А тому тебе не повісять у леншпігелю!» Але він присудив бургомістрам і старшинам шість місяців носити окуляри на потилиці. Мовляв, нехай а одинарці дивляться хоч задом, коли не вміють дивитися передом. Отак з імператорського наказу ці окуляри й досі красуються. У міському гербі, а уленшпігель хутенько накивав п'ятами з грошима, які йому назбирали жінки. У Улєжі на рибному базарі. Уленшпігель запримітив огрядного юнака, який держав в одній руці кошика, повного битої птиці, а другого кошика наповнював різною рибою, тріскою, фореллю, вугрями, щупаками. Уленшпігель впізнав ламе гудзака. Що ти робиш тут, ламе? запитав Оленшпігель. Ти ж знаєш, як нас, фламанців, радо вітають у славному л'єжі. У мене є тут любонька, от я й приїхав сюди. А ти? А я шукаю, де б заробити на шматок хліба, відказав леншпігель. Це дуже суха їжа, мовив лами. Краще було б, якби ти спустив у своє черево чотки з орталанів і з дроздом замість вірою. Хіба ти розбагатів? запитав його Оленшпігель. Я втратив батька, матір і молодшу сестру, що завжди мене била, і одержав спадщину все їхнє майно, а живу я з одноукою служницею, великою майстриною куховарської справи. Хочеш, я піднесу тобі птицю й рибу, сказав Оленшпігель. Будь ласка, відповів ламе. Вони почимчикували вдвох по базару. Та й дурен озвався раптом ламе. І знаєш чому? Ні, відповів Леншпігель. А тому, що носиш птицю й рибу в руках, а не в шлунку. Твоя правда, ламе, погодився леншпігель. Але з того часу, як я не маю хліба, і ортолани не хочуть на мене дивитися. Ти їх наїсишся досхочу, леншпігелю, мовив ламе, як служитимеш у мене. Аби тільки моя куховарка згодилася на це. Коли вони отак ішли, Ламма показав уленшпігелеві одну милу, вродливу чарівну дівчину в шовковій сукні. Вона дріботіла по базару і, побачивши Ламме, ніжно подивилась на нього. Позад неї йшов її старий батько і ніс два кошики один з рибою, другий з дичиною. Ось хто, мовив ламме, буде мені дружиною. Та я її знаю, сказав леншпігель. Вона фламантка із Зотегеме. Мешкає на вулиці Вінавд-Іль. Сусіди кажуть, що мати замість неї замітає вулицю перед будинком, а батько прасує їй сорочки. Та Ламе, пустивши його слова повз вуха, радісно вигукнув вона подивилась на мене. Вони підійшли до будинку, де мешкав Ламе біля понде з арш, і постукали у двері. Їм відчинила одну служниця. Вона була стара, довготелеса, худа і сварлива. «Ласанжін!» – звернувся до неї лами. чи не взяла б ти цього хлопця собі до помочі?» Візьму на спробу, відповіла вона. Ну, то візьми, сказав лами. Хай він скуштує, що за смак у твоїх стравах. Подала на стіл три кров'яних ковбаски, кухоль пива та великий окраєць хліба. Поки у Шпігель їв, лама також наминав ковбасу. Чи ти знаєш? запитав він, де сидить наша душа? Ні, лама, – відказав Олен Шпігель. – У нашому шлунку, мовив лами. – Вона безнастанно його спорожняє і поновлює в нашому тілі життєву силу. То хто ж тоді наші найкращі товариші? Гм? Добра вишукана їжа, а понад усе Мааське А вже ж, погодився Олен Шпігель, Для самотньої душі найкраща компанія ковбаса. Він іще хоче дай йому ще ланцаджін. гукнув ламе. Ласанжін дала цього разу Олен Шпігелеві ліверної ковбаси. Поки він її наминав, ламма замріявся і мовив. Коли я умру, то мій шлунок умре зі мною. А в чистилищі примусять мене поститись, і я волочитиму з собою порожнє, обвисле черево. «Кров'яна, здається, мені ще смачніша, перебив його шпігель. Ти вже з'їв шість ковбасок, відповіла йому ласанжін. Більше не дам. Знаєш що? сказав Ламе. Тут тобі буде незле, їстимеш те саме, що і я. Пам'ятатиму твою обіцянку, сказав Олен Шпігель. Бачачи, що він і справді споживає те саме, що й Ламе, Шпігель був радий і щасливий. Ковбаса, яку він умолов, так його збадьорила що він того ж дня почистив усі казани сковороди горщики, аж вони блищали, як сонце. Добре жилося у Леншпігалеві в цьому домі. Він часто навідувався в льох на кухню, залишаючи горище котам. Одного разу Ласанжін звеліла у Леншпігалеві крутити рожен, на якому смажились двоє курчат, а сама пішла на базар купити зелені. Уленшпігель досмажив курчат і одне з'їв. Ласенжін, вернувшись з базару, сказала тут було двоє курчат, а зараз я бачу тільки одне. Розплюш друге око то побачиш і друге, відповів Уленшпігель. Розлючена куховарка пішла зі скаргою до лами гудзака. Той прийшов на кухню і мовив до Оленшпігеля. Чого ж ти кипкуєш з моєї служниці? Було ж двоє курчат. Воно то так, ламе, відповів леншпігель. Та коли я прийшов сюди, ти сказав, що я питиму і їстиму те саме, що і ти? Було двоє курчат я одне з'їв, ти з'їси друге. Моя втіха вже минула. А твоя ще чекає на тебе, хіба ж ти нещасливіший за мене? Звичайно, відповів лами, посміхаючись, проте надалі конче виконуй все те, що накаже Ласанжін. Тоді на тебе припаде лише половина роботи. Гаразд, ламе, сказав Олен Шпігель. І відтоді, щоразу, коли Ласенжін наказувала йому виконати якусь роботу, він робив тільки половину. Коли вона посилала його принести двоє відер води, він приносив одне. Посилала до льоху наточити кухоль пива з бочки. Він поки ніс півкухля, виливав собі в горлянку і так далі. Нарешті куховарці набридли його витівки, і вона сказала ламе, що коли цей ледацюга і надалі залишиться у них, то вона негайно покине роботу. Ламе прийшов до линшпігелі і сказав йому доведеться тобі піти звідси, сину мій. Хоч тобі й добре тут було, вон як випасться в цьому домі. Чуєш, кукурікає півень, зараз ще тільки друга година, це значить, буде дощ. Я не хотів би тебе вганяти на дощ. Та що робити, сину мій? Подумай, що Ласанджін своїми смачними стравами зберігає мені життя. Коли вона мене покине, то мені недалеко й до смерті. А то ж іди, мій хлопче, йди і хай тебе Бог береже. А що веселіше було в дорозі на тобі три флорини і от оцю низку ковбасок. І шпігель. Пішов засоромлений, жалкуючи, що втратив ламме та його кухню. Вдамме настав листопад, як і всюди, але зима загаялась ні снігу, ні дощу, ні морозу. Сонце світило зранку до вечора на безхмарному небі. Діти гралися в пісочку по вулицях і дорогах. Після вечері. Крамарі, купці, золотарі, стельмахи та інші ремісники виходили на пороги своїх домів і дивилися на небо, що не переставало синіти, на дерева, що й досі не зронили свого листу, на лелек, що сиділи на дахах, на ластівок, що й досі не відлітали. Троянди цвіли вже тричі і знову викинули. Ночі були теплі, соловейки заливалися у садках. Жителі дамме говорили Зима вмерла, спалімо зиму. Вони спорудили величезне опудало з ведмежою мордою, довгою бородою, кошлатим чубом. Потім одягнули в білу одежу і урочисто спалили. Клас тільки розводив руками. Його не тішило ні синє небо, ні листівки, що не хотіли летіти у вирій, бо вдамме нікому не потрібне було вугілля. Хіба що для кухні. А для цього в кожного був запас, і в класа, який витратив на вугілля усі свої заощадження, ніхто його не купував. Отже, коли він стояв, бувало, на порозі свого дому, і відчував кінчиком свого носа, що війнув свіжий вітрець, то казав О, це до мене йде мій хліб. Та свіжий вітрець недовго І небо, як і раніше, залишалося синє, а листя не хотіло опадати. Проте клас відмовився продати за півціни вугілля зимового запасу скупердязі Грейпстюверу. Старшині рибників. І незабаром в його домі забракло хліба. А король Філіп не голодував. Він об'їдався тістечками біля своєї жінки Марії Бриткої з королівського роду Тюдорів. Він зовсім не любив її, але сподівався, запліднивши цю хирляву жінку, дати англійському народові короля іспанця. Лиха година з'єднала їх. Це було однаково, що з'єднати холодний камінь із запаленою головешкою. В одному лише вони були згодні внищенні бідолашних реформатів, яких обоє топили і палили сотнями. Коли Філіп не виїжджав з Лондона або не виходив, перевдягнений бавитися в якесь кубло розпусти, то нічні години з'єднували подружжя. Королева Марія в оздобленій ірландській сороці з фламандського полотна стояла коло подружнього ліжка, а король Філіп, довгий, як жертка, позирав на неї, чи нема якихось ознак материнства. Не помітивши нічого, він аж казився і мовчки розглядав свої нігті. Тоді ця неплідна відьма говорила йому ніжні слова. Кидала на нього ніжні погляди, вона благала кохання у бездушного Філіпа. Сльози, зойки, прохання. На все вона пускалася, щоб домогтися хоч трохи ласки у чоловіка, який не любив її. Надаремне, ламаючи руки, падала вона йому до ніг. Надаремне, мов самовита, заразом і плакала і сміялась, щоб його зворушити. Ні сміх. Ні сльози, ніщо не впливало на його холодне, кам'яне серце. Надарем не обвивала вона його, наче закохана змія своїми худими руками, і тисла до своїх пласких грудей вузьку клітку, де жила ницца душа цього нікчемного короля. Він був непорушний, як кам'яний стовп. А ця бідолашна бридуля намагалася зачарувати його. Вона називала його всіма пестливими іменами, які дають своїм обранцям до нестями закохані жінки? Філіп розглядав свої нігті. Іноді він звертався до неї То ти так і не матимеш дітей. Голова її схилялася на груди. Ну хіба ж я винна, що не плідна? Пожалій мене, я живу, як вдова!» Чому у тебе немає дітей? – запитав Філіп, королева падала на килим, наче мертва. З її очей лилися сльози, та якби вона могла, то плакала б кров'ю ця сластолюбниця. Так мстив Господь цим катам за жертви, якими вони вкрили землю англійську. В народі пішла чутка, що імператор Карл. Наміряється відібрати ученців право на спадщину від тих, хто помер у монастирі, і що папа дуже цим незадоволений. Улиншпігель блукав по берегах Маасу і думав про те, як цей імператор може повернути все собі на користь, бо коли немає спадкоємця, то спадок переходить до нього. Він сів над річкою і закинув добре наживлену вудочку. Жуючи шматок черствого житнього хліба, він пожалкував, що не може зросити його бургунським венцем, але тут же й подумав, що не завжди чоловік може мати все, чого забагнеться. Проте він і від свого хліба кинув обох вас на гачок. Катліна і досі жила в боргергауті, бродила по околиці і все говорила Ганце, мужу мій, вони палили вогонь на моїй голові. Пробив в ній, дірку, щоб душа моя могла вийти. Ах, вона там стукає, без хазяїне. мовив Леншпігель. Чи ви ж забули, як я ходив з вами на поле? Там ви мені наказали, показуючи на зеніп. Скрізь де побачиш цю рослину запаскудії, бо вона є знаряддя колесування і вішання. Ну, ж я її запаскудив, хазяїне, запаскудив, як тільки міг гірше, бачите? Не будете ж ви мене бити за слухняність? Я казав Кеніп, а не Зеніп, розлючено зарепетував Ян Децурсмуль. Хазяїне ви казали Зеніп, а не Кеніп. Стояв на своєму Оленшпігель. Вони ще довго сперечались. Оленшпігель говорив лагідно, Яндецу Урсмуль верещав, наче його різали, заплутавшись в усіх цих зеніп, кемп, кемп, земп, земп, кемп, земп, наче муха в патиці. А гості риготали, як чорти на бенкеті, коли вони зберуться поласувати котлетами з домініканців або нирками з інквізиторів. Проте Оленшпігель. Мусив покинути службу в'яне децеурсмуля. Неле все журилася і за себе, і за свою божевільну матір. А Уленшпігель найнявся до одного кравця, який сказав йому Коли ти шиєш, то шиш щільно, щоб нічого не було видно. Уленшпігель заліз у бочку і почав шити. Хіба я тобі це казав? закричав кравець. Тут же щільно в боці нічого не видно, мовив Оленшпігель. Ану, вилазь, сідай за стіл. крикнув кравець. «І ший мені дрібно, як маком сій, а потім зробиш вовка. Вовком у цій місцевості називали коротку селянську куртку. Улин Шпігель взяв сукно, порізав його на клапці і шив якесь опудало, трохи схоже на вовка. Кравець, побачивши це, закричав Що ти зробив, дідько, б тебе взяв? Вовка? відповів улин Шпігель. — Капусна тварюко, репетував кравець. Я тобі справді казав про вовка, та хіба ж ти не знаєш, що вовком у нас зветься селянська куртка? Трохи згодом він сказав Оленшпігелеві. Хлопче, поки не ліг спати, прикинь рукави до цієї куртки. Оленшпігель повісив куртку на гвіздок і почав кидати до неї рукави. На шум з'явився кравець Негіднику. крикнув він. Ти вже вигадав мені якусь нову капость? Хіба ж це капость, мовив один шпігель. Оце ж, бачите, рукави. Я їх цілу ніч кидаю даю до куртки, а вони не хочуть держатися. Звичайно, не будуть, відповів кравець. А ось я тебе викину зараз на вулицю, то й побачимо, чи довго ти там вдержишся. Часом коли Катліну доглядали добрі сусіди, Неле ходила далеко-далеко до самого Антверпена. йшла понад річкою, шельдою або куди-інде, і все шукала, виглядала на барках на курних шляхах чи не побачить, де Уленшпігеля. А Уленшпігель опинився в гамбурзі на ринку, де було багато купців. І серед них він угледів кількох старих євреїв, лихварів і гендлярів. У леншпігелеві також заманулося торгувати. Він підібрав на дорозі кінські кізяки і забрав їх додому, а домівка його тоді була у фортечному рові. Тут він їх висушив, потім купив червоного і зеленого шовку, наробив з нього мішечків, понасипав туди кізяків. Позав'язував гарненько стрішечками, наче у них був мускус. Потім зробив собі лоток, підвісив його старою мотузкою на шию і пішов на ринок. Вечорами він освітлював свій товар свічечкою, яку приліплював посередині лотка. Коли його питали, що продає, він таємничо відповідав Можу сказати вам, але тільки. Потихеньку. А що, що? допитувався покупець. Це віщунські зерна, привезені у Фландрію просто з Аравії, а виготовив їх великий майстер Абдул Меділ нащадок великого Магомета. Деякі покупці й говорили між собою це турок. Але інші заперечували ні. Це прочанин із Фландрії, хіба не чуєте по його вимові? Різні шарпаки, голодранці і гульціпаки підходили до нього і прохали Дай нам трохи цих віщунських зерен. «Брязніть флоринами, тоді я вам дам зерен, відповідав Леншпігель. І бідолашні шарпаки, голодранці й гульціпаки відходили, ремствуючи, тільки багатими радість на цьому світі. Чутка, про чарівні зерна швидко поширилась по всьому ринку. Городяни говорили одне до одного тут ходить якийсь фламандець, в нього є віщунські зерна, освячені в Єрусалимі на гробі Господа нашого Ісуса Христа, але, кажуть, він їх не хоче продавати нікому. І багато людей підходили до улишпігелля та прохали, щоб продав тих зерен. Та Олен Шпігель відповідав їм, що вони ще не зовсім стиглі, бо хотів урвати одразу великий шмат, маючи на оці двох багатих євреїв, що походжали по ринку. Я хотів би знати, запитав у нього один купець, що там з моїм кораблем, який тепер на морі? Він дійде до самого неба, якщо хвилі будуть досить високі, відповів Олен Шпігель. Другий, показуючи на свою гарненьку доньку, що вся аж зашарілась, спитав Гадаю, вона буде щаслива? Кожний прагне до того, чого вимагає природа, відповів Олиншпігель, бо щойно помітив, як дівчина передавала ключ якомусь молодикові, а той, із самовдоволеним виглядом, підійшов до Оленшпігеля і сказав Добродію! Продайте мені один з ваших віщунських мішечків. Я хочу знати, чи сам буду спати цієї ночі. Писання сказано, умовив леншпігель. То сіє жито спокуси, той жатиме самі ріжки. Молодик розсердився. А це город каміння. Зерна кажуть, відповів леншпігель, що бажають тобі щастя в шлюбі. І щоб жінка не прикрасила тебе вулкановим шоломом. Чи знаєш, яка це прикраса? І далі повчав бо та, що дає завдаток до шлюбу, по шлюбі роздає свій товар задарма. Дівчина, що вдавала досі, ніби нічого не розуміє, запитала І все це видно у віщунських мішечках? Там видно ще. «І ключа!» – Злодій кинувся навтіки, а обікрадений ковбасник закричав Злодій, злодій. Та було вже пізно. Під час усіх цих розмов двоє багатих євреїв пильно прислухалися до всього, потім підійшли до Оленшпігеля і запитали: Що продаєш ламанцю? Мішечки?» Відповів Леншпігель. А що ж можна знати з допомогою твоїх віщунських зерен? запитали вони. Все майбутнє, коли їх посмоктати, відповів Леншпігель. Євреї порадилися між собою, і старший сказав до молодшого. Ми хочемо знати, коли прийде месія. Це для нас буде велика втіха. Купимо один мішечок. Скільки він коштує? П'ятдесят флоринів, відповів Олен Шпігель. А як вам це дорого, то забирайтеся геть, хто поля не купує, той гною не потребує. Упевнившись, що уленшпігель дешевше не продасть, вони відлічили гроші, взяли один мішечок і подалися до місця своїх сходин, куди вмить зібралися всі євреї, як тільки довідалися, що старий єврей купив мішечок, з допомогою якого можна знати і передбачати пришестя месії. Всім забаглося безплатно посмоктати віщунські зерна, але старий єврей, на ім'я Єгу. Той, що їх купив, сказав, що на це має право тільки він. Діти Ізраїлю, прорік він, тримаючи мішечок у руці, християни глузують з нас, переслідують, ми для них гірші за злодіїв. Ці філістимляни хотіли б загнати нас під землю. Вони плюють нам в лице, бо господь. Ослабив наші луки і натяг водила наших коней. Чи довго ще, Господи, Боже Авраама, Ісаака і Якова, будемо ми страждати, коли ж ми нарешті зазнаємо радості і коли ж засвітить нам світло в цій темряві? Чи скоро, скоро ж ти з'явишся на землі Божественний Месіє? Чи скоро християни поховаються в печери від страху перед тобою і перед твоєю преславною славою, коли ти прийдеш у могутності своїй карати їх? І всі євреї закричали Прийди месіє, прийди, смокчиє, смокчи Єгу, посмоктав. Але вмить виблював усе і жалібно зойкнув: Кажу вам правду, браття мої, це кізяк. А фламандський прочанин шохрай. Тут усі євреї кинулися до мішечка, розірвали його і, побачивши, що в ньому є. У великому обуренні побігли на ринок, щоб схопити у але він не став їх чекати. Його тільки і бачили. Один житель дамми, не маючи грошей заплатити класу за вугілля, дав йому свою найкращу річ арбалет і дванадцять добре загострених стріл. Вільного часу клас любив постріляти. Не одного й не двох зайців він убив і перетворив. У печеню за те, що вони аж надто любили капусту. Клас тоді наїдався до схочу, Але сооткін говорила, дивлячись, на безлюдний шлях. Тілю, сину мій, чи не чуєш ти пахощів підливи? і стукав сооткін дзьобом по животу, немов кажучи, чи нема чого й для мене? Приємно було дивитися, як походжає по кухні на своїх цибатих ногах. Ця поважна птиця, що приносить щастя. Тим часом знову настали тяжкі дні. Клас зажурено працював у полі сам, бо двом нічого було там робити, а Солодкін сиділа сама у халупі, вигадуючи з квасолі їхньої щоденної їжі різні страви, щоб одноманітні не набридли чоловікові. Вона співала і сміялася при ньому, щоб він не бачив її зажуреною що почував себе веселіше. Коло неї завжди стояв на одній нозі чорногуз, сховавши дзьоба під крило. Одного разу перед хатиною зупинився якийсь вершник, весь у чорному, дуже худий і похмурий. Чи є хто вдома? запитав він. Хай бог благословить вашу похмуру милість, обізвалася Сооткін. Але хіба ж я не видима яка?» Що ви дивлячись на мене, питаєте, чи я хто вдома? Де твій батько? запитав вершник. Якщо мого батька звати клас, то він он там сіє жито, відповіла Соткін. Вершник поїхав, а Соткін сумно пішла до пекаря. Чи не пощастить їй вже в шосте взяти на борг хліба? І як же вона здивувалася, коли, вертаючись з порожніми руками. Побачила, що клас, веселий і радісний, їде верхи додому на коні одягнутого в чорне чоловіка, а той йде пішки, ведучи коня за повід. Клас одною рукою гордо притискав до себе чималу шкіряну торбину, здається, добре таки напхану. Злізши з коня, він щиро обійняв гостя, весело поплескав його по плечу і, струснувши торбинкою, вигукнув Хай живе мій брат Йост, добрий пустельник, дай йому Боже щастя, здоров'я, статків достатків. Йост благословенний, йост щедрий, Йост смачноїжний. Чорногуз таки не обдурив. І він поклав торбу на стіл. Але тут Соткін жалібно сказала Чоловіче, ми сьогодні будемо голодні. Пекар не дав мені хліба. Хліба. перепитав Клас, розв'язуючи торбину, з якої потоком потекло на стіл золото. Хліба! Ось тобі хліб, масло, м'ясо, вино, пиво. Ось шинка, мозкові кістки, чаплені паштети, ортолани, пулярки, пироги, як у вельможних панів. Ось тобі пиво бочками, вино барилами. Дурний, як Чіп, твій пекар, що не дав тобі хліба на борг. Ми в нього більше й купувати не будемо. Але ж чоловіче, промовила солодкін здивовано. Ну, то слухай і радій, перебив її клас. Катліна не досиділа в Антверпені до кінця свого вигнання. Разом з донькою вони подалися в Мейборг. там Неле. Зустрівши мого брата Йоста, розповіла йому, що ми тяжко бідуємо, хоч і працюємо не покладаючи рук. Мені сказав оцей славний посланець і клас показав на вершника в чорному, що Йост покинув святу римську церкву і приєднався до Лютеранської Єресі. А чорний вершник зауважив: Єретики, це ті, хто поклоняється великій блудниці. Папа. Порушник святого закону і зрадник він торгує святощами. А. скрикнула Солодкін, Не говоріть так голосно, бо через вас усіх нас спалять на вогнище. Отже, знову почав клас. Йост просив передати через цього славного посланця, що він набрав та озброїв п'ятдесят добрих молодців і хоче вступити з ними до війська. Фрідріха Саксонського. А на війні йому не потрібно стільки грошей, бо все може трапитись до нащо вони мають попадати до рук якогось негідника Лацкнехта. Тому, сказав він, одвези цих сімсот золотих флоринів моєму братові класу разом з моїм благословенням. Скажи йому, хай живе, споживає і про спасіння своєї душі не забуває. Так. Мовив вершник. Тепер пора вже подумати про душу, бо господь воздасть кожному по його ділах і судитиме по заслугах. А вже ж, пане, сказав клас. Але ж можу я тим часом тішитися доброю новиною? Прошу вас залишитись у мене. Щоб заради такого свята попоїсти добрих потрухів, смаженого м'ясця, шиночки, я щойно бачив у м'ясника таку жирненьку і апетитно, що в мене аж слина потекла. О. вигукнув чоловік безумці ви. Веселитесь тоді, як око Господнє бачить путі ваші. Знаєш, чоловіче, відрубав клас, кажи просто хочеш ти їсти і пити з нами чи ні? Для вірних тоді настане час відкрити душі свої земним утіхам, коли впаде великий Вавілон, відповів посланець. Сотки клас перехрестилися, а посланець зібрався їхати. Клас мовив до нього ну, коли тобі вже так забаглося поїхати від нас без почастунку, то хоч поцілуй міцно від мене мого брата Йоста і охороняй його в битвах. Гаразд, подказав вершник. І він поїхав, а Сооткін пішла дечого купити, щоб відсвяткувати таке несподіване щастя. Чорногустого дня також отримав свою пайку два пічкури і голову тріски. Так бідний клас, завдяки своєму братові йосту, зробився багатим класом. Ця новина швидко поширилася по дами, і канонік сказав, що то, напевне, Катліна плинула на йоста своїми чарами, бо клас, отримавши стільки грошей, нічогісінько не дав на покров Святої Богородиці. Клас і Сооткін були щасливі. Клас працював у полі або продавав вугілля, а Сооткін поралася дома по господарству. Та її зажурені очі дивилися завжди на шлях, чи не йде її син леншпігель. І вони всі троє тишалися щастям, що прийшло їм від Бога, і чекали, що має бути від людей. Імператор Карл отримав того дня з Англії листа, в якому син писав йому владарю. І батьку мій. Мені тяжко жити в країні, де наче блохи, сарана, чи хробачня, аж кишать прокляті єретики. Вогню і меча тут не досить, щоб очистити від них животворне дерево Матері нашої Святої Церкви. Іначе мало мені цього клопоту, то ще й до того мене тут не вважають за короля, а лише за чоловіка їхньої королеви, без якої я для них ніщо. Вони глузують з мене, складають злостиві памфлети, авторів яких і видавці годі впіймати. І в цих памфлетах пишуть, ніби мене підкупив папа, щоб я безбожними шибеницями і спаленнями довів королівство до заколоту і згуби. А коли я хочу накласти якусь контрибуцію чи податок. Бо мене часто і зловмисне залишають без грошей. То радять у своїх їдких пасквілях звернутися до сатани, якому я, мовляв, служу. Члени парламенту просять пробачення і запобігають переді мною, але грошей усе таки не дають. А тим часом усі лондонські стіни, вкриті пасквілями, де мене представлено, як батьковбивцю, вбивцю, що ладен позбавити життя вашу величність аби успадкувати ваш престол. Але ви знаєте, владарю і батьку мій, що незважаючи на моє законне чистолюбство і гордість, я бажаю вашій величності довгих і славних днів панування. Вони ще поширюють у місті гравюру, вирізьблену дуже майстерно на міді, де мене показано, як я примушую грати на клавесині котів. Схованих усередині інструмента, а зверху, через круглі дірки, стерщать лише їхні хвости, затиснуті залізними клинцями. Якийсь чоловік, тут, натяк на мене, припалює їм хвости розпеченим залізом, і вони жахливо нявчать і б'ють лапами по клавішах. Я намальований таким огидним, що просто дивитися неможливо. А що найгірше, я там сміюсь. Але ж ви знаєте, владарю і батьку мій, що я ніколи не вдавався до такої ганебної розваги, як сміх. Не заперечую, я іноді розважався тим, що примушував котів нявчати. але ніколи при тому не сміявся. У своїх бунтарських речах вони називають цей клавесин нечуваною жорстокістю, вбачаючи в цьому злочин. Але ж, у тварин, немає душі. І кожна людина, особливо з королівського роду, має право для своєї розваги навіть і замучити їх. Та в Англії всі схиблені на тваринах і поводяться з ними краще, ніж із слугами. В стайні й псарні тут справжні палаци, а деякі дворяни навіть сплять разом із своїми кіньми. До того ж, королева, моя преславна дружина, неплідна. Вони ж, смертельно мене ображаючи, кажуть, що це я винний в цьому, а не вона. Шалено ривнива, дратлива і безмірно хтива жінка. Владарю і батьку мій. Я кожного дня прохаю господа бога, щоб він змилосердився наді мною і дав мені інший трон, хоч би й турецький, поки я ще не можу посісти трону, на який кличе мене честь бути сином вашої найславнішої і найзвитяжнішої величності. Підписано. Філ. Імператор так. відповів на цього листа. Владарю і сину мій. Прикрості у вас великі, нема що й казати. Але терпляче дожидаєте блискучішої корони. Я вже не один раз заявляв, що маю намір зректися Нідерландів та інших володінь, бо знаю, що я вже старий і слабосилий, і не можу. Протистояти Генріхові II, королю французькому, бо фортуна любить молодих. Також подумайте і про те, що ви, владар Англії, і своєю могутністю можете завдати великих храм Франції, нашому ворогу. Я зазнав ганебної поразки під Мецом, де втратив 40 тисяч чоловік. Довелося тікати від саксонців. Якщо тільки Господь Бог не верне мені з божественної своєї ласки і волі всю мою колишню міць і силу, то я маю намір, владарю і сину мій, зректися престолу і передати вам свої володіння. Отож майте терпіння і тим часом виконуйте свій обов'язок щодо єретиків не жалійте нікого, ні чоловіків, ні жінок, ні дівчат, ні дітей, бо, на превеликий мій жаль. Я довідався, що королева дружина ваша, частенько їм потурає ваш доброзичливий батько. Підписано, Карл. Довго мандрував у аж позбивав і понамулював собі ноги до крові. Нарешті, в манському єпископстві. Натрапив на підводу з прочанами, на якій він і доїхав до самого Рима. Прибувши до міста і злізши з підводи, він угледів на порозі одної таверни гарненьку жіночку, яка усміхнулася до нього, побачивши, що він дивиться на неї. Сприйнявши це за добру прикметку, він звернувся до красуні. Хазяйчко, чи не даси в себе притулку мандрівному прочанинові, що прибув сюди, щоб скинути тяжкі гріхи свої? Ми даємо притулок усім, хто нам платить. В моєму гаманці сто дукатів, мовив один хоч мав тільки одного. І першого я хотів би потратити негайно, випивши з тобою пляшку старого римського вина. Вино недороге в нашому святому місті, відповіла господиня, заходь, нап'єсся за сольдо. Вони пили вдвох так довго і спорожнили за розмовою стільки пляшок, що господиня мусила наказати служниці, щоб та замість неї подавала питво гостям, а сама з Оленшпігелем пішла до сусідньої кімнати, облицьованої мармуром і прохолодної, наче взимку. Схиливши голову йому на плече, вона спитала його, хто він такий. Оленшпігель відповів Я. Король Нікчемський, граф Жебранський, барон Голодранський, і у мене в дамми, там, де я народився, є 25 п'ять місячного сяйва. А що це за країна? спитала господиня, п'ючи з оленшпігелевого келиха. Це така країна, відказав Оленшпігель, – де сіють зерна омани. Фальшиві надії, пусті обіцянки. Але ти, мило із запахущою шкірою, з очима наче блискучі самоцвіти, ти народилася не в місячному сяйві. Гемне золото твоїх кіз – це колір самого сонця. Лише неревнива венера могла створити твої повні плечі, пишні перса, округлі руки. Повечеряємо сьогодні разом. Вродливий прочанин з Фландрії. Чого ти сюди прийшов? запитала вона. Щоб поговорити з папою, відповів Олен Шпігель. «Ага!» – вигукнула вона, сплеснувши руками. Поговорити з папою. Я тут народилася, а не могла доступитися до нього. А я доступлюся, заперечив Шпігель. Та чи хоч знаєш ти, де він буває? Яка його вдача, які звички, як він живе? запитала вона. Мені казали в дорозі, відповів Луншпігіль, що звуть його Юлій Третій, що він хоч старий, та на вдачу ярий, розпусний, веселий, а балакун з нього добрий, язик має гострий. Казали також, що він. З надзвичайної ласки своєї прийняв до себе хлопчину жебрака який ходив по вулицях з мавпочкою. Чорний, брудний, похмурий, просив милостиню. Згодом вступивши на папський престол, Юлій зробив із цього жебрака кардинала. І дня не може прожити без нього. Пий, сказала вона і не говори так голосно. А ще казали, вів далі Оленшпігель. Що лається він як солдат. А диспето дідіо, дідіо. Так він вилаявся одного разу, коли йому не подали на вечерю холодного павича, якого він замовив собі, і при цьому додав Коли Бог розсердився за одне яблуко, то я намісник його на землі маю право вилаїтися за павича. Отже, бачиш, серденько, я знаю і папу, і його вдачу. Ах, мовила вона, гляди, ні з ким не говори про нього. І все таки ти його не побачиш. Я з ним говоритиму, наполягав Шпігель. Як тобі вдасться це, дам сто флоринів. Вони вже мої, сказав Валин Шпігель. Другого дня ранком, хоч його стомлені ноги щенили, він подався у місто. І розвідав, що папа сьогодні правитиме месу у соборі святого Іоанна Латеранського. Улиншпігель пішов туди, став на видноті перед папою. І щоразу, коли папа підносив чашу з дарами, Уленшпігель обертався до вівтаря спиною. Папі прислуговував кардинал, огрядний, лютий, чорний, як циган. Він тримав на плечі мавпу і причащав народ. Роблячи при цьому вельми непристойні рухи. Він помітив, що виробляє у Шпігель, і сказав про це папі. І папа, після служби, послав чотирьох бравих солдатів, якими славилася ця войовнича країна, щоб того пручанина схопили. Якої ти віри? запитав його папа. Найсвятіший отче, відповів лендшпігель, такої самої. Як і моя господиня. Папа послав і по неї. Якої ти віри? запитав він у неї. Такої ж, як і ваша святість, відказала вона. І я так само, сказав Гленшпігль. Тоді папа запитав його, чому він повертався спиною до святих дарів. Я вважав, що недостойний дивитися на них. Ти прочанин? запитав папа. Так, сказав Олен Шпігель. Я прийшов із Фландрії, щоб мені відпустили мої гріхи. Папа поблагословив його, і він разом з господинею пішов до заїзду. Господиня відрахувала йому сто флоринів. Таким тягарем він покинув Рим і вернувся у Фландрію. Проте мусив заплатити сім дукатів за свідоцтво про відпущення гріхів. У цей час два ченці ордену премонтрантів прибули в дамме продавати індульгенції. Поверх своїх чернечих ряз вони були задягнуті у гарні сорочки, прикрашені мереживом. Коли динина була погожа, вони торгували на паперті. А як дощ, то в церковному притворі. Вони вивісили там і тариф, у якому було зазначено, що можна купити відпущення за 6 ліарів, за патар, за пів паризького лівра, за 7 чи 12 флоринів, і, в залежності від ціни, на різний термін: на 100, 200, 300, 400 років відпущення половинне або повне, прощалися й найтяжчі злочини. Навіть хтиві думки про саму Діву Марію, але це коштувало аж 17 флоринів. Тим, що заплатили належне, вони видавали невеличкий клаптик пергаменту, де було зазначено, скільки років чинна індульгенція, а нижче був напис То з мирян не хоче варитись, смажитись, пектися в чистилищі тисячу літ, а хоче уникнути в пеклі горіння. Хай індульгенції купує, в них ласка Божа і спасіння. За невеликі гроші господь його врятує. І до них сходилися покупці за десятки миль. Один із женців казав часто проповіді до народу Пику він мав червону, підборіддя потрійне і чимале черво, яке проте не вадило йому. Нещасний. гукав він, втупивши очі то в одного, то в другого слухача. Нещасний. Ти ж у пеклі. Тебе ж палить нещадно вогонь пекельний. Ти кипиш у казані повному олії, де смажуться млинці для старти. Ти ж не що інше, як ковбаса, на сковороді Люцифера, як смаженина у печі гільєрота. Великого диявола, і тебе вже порубали на дрібні шматки. Поглянь на цього непрощенного грішника, що з презирством дивиться на індульгенції. Глянь на цю миску пошаткованого м'яса. Це він, це він. Це його безбожне тіло, його прокляте тіло, так приготовлене для диявола. А яка? Підлива, сірка дьоготь і смола. І всі ці нещасні грішники будуть отак пожерті, щоб знову воскреснути на нові муки. От де воїстину буде плач і скрегіт зубів. Господи, помилуй, господи, помилуй, господи, помилуй. Геж, Ти вже в пеклі проклятий грішнику. Ти вже терпиш усі ці муки. А ось дали напомин душі твоєї день є, і ти раптом відчуваєш полегкість у правій руці. Дали ще південь є, і обидві твої руки вже висунулися з полум'я, а інші частини тіла один лише флорин, і ось на них лється. Прохолодна роса відпущення, О, блаженна прохолода. І так десять 10 днів, сто 100 днів, тисяча років, залежно від того, скільки заплачено. Ти вже більше не печеня, не млинець не фрікасе. А як ти не дбаєш про себе, грішнику? То хіба ж немає у потаємних глибинах вогненних інших нещасних душ? Душ твоїх родичів, твоєї укоханої дружини чи якоїсь вродливої дівчини, що з нею ти согрішив? І тут чернець штовхав під бік свого духовного брата, що стояв поруч із срібною тацею в руках. На цей знак брат, опустивши очі. Потрясав святобливо тацею, закликаючи віруючих до пожертв. А чи ж не маєш ти? вів далі чернець. Чи ж не маєш ти в цьому вогні пекельному сина або дочки, або милої серцю твоєму дитини? Вони плачуть, ридають, волають до тебе. Чи ж можеш ти залишитись глухим до їхнього лементу голосного? Ні? Ти глухим не залишишся, розтопиться твоє холодне, як лід, серце. І всього один, королю, буде це тобі коштувати і глянь. Лише дзенькнув цей червінець цей нікчемний метал. Тут його товариш знову брящав тацею. І полум'я розступається, і бідолашна душа з'являється з вогню, наче з пащі вулкана, і вона вже на свободі, на вільному повітрі. Де пекучий вогонь? Перед нею море, вона пливе на спині, на животі. Вона пірнає в хвилі під воду. Слухай. Чуєш, як вона радісно гукає? Бачиш, як вона в хвилях то вгору, то вниз поринає, ангели дивляться на неї, і радіють. Вони чекають на неї, але їй все мало. Вона хотіла б рибкою стати. Вона не знає, що там у високостях приготовлено для неї тілі водойми запахущих соків, а в них плавають величезні цукерки, холодні, як лід, з'являється акула. Душа не боїться її. Вона сідає її на спину, акула цього не відчуває. Вона пірнає з душею в глибини морські, там її вітають водяні ангели, що їдять рибну солянку з коралевих мисок і свіжі устриці з проламутравих тарілок. І як же її тут вітають, шанують, упадають біля неї. Ангели небесні кличуть її нагору. Нарешті ти бачиш, як ця душа відпочила, щаслива співаюча, мов воронок, злітає до найвищих високостей небесних, де у всій своїй славі сидить на престолі сам господь Бог. Там вона знаходить усіх своїх земних родичів і друзів, крім тих, хто не вірив в індульгенції, і знехтував молитви матері нашої святої церкви, бо вони горять. У найглибших глибинах пекельних у вічному вогні. І так горіти їм у геєні вогненні нині, і повсякчас і навіки вічні, а та душа. Вона у господа бога освіжається в запахущих купелях і посмоктує цукерки. Купуйте ж індульгенції, браття мої. Можна купити. І за крузат, і за флорин, і за англійський Соверен. Дрібними також не будемо нехтувати купуйте, купуйте, купуйте. Тут священна крамниця. Є тут краму і для бідного, і для багатого, але на великий жаль у борг не можна дати нікому, браття мої, бо купувати. І не платити за куплене. Це тяжкий гріх перед Господом Богом. Другий чернець лише мовчки струшував тацію. Лорини, крузати, дукатони, патари, солі деньє сипалися туди градом. Глас, вважаючи себе за багатого, заплатив Лорин і отримав відпущення на десять тисяч років. Ченці видали йому відповідний клапоть пергаменту. Незабаром у цілому даме зосталося лише кілька скупердяїв, які нізащо не хотіли купувати індульгенції, і тому обидва духовних брати подалися у гейст. Скинувши привселюдно гріхи свої, у у прочанські такі одежі. Залишив Рим і пішов уперед, усе вперед, аж поки не дійшов до Бамберга, де найкращі в світі овочі. Він зайшов до одної корчми, де веселенька господиня сказала йому Гарний, юначе, чи не хочеш ти добре потрудитись біля обіду? «А певне», – відповів леншпігель. Але скільки ж це у вас коштує? Господиня відповіла за панським столом. Шість флоринів, за міщанським чотири, а за спільним два. Для мене що дорожче, то краще, відповів Линшпігель. І він сів за панський стіл. Добре наївшись і зросивши свій обід рейнвейном, він звернувся до господині. От я й добре потрудився біля обіду. Тож заплати мені шість флоринів за роботу. А господиня до нього. Ти що? Смієшся з мене? Плати гроші. Кохана господине, мовив Оленшпігель, глянувши на твоє личко, не скажеш, що з тебе поганий боржник. Навпаки, я бачу, що ти така сумлінна і чесна, так любиш ближнього, що заплатиш і вісімнадцять флоринів, а не то що шість, які ти мені винна. О, прекрасні очі. Це ж сонечко, що пронизує мене своїм промінням, від якого моя шалена пристрасть до тебе зростає швидше, ніж бур'ян на занедбаному полі. Знать не знаю ніякої пристрасті, ніякого бур'яну, гукнула господиня. Плати гроші і забирайся геть. Піти і не бачити тебе більше, сказав Леншпігель. Та краще отут ось вмерти зараз. Господине. Солодка господине, я незвичний обідати за шість флоринів. Я, бідний, нікчемний, ні тяга, бреду через гори й долини. Я напхався так, що зараз висолоплю язика, наче пес на сонці. То, прошу ж тебе, заплати мені. Я чесно заробив шість флоринів важкою працею моїх щелеп. Дай же їх мені. А я тебе обніму, поцілую, приголублю так палко, що і двадцять сім коханців у купі так не здолають. Ти так говориш заради грошей, відказала вона. А ти б хотіла, щоб я тебе задарма з'їв? запитав він. Та ні, сказала вона, обороняючись від нього. Ху, зітхнув він, наступаючи на неї, твоя шкіра, як сметана, твої коси, наче золотистий фазан, на рожні, твої губки, як вишні. Чи ж є, що на світі смачніше від тебе? І ти ще нахабо грошей з мене вимагаєш, мовила вона усміхаючись. Подякуй, що хоч нагодувала. «А Якби ти знала, скільки там ще порожнього місця, відповів Оленшпігель. Ану, геть, поки чоловік не прийшов, сказала господиня. Я не прошу багато, мовив уленшпігель. Дай мені лише один, Флорин, щоб випити, як захочеться. На, шалапуте, сказала вона, даючи йому гроші. А дозволиш іще прийти? запитав її Уленшпігель. «Забирайся швидше по доброму. крикнула вона. По доброму? Це, значить, до тебе, моя мила, бо піти і не бачити твоїх прекрасних очей, це було б для мене надто вже недобре. Якби ти дозволила мені залишитись, я з'їдав би в тебе не більше як на один флорин щодня. Ось я зараз візьму добру палицю. гукнула вона. Візьми краще мою, відповів він. Вона засміялася, але він таки мусив піти. Саме за тих часів Лами Гудзик оселився знову в дамми, бо в Вльєжі було неспокійно через єретиків. З ним охоче поїхала і його дружина. Бо лєжці, добрі таки глузії на вдачу кипкували з її добродушного чоловіка. Ламме часто бачився з класом, який, забагатівши, став учащати до таверни синя вежа, де він уподобав навіть столика для себе і своїх друзяк. За сусіднім столиком, попиваючи з леденного півкухля, сидів йост. Грейп Стювер, Старшина рибників, скупердяй і скнара, що більше дбав про гроші, ніж про спасіння своєї дочі. А клас мав у своєму гаманці Клапоть пергаменту, в якому було написано, що йому відпускаються гріхи на 10 тисяч років наперед. Якось увечері клас сидів за столиком у синій вежі. Біля нього лами гудзак, Ян Ван Розебеке. Та Матейс ван Асхе. А недалеко від них і йост грюб Стювер. Клас таки добре хильнув, і Ян Розебеке сказав йому Ну, знаєш, тільки пити це гріх. Клас відповів За один зайвий кухоль горітимуш у пеклі тільки півдня. А в гаманці у мене відпущення гріхів на десять тисяч років. Хто купить у мене сто днів, той пий. Хоч залися і нічого не бійся, аби черево не луснуло. Всі заголосували. А за скільки продаси, а за скільки ж продаси? За кухоль. гукнув клас. А за порцію кроля продам півтораста днів. Кілька пияків піднесли йому хто кухоль пива, хто шинки, а він їм відрізав по вузенькій смужиці пергаменту. Певна річ, не один лише клас пив і їв за продані клаптики індульгенції. Йому щиро допомагав лами гудзик. Він так напхався, що на очах роздувся, як пухир, а клас тим часом походжав по таверні і пропонував свій товар. Нарешті і Грейп Стювер повернув до нього свою кислу пику. А на десять днів продаси? запитав він. Ні, — відповів клас. Хіба відріжеш таку смужечку маленьку? Всі засміялися, що Гребстювер співав облизня. Потім клас почимчикував додому, а за ними ламми. І обом, здавалося, ніби ноги їхні з клоччя. В кінці третього року свого вигнання Кателіна вернулася додому у дами. Вона, мов не самовита, все зойкала. Вогонь, в голові, душа рветься. Пробийте, дірку, душа хоче вийти. І завжди тікала, побачивши корову чи барана. Іноді вона сиділа на лаві під липою біля хатини, трясла головою, бездямно дивилася на перехожих, не впізнаючи їх. А ті говорили бідна причина. А тим часом у Блукаючи дорогами й стежками, побачив одного разу на шляху віслюка, у багатій поцяцькованій міддю збруї, прикрашеній китичками з червоної шерсті. Кілька старих бабів оточили віслюка і всі разом гули. Ніхто не зможе сісти на нього. Це зачарований віслюк страшного ворожби та барона дере, спаленого живцем за те, що продав чортові аж восьмеро дітей. Комоньки. Він так швидко біг, що несила було наздогнати його, сатана йому допомагав. А коли він, зморившися, все таки став на дорозі, і до нього кинулися стражники, щоб схопити, він так жахливо заревів, захвицався, що вони не посміли й підійти до нього. Та й ревів то він зовсім не як осел, а як нечистий. Отож його й залишили пастися тут на будяках. Не повели до суду і не спалили живцем як шаклуна. Та, чоловіки, усі боягузи. Проте, незважаючи на такі завзяті речі, баби з галасом розбігалися, як тільки осел щули вуха або починав бити себе хвостом по ребрах. Потім знову підходили до нього, голосували, торохтіли, але при найменшому рухові осла тікали знову. А Улен Шпігель дивився на них і сміявся. Ну й баби, думав він, цікавість у них безмежна, а деревені ллються з рота, наче вода злотокі особливо у старих, бо молоді, хоч іноді, перестають молоти, принаймні тоді, коли віддаються любовним справам. Потім він поглянув на ослика. Цей чаклунський осел, мабуть, жвавий. І не трясе зовсім. Я зможу на ньому їздити або й продати. Недовго думавши, Олен Шпігель нарвав вівса, нагодував віслюка, потім стрибнув йому на спину, схопив вуздечку і, обертаючись на північ, на схід, на захід, послав здалеку благословення старим жінкам і в чвал помчав від них. А вони, пойняті жахом, попадали на коліна і ввечері того дня розповідали, що з неба спустився ангел божий у повстяному капелюху, з фазанячим пером, благословив їх усіх і з ласки божої зник разом з чаклунським віслюком. А тим часом леншпігель трюхикав собі на вослику буйними луками і долинами. Де вибрикували на волі лошата, де паслися або ліниво вилежувалися на сонці корови і телята. І він назвав свого ослика Єв. Ослик раз у раз зупинявся і з насолодою підживлявся будяками. Іноді він тільки здригався всім тілом і молотив хвостом по ребрах, щоб прогнати ненаситних гедзів, що, як і він, хотіли. Підживитися, але ослячою кров'ю. У Шпігель, шлунок якого аж вищав з голоду, сумно міркував. Який би був щасливий ти, пане Ослику, якби тобі ніхто не заважав ласувати соковитими будяками, і не нагадував, що ти смертний, тобто народжений, терпіти всіляке лихо. Так само, як і в тебе, міркував він далі. Тискуючи його колінами. У добродіє, що носить священну пантофлю, є свій гедзь. Це пан Лютер. І його величність Карл також має свого гедзя, Франциска першого, короля з довгим носом і з ще довшим мечем. І в мене також у бідолахи, що блукає по світі, як вічний жид, і в мене також є свій ґедь, пане ослику. Лелечко. всі кишені мої діряві і крізь ті дірки порозбігалися мої славні дукати Флорини, наче зграя мишей від кота. Сам не збагну, Чому гроші не люблять мене? Хоч я їх так люблю. Фортуна, мабуть, зовсім не жінка, бо любить вона тільки гидких скупердяг і скнар. Що лише свої скрині й мішки напихають і на двадцять замків гроші замикають, не дозволяючи їм навіть кінчика позолоченого носа витнути на двір. Але ти зовсім не слухаєш, пане ослику. Тебе тільки й думки, щоб поскупти травички. Ах ти, Череваню, тобі аби напхати свої кишки, твої довгі вуха глухі до зойків мого порожнього шлунка. Ось же я заставлю тебе слухати. І він так уперіщив його, що осел аж заверещав. О, тепер поїхали, коли заспівав, мовив Олен Шпігель. Та ослик і не ворухнувся, наче стовп на межі, і, здавалося, намірився й з'їсти всі будяки при дорозі, а їх тут не бракувало. Побачивши це, Олен Шпігель зліз, нарізав жменю будяків. Потім знову сів на осла і, тримаючи їх перед самим його носом, примусив його бігти за цією принадою аж у володіння ландграфа гесенського. Отож то, що, шановний ослику, — сказав Леншпігель дорогою, ти біжиш за нікчемною принадою, за жмутком жалюгідних будяків, і залишаєш позад себе ціле поле квітів. Отакі люди. Ті женуться за квітами слави, що їх фортуна держить у них перед носом, ті за квітами зиску, а ще інші за квітами кохання. А в кінці шляху вони помічають, як і ти, що гналися за дурницею, залишивши позад себе дещо вартніше здоров'я, працю, спокій, родинний добробут. Так, Розмовляючи зі своїм осликом, один шпігель опинився перед ланграфським палацом. Два капітани Арке грали на ганку у кості. Один із них, рудий велетень, помітивши Оленшпігеля, що скромно сидить на своєму єфові і шанобливо спостерігає гру, гиркнув на нього Чого тобі треба, голодна прочанська пико? Я і справді дуже голодний відповів уленшпігель. І прочанин не своєї волі. Якщо ти голодний, відповів капітан, то нагодуй свою шию мотузкою, що он гайдається на шибениці, чекаючи на волоцюг. Мостивий пане капітане, відповів Оленшпігель. Якби ви дали мені оту гарну золоту стрічку з вашого капелюха, то я одразу повиснув би, вчепившися зубами в жирну шинку. Що висить там, у ковбасника. А звідки тебе принесло? запитав капітан. З Фландрії, відповів гуленшпігель. Чого ж ти хочеш? Показати його світлості вельможному ланграфові одну картину мого малювання. Якщо ти маляр, та ще й з Фландрії, мовив капітан, то заходь, я тебе відведу до нашого пана. Ставши перед ланграфом, Уленшпігель вклонився йому разів три, а то й більше. О, ваше світлосте, сказав він, пробачте мені мою зухвалість, що я посмів наблизитися до стін ваших, щоб показати вам картину для вас намальовану. Я мав честь зобразити на ній Пресвяту Богородицю у всій її славі. Можливо, ця картина сподобається вам, вів далі він. Тоді я буду високої думки про свою майстерність і плекатиму надію, що зможу колись сісти в чудове, оббите червоним оксамитом крісло, де сидів за свого життя незабутній маляр вашої світлості. Вельможний пан Ланграф, розглянувши картину, визнав її дуже гарною і мовив. Ти будеш у нас за маляра, сідай у це крісло. І радісно поцілував його в обидві щоки. Оленшпігель сів. Ти такий обшарпаний, сказав пан Ландграф, розглядаючи його. Оленшпігель відповів такий справді ваша вельможносте. Єв, тобто мій осел, закусив хоч будяками, а я, бідолаха, вже три дні, перебуваю у великій скруті і живлюся димом надії. Зараз ти повечеряєш добрячим ясцем», Сказав ланграф. А де ж твій осел? Уленшпіхль відповів. Я залишив його на майдані перед палацом вашої великодушності, я був би вельми щасливий, коли б Єф мав на ніч притулок, підстилку і пашу. Вельможний пан ланграф негайно наказав своєму пажеві доглянути уленшпігелевого вислюка як його власного. Незабаром надійшла і вечеря. Багата, як святковий бенкет, м'ясо парувало, вино річкою лилося в їхні горлянки. Уленшпігель і ланграф стали червоні, як буряки. Уленшпігель розвеселився, а ланграф про щось думав. Слухай, маляре, промовив раптом ланграф, я хочу, щоб ти намалював мій портрет. Бо це ж велика втіха для смертного володаря залишити нащадкам на спомин свій образ. Пане ланграфе, сказав йому уленшпігель, ваша воля для мене закон. Але мені негідному здається, що лише сам ваш портрет не засвідчить вашої величі в прийдешніх століттях. Вас треба намалювати разом з вашою вельможною дружиною, пані ланграфиною». І з усіма дамами і вельможами, найхоробрішими воєначальниками, офіцерами, посеред яких ваша вельможність, з дружиною, будете наче два ясних сонця між тьмяних ліхтарів. Твоя правда, маляре, погодився ланграф, скільки ж буде коштувати ця велика робота? Сто флоринів, хоч наперед, хоч потім, відповів Лен Шпігель. — На ось. Візьми наперед, мовив ланграф. Ласкавий пане. вигукнув Олен Шпігель. Ви наливаєте олії в мою лампу, і вона горітьме на вашу честь. Другого дня він попросив пана ланграфа дати йому можливість побачити всіх, хто матиме честь бути намальованим на картині. Найперше з'явився герцог Люнебурський. Начальник ланскнехтів на службі у ланграфа. Це був товстенний чолов'яга, що насилу волочив своє роздуте черево. Він підійшов до улиншпігеля і шепнув йому на вухо. Якщо ти не намалюєш мене хоч наполовину худішим, то я накажу своїм поякам повісити тебе. І герцог відійшов. Потім увійшла висока дама. З горбом на спині і грудьми пласкими, як меч правосуддя. Пане маляре, сказала вона, якщо ти не знімеш у мене горба на спині і не поставиш двох горбочків на грудях, я звелю тебе четвертувати, як отруйника. І дама вийшла. Потім прийшла молода Фреліна, білява, свіженька, вродлива. Проте їй бракувало трьох верхніх передніх зубів. А не маляре, мовила вона, намалюй мене, щоб я усміхалась і щоб, видно було всі тридцять два зуби, бо інакше оцей мій кавалер посіче тебе на січку. І показавши на капітана аркербузьєрів, який грав у кості на сходах палацу, вона вийшла. Таке тривало ще довго. Нарешті Уленшпігель залишився сам із ланграфом. І Якщо ти сказав у свою чергу, пан ланграф, собі на лихо намалюєш хибно хоч одну рису в цих обличчях я накажу зітнути тобі голову, як курчаті. Уленшпігель подумав зітнуть голову, четвертують, посічуть на січку або принаймні повісять. То краще не малювати нічого. Але ще побачимо. А де ж зала? спитав він у ланграфа, яку я маю оздобити своїм малюванням. Ходімо зі мною, мовив ланграф, і він показав йому велику кімнату з зовсім голими стінами. Ось тобі зала, — сказав він. Було б вельми бажано, попросив Оленшпігель. Якби стіни позавішували великими завісами, щоб уберегти моє малювання від мух і пилюки. Це можна, відповів ланграф. Завіси були повішені. Уленшпігель сказав, щоб йому дали трьох помічників розтирати фарби. Цілий місяць Уленшпігель та його помічники. Тільки те й робили, що пили і їли, не шкодуючи ні доброго м'яса, ні старих вин, про це дбав сам ланграф. Однак на тридцять перший день він сунув свого носа у двері кімнати, куди Оленшпігель не дозволяв заглядати нікому. Гей, тілю. гукнув він. А де ж твоя картина? «О, кінця не видно, відповів Оленшпігель. А можна подивитись ще ні. Тридцять шостого дня ланграф знову просунув носа у двері. Як справи, тілю? запитав він. Та вже близько кінець. На шістдесятий день ланграф розсердився і увійшов у кімнату. Зараз же покажи мені картину. крикнув він. Гаразд грізний, володарю, відповів уленшпігель. Дозвольте лише не відкривати завісу, поки не зберуться всі воєначальники і придворні дами. Добре. мовив пан ланграф і наказав усім зібратися в залі. Уленшпігель став перед спущеною завісою і почав. Вельможний пане ланграфе. І ви, пані Ланграфини, і ви, пане герцогу Люнебурський. І ви, прекрасні дами і хоробрі воєначальники. Я доклав усіх зусиль, щоб якнайкраще змалювати ваші милі і мужні обличчя. Кожне з вас легко впізнає себе на цій картині. Вам хочеться швидше глянути на себе, і це зрозуміло. Але будьте ласкаві, потерпіть ще трошки. Я хочу сказати вам кілька слів, а може, і більше. Прекрасні дами і хоробрі воєначальники, у ваших жилах тече благородна кров, і ви зможете бачити мою картину втішатися нею. Та коли між вами є хто небудь з простацтва, той побачить голу стіну. А тепер звольте розплющити ваші благородні очі. І Оленшпігель. Відслонив завісу. Тільки високородні пани можуть побачити картину, тільки високородні дами її побачать. Незабаром будуть казати Сліпий до малярства, мов селюк, або ж розуміється на малярстві, як справжній дворянин. Всі повитріщали очі, вдаючи, ніби бачить. Показували одне одному, кивали головами, впізнавали, а насправді всі бачили лише голу стіну, і це їх дуже бентежило. Раптом блазень, що був тут присутній, підскочив угору на три фути, забряжчав дзвониками і крикнув Хай мої очі повелазять, хай я буду останнім з селючищем, але казатиму і кричатиму. У фанфари сурми сурми сурмитиму, що я бачу лише голу стіну. Хай мені допоможе в цьому бог і всі його святі. Улин зауважив на те. Там, де блазень устряє в розмову, розумний відходить, не сказавши й слова. І він пішов із замку, але ланграф його зупинив. Ех ти. Дурню, сказав він, блукаєш ти по світу, вихваляєш усе гарне і прекрасне, і глузуєш з глупоти на всю пельку. Як же ти посмів глумитися з таких високо іменитих, вельможних панів, кепкувати з спехи гербового дворянства та тебе ж неодмінно повісять за твій свавільний язик. Якщо мотузка. Буде золота, відповів Леншпігель, То вона розсиплеться від страху, побачивши, що я йду. На, держи, мовив Ланграф, даючи йому п'ятнадцять флоринів. Це тобі кінець мотузки. Красно дякую, монсеньоре, відповів Леншпігель. Кожна корчма отримає від мене по золотійній теці. І всі ці негідники корчмарі стануть справжніми крезами. І, надівши на бакир капелюха з пером, що маяло на вітрі, він сів на свого ослика і помчав геть. Листя на деревах почало жовтіти, повіяли осінні вітри. До Катліни часом вертався на кілька годин ясний розум. Клас, казав тоді, що то Дух Божий з великого милосердя свого сходить на неї. Такі хвилини вона могла силою жестів і слова наділити Неле чарівним хистом Ясновидіння, і тоді Неле могла бачити більш як на сто миль все, що діялось на площах, на вулицях в будинках. Отож, одного дня, при ясному розумі бувши, Катліна сиділа з класом соткін і Неле і їла олея коки, запиваючи темним пивом. Клас промовив. Це ж сьогодні його найсвятіша величність імператор Карл v, зрікається престолу. Неле серденько. Чи не змогла б ти прозирнути до Брюсселя в Брабанті і що воно там діється розповісти? Подивлюся, якщо Катліна захоче, відповіла Неле. Тоді Катліна посадовила дівчину на лаві, і під силою чарів та заклинань Неле запала у глибокий сон. Катліна їй сказала Увійди в маленьке будиночок у парку. Улюблене місце спочинку імператора Карла V. Я в невеликій світлиці, пофарбованій зеленою олійною фарбою. сказала Неле тихим, приглушеним голосом. Там сидить чоловік років п'ятдесяти чотирьох, лисий, сивий, з русявою бородою і випнутим підборіддям. Недобрий погляд. Світиться в його сірих очах, повних підступу, жорстокості, удаваної добродушності. І цього чоловіка звуть найсвятіша величність. Він застудився надсадно кашлі. Біля нього стоїть другий, молодий з гидкою пикою, з мавп'ячою головою. Цього я бачила. В Антверпені це король Філіп. Імператор Карл вичитує Філіпові за те, що той не ночував удома. Це вже, напевне, каже його величність він у якомусь кублі потішався з брудною повією він каже синові, що від нього тхне корчмою, що його розваги не гідні короля, що він може вибрати яку хоч з-поміж закоханих у нього вельможних дам. Тіло в яких ніжне, шкіра мовок самит, освіжена в запашних ваннах, ручки білі, що все ж таки краще обнімуть, ніж оці шльондри, які ще й не вмилися після п'яного солдата. Та нема ж такої ні дівчини, ні жінки, заміжнюючи вдови, щоб не піддалася йому навіть серед найвельможніших, найпрекрасніших, які освітлюють своє любовне ложа. Пахучими світильниками, а не смердючими свічками. Король відповідає його величності, що надалі він слухатиметься його в усьому. Його найсвятіша величність кашляє і випиває кілька ковтків гарячого вина. Ти побачиш незабаром генеральні штати, каже він Філіпові, побачиш прилатів, дворян, городян, побачиш мовчазного вільгельма Оранського. Чванливого Егмонта, відлюдкуватого горна, хороброго, як лев, бредероди, і всіх кавалерів золотого руна, на чолі яких я поставлю тебе. Ти побачиш сотні шанолюбців, які відріжуть собі носи і носитимуть на грудях на золотому ланцюжку, якщо це буде ознакою найвищої шляхетності. Потім його найсвітіша величність. Вельми жалісно каже до короля Філіпа, ти знаєш, сину мій, що я зрікаюся престолу на твою користь. Це для світу буде велике видовище, я говоритиму перед нещисленними юрбами, хоче кашлюю та гикаю, бо без міри їв усе своє життя, сину мій. То яке ж у тебе мусить бути тверде серце, якщо ти, почувши промову мою, не проллєш сліз? Я плакатиму, батьку. Відповідає Філіп, тоді його найсвятіша величність звертається до служника на ім'я Дюбуа. Дюбуа, каже він, дай но мені грудочку цукру з мадерою, у мене гикавка, хоч би вона не напала на мене, як говоритиму до народу. Це все через учорашню гуску. А що як випити склянку орлеанського? Е, не варто, воно дуже терпке. А може, з'їсти анчоус? Ні, вони занадто жирні. Дюбуа дай но мені бургунського. Дюбуа подає його найсвітіші величності вино, потім одягає його в червоні оксамитові шати, зверху накидає парчеву мантію, оперізує мечем, дає в руки скіпетер і державу, а на голову надіває корону. Тоді його найсвятіша величність виходить із будиночка в парку. Сідає на невеличкого мула і їде у супроводі короля Філіпа і почту з високородних вельмож. Прямують вони до великого будинку, що зветься палацом, і там, в одному з покоїв, їх зустрічає високий стрункий пишно вбраний чоловік це принц Оранський. Його найсвятіша величність звертається до цього чоловіка. Чи в мене добрий вигляд, кузене Вільгальме? Але той не відповідає нічого. Тоді його найсвятіша величність знову звертається до нього, напівсміючись, напівсердито. То невже ти завжди мовчатимеш, мій кузене, навіть коли треба і правду сказати старому, хоч, скажи чи мені лишатись на престолі чи зрікатися? Ваша найсвятіша величність, — каже стрункий, коли приходить зима, то і найміцніші доби, скидають листя. Вибиває три години. Мовчазний, говорить його найсвітіша величність, дай я обіпрусь на твоє плече. І він входить з ним і зі своїм почтом у велику залу, сідає під балдахіном з пурпурового шовку на помості, вкритому червоними килимами. Там стоять три трони. Його найсвітіша величність сідає на середній, найрозкішніший – Оздоблений зверху імператорською короною. Король Філіп сідає на другому, а третій призначено для жінки, для королеви. Праворуч і ліворуч, на вкритих килимами лавах, сидять пани, одягнуті в червоне із золотим ягням на шиї, за ними стоять кілька чоловіків, очевидно, принци і вельможі. Навпроти помосту на лавах, не вкритих килимами. Сидять люди в суконній одежі. Я чую з їхньої розмови, що вони так скромно одягнуті і сидять на лавах, не вкритих килимами, бо весь тягар податків і витрат лежить на них. Як тільки його найсвятіша величність увійшов, усі встали, імператор відразу ж сідає і подає знак сісти всім. Який старий довго розводиться про подагру, потім жінка, мабуть, королева. Подає його найсвятішій величності сувій пергаменту, і імператор, кашлюючи тихим голосом читає, що там написано, а скінчивши читати, каже: Я багато мандрував по Іспанії, Італії, Нідерландах, Англії, Африці, і все нахвалу Божу, на прославлення нашої зброї, на благо нашого народу. Довго він так говорить і, нарешті каже, що знесилився, втомився. І тому хоче передати корону іспанську, всі графства, герцогства, маркізати, синові. Потім він плаче, і всі плачуть разом з ним. Король Філіп підводиться і стає перед ним на коліна. Ваша найсвятіша величносте каже він, чи дозволено ж мені брати корону з рук ваших, коли ви ще спроможні носити її? Тоді його найсвятіша величність шепоче йому на вухо, щоб він звернувся з доброзичливою промовою до панства, що сидить на лавах, укритих килимами. Король Філіп, не встаючи, повертається до них і каже зневажливим тоном Я знаю досить добре французьку мову, але не настільки, щоб говорити нею. Замість мене промовить до вас єпископ Араський, монсеньор Гаранвела. Негарно ти сказав, мій сину, говорить його найсвятіша величність. І справді я чую, Гомі незадоволення залунав у залі від такої зарозумілості і пихи молодого короля. Королева прославляє його найсвятішу величність, потім слово бере старий лікар, і коли він закінчує його найсвітішу величність, махає рукою на знак подяки. Після всіх церемоній промов. Його найсвятіша величність оголошує, що його піддані вільні від присяги йому на вірність, підписує папери, що стверджують це, і, вставши, садовить на трон свого сина. Усі в залі плачуть. Потім імператор з королем вертаються в будиночок у парку. Я, замкнувшись удвох із сином у тій самій зеленій кімнаті, його найсвятіша величність вибухає реготом. І звертається до короля Філіпа, який ані посміхнувся. Бачиш, каже він, гикаючи й сміючись заразом, як мало треба, щоб розчулити цих людців. Сліз, цілий потік, той черевань маас, кінчаючи свою промову, ревів як теля. Ти також був, здається, зворушений, але не досить. Ось які видовища потрібні народові. Сину мій. Чим дорожче нам коштують наші коханки, тим більше ми їх цінуємо, так само і народ. Чим більше ми йому коштуємо, тим більше він нас любить. В Німеччині я терпів протестанців, а в Нідерландах суворо їх карав. Якби німецькі князі лишились католиками, я перейшов би лютеранство, щоб одібрати в них їхні маєтки. Вони певні, що я. Ревний прихильник католицької віри, тому й жалкують, що я покидаю їх. Я вигубив за Єресь у Нідерландах 50 тисяч найдостойніших чоловіків і найкращих дівчат. І тепер ось я йду від них, а вони жалкують за мною. Не рахуючи конфіскацій, я видушив з них грошей більше, ніж з Вест Індії і Перу. А вони журяться, що втрачають мене. Я порушив. Казанську мирну угоду, прибор Кавгент, знищив усе, що стояло мені на перешкоді свободи, вольності, привілеї, все віддано під владу королівських урядовців. А ці людиська гадають, що вони вільні, бо я дозволив їм стріляти з арбалета і носити цихові прапори під час процесій. Вони завжди відчувають мою владну руку, сидять у клітці, але не розуміють цього, співають і Оплакують мене, сину мій, будь із ними такий, як я, ласкавий на словах суворий на ділі. Лежи, поки нема потреби кусати, клянись, присягайся шанувати їхні свободи, вольності, привілеї, та коли помітиш, що вони для тебе небезпечні, знищ їх. Бо підданці залізні, поки торкаєшся їх боязкою рукою, і наче скло. Якщо їх крушиш могутнім кулаком, знищу Єресь не тому, що вона різниця від католицької віри, а тому, що вона в Нідерландах підриває нашу владу. Ті, хто нападає на папу, що має аж три корони, легко впораються з володарем, у якого тільки одна. Зроби, як я, свободи совісті, образу величності. А карою для неї конфіскацію всього майна. І ти будеш, як і я, все життя отримувати спадок. А коли прийде твій час зректися престолу або померти, вони скажуть ох, який же добрий був король, і плакатимуть. Більше я нічого не чую, мовила Неле. Його найсвятіша величність ліг на ліжко. І заснув, а король Філіп, набундючений і гордий, дивиться на нього без любові. Після цього Катліна збудила Неле. А клас замислено дивився у вогонь, що яскраво палав у грубці. Уленшпігель, покинувши ланграфа гесенського. Переїхав через площу перед замком. Він помітив кілька розгніваних облич кавалерів і дам, але тепер йому було байдужісінько. Незабаром він прибув у володіння герцога Люнебурського, і тут зустрів компанію братів забіяк, веселих фламанців із Слейса, які щосуботи відкладали трохи грошей, щоб раз на рік поїхати до Німеччини. Вони їхали на відкритому возі, якого легко тягнув міцний верн амбахтський битюг по дорогах Люнебурга і горлали пісень. Одні грали на сопілках, інші цигикали на скрипках, на віолах, на дримбах і щиняли страшенний галас. Іноді, з боку воза, граючи на ромалпоті, чимшикував який небудь товстун. В надії, що така подорож зменшить його черево. Коли у них кінчався вже останній флорин, вони спіткалися з уленшпігелем, у якого брящали такі грошики в кишені, і в одній корчмі почастували його за свій кошт. Уленшпігель не став відмовлятися. Проте, коли брати забіяки стали ззиратися, поглядаючи на нього та підливаючи йому пива у кухоль. Він здогадався, що справа тут не гаразд. Вийшов потихеньку і став підслухати під дверима. І ось він почув, як товстун сказав про нього Це маляр ланграфа. Він йому заплатив більше, як тисячу флоринів за картину. Почастуємо ж його добре винцем і матимем добрий зиск. Амінь. гукнули всі разом. Тим часом Уленшпігель одвів свого осідланого віслюка на сусідній хутір кроків за тисячу, дав два патари служниці, щоб догляділа його, а сам вернувся до корчми і сів за стіл з братами забіяками, ніби нічого не сталося. Ті підливали йому і платили за нього, а Уленшпігель, побрязкуючи ланграфськими грішми, Охвалявся, що тільки но продав селянинові свого віслюка за сімнадцять даелдерів сріблом. Так вони пили, їли і мандрували далі, граючи на сопілках, дримбах і ромел потах, забираючи дорогою вродливих молодичок. Таким чином вони сплодили чимало байстрят, не пас задніх і шпігель. Його Любка, народивши згодом синка, дала йому ім'я Шпігелькен, тобто люстерко і сова по верхньонімецькому, бо вона не дуже тямила, що означає ім'я її випадкового коханця, а можливо, назвала сина так, щоб запам'ятати час, коли він був зачатий. Оце і є той Шпігелькен! Про якого хибно говорять, ніби він народився в Кніцінгені в землі саксонській. Добрий кінь шпарко тягнув їх шляхом і довіз до села, де стояла корчма з вивіскою Казані. Тут вони злізли, бо надто вже смачно пахло звітіль смажениною. Черевань, який грав на Ромел поті, підійшов до господаря і сказав йому про уленшпігля. Це ланграфський маляр. Він платитиме за всіх. Хазяїн, подивившись на Уленшпігеля, був задоволений його вигляду, а почувши дзенькіт флоринів і далдерів, подав на стіл їжу і битво. У і тут не по задніх, і знай побрязкував грошиками у гаманці. Не раз він хапався рукою за капелюх, примовляючи, що тут його найбільший скарб. Бенкет тривав два дні. Аж нарешті брати забіяки мовили до Уленшпігеля. Вміли їсти й пити пора і платити. Уленшпігель відказав Коли пацюк заліз у сир, то хіба хочеться йому на двір?» Ні, відповіли вони. А коли чоловік добре їсть і п'є. То хіба хочеться ковтати пилюку на дорозі і пити воду з калюжі, де повно п'явок? Ні, відповіли всі. Отже, вів далі уленшпігель. залишаємося тут, поки мої флорини і даелдери правлять за ліку, через яку лється в нашу горлянку трунок, що нас звеселяє? І він звелів господареві принести ще вина і ковбас. Поки вони пили і їли, у леншпігель гукав Я за все плачу, тепер я ланграф. А коли мій гаман спорожніє, то що будемо робити, друзі? Беріться за мого капелюха і там знайдете повно червінців у денці по боках. Ану, ану, дай помацати, дай помацати. закричали всі в один голос. І вони жадібно почали обмацувати капелюх, відчуваючи між пальцями монети завбільшки з червінець. Один із братів надто вже ласо мацав, а Жулин шпігель мусив відібрати капелюха ти, Нетерплячий, сказав він. Треба знати, коли час доїти. Дай мені половину твого капелюха, попрохав один із братів забіяк. Ні. Сказав Олен Шпігель. я не хочу, щоб ти з глузду з'їхав, і щоб в одній половині мозку було темно, а в другій світило сонце. І віддаючи капелюха, господареві додав, Нехай він побуде в тебе. Мені душно. Фух, вийду я на двір». Господар сховав капелюха, а Олен Шпігель... Вийшовши з корчми, що духу побіг до селянина, в якого залишив осла, сів на нього і помчав дорогою до Емдена. Брати забіяки, побачивши, що він не вертається, сполошились. Він утік? А хто ж платитиме? Переляканий хазяїн розпоров ножем у леншпігелевого капелюха, але замість червінців. Знайшов під підкладкою тільки нікчемні мідяки. Тоді він закричав Шахраї. Ви не вийдете звідси, поки не скинете з себе все, крім хіба сорочок. І вони мусили пороздягатися, щоб заплатити свій борг, та й поїхали далі в самих сорочках через гори й долини, бо не схотіли продавати ні коня, ні воза. І всі, хто бачив їх в такому жалюгідному стані, охоче давали їм хліба й пива, а часом і м'яса, бо вони скрізь говорили, що їх пограбували розбійники, і тільки й мали вони на всіх одні штани. Так вони і повернулися у Слейс, хоч і в самих сорочках, але гопцюючи на возі і граючи. На потах. А тим часом уленшпігель верхи на своєму єфі мандрував по полях герцога Люнебурського. Фламанці прозвали цього володаря водяним паном, тому що в його володіннях було дуже вогко. Єф слухався свого господаря, як цуцик, пив пиво, танцював під музику краще, ніж який угорський танцюрист. Лягав на спину по найменшому знаку і вдавав мертвого. Уленшпігель знав, що герцог Люнебурський має гнів на нього за те, що в дармштатті, в присутності ланграфа Есенського, він висміяв його. Йому було заборонено навіть в'їжджати в, в герцогське володіння під страхом шибениці. І раптом він бачить що до нього їде його світлість, герцог власною персоною. А знаючи його жорстокість, Нівроку добре перелякався. От він і каже до свого осла Єфе. Чи бачиш, он їде його вельможність герцог Люнебурський? Я вже чую, як мою шию лоскоче мотузка. Але хоч би не кат її полоскотав Єфе. Я волію, щоб тільки полоскотали. А не повісили. Май на увазі, що ми з тобою брати. Обидва терпимо злидні, обидва маємо довгі вуха. Подумай, якого ти вірного друга втратиш? Улиншпігель витер очі, а осел заревів. І він почав знову Жили ми вкупі, ділили радість і горе. Чи пам'ятаєш, Єфе? Осел знову почав ревіти, бо дуже був голодний. Ти ніколи не забудеш мене, казав його хазяїн, бо яка ж дружба може бути міцніша за ту, що радіє спільними радощами і плаче від того ж самого горя? Лягай на спину, Єфе. І покірний осел послухався, бер, кицьнувся на спину, задерши перед герцогом всі чотири копита. Уленшпігель сів хутенько йому на живіт. А герцог під'їхав ближче. Що ти тут робиш? спитав він. Хіба не знаєш, що моїм останнім наказом я заборонив тобі під страхом шибениці навіть ступати своєю брудною ногою на мою землю. Змилуйтеся, сенйоре, майте милосердя до мене. вигукнув Олен шпігель і, показуючи на осла, додав Ви ж добре знаєте, що по праву і закону той вільний і свобідний. Хто сидить між чотирьох стовпів? Герцог загорлав. гей, Геть з моїх володінь, інакше не кажу тебе повісити. Вельможний пане. мовив Оленшпігель. Я б помчав звідси, як стріла, верхи на флорині, а ще краще на двох. Ах, лайдаку. крикнув герцог. То ти, не слухаючись мене, ще й насмілюєшся грошей конючити. А що ж робити, вельможний пане? Я ж не можу їх у вас удібрати. Герцог дав йому флорин. Єфе, вставай і попрощайся з вельможним паном. Осел встав і заходився ревіти, а потім. Обидва рвонули на втікача, аж залопотіло. Соткін і Неле сиділи коло вікна і дивилися на вулицю. От Соткін і питає дівчину. — А що, донечко, чи не йде там мій синок Олен шпігель? Чи не видно його де? Ні, відповіла Неле. Ми його не побачимо більше. Цього поганця, цього волоцюгу. Неле, мовила Соткін, Не серце на нього, а краще пожалій. Він же бідолаха, тиняється без притулку. Чує моє серце, відказала Неле, що він знайшов уже десь у далеких світах інший дім. Багатший за цей. А може, й якусь вродливу молодичку. А та вже напевне притулила його у себе. Ну, коли ж то так я була б щаслива за нього, мовила Сооткін, принаймні хоч би посмакував ортоланів. Камінням би годувати його, то хутко прибіг додому, не на Жера. вигукнула Неле. Тоді Сооткін засміялась і сказала. А чого ж це ти, так любенько, моя, розлютилась на нього? Клас. Що мовчки в'язав хмиз, озвався з кутка. Хіба ж ти не бачиш, що вона без цями закохана в нього? Ох, чи ти ба, мовила Солодкін. Ох, яка хитруха, а мені хоч би слово, бо це і справді, любонько, він тобі до вподоби скажи, правда? Та, та не вірте цьому, заперечила Неле. Доброго матимеш чоловіка, сказав клас, з широкою горлянкою, порожнім шлунком, довгим язиком, чоловіка, що не заробив і грошика власними руками, очимитець із Флорина зробити гріш, що завжди товчеться по шляхах, тиняється, наче пройди світ. Танеле, розчервонівшись і розсердившись, гукнула йому. «А чого Напутали його на щось краще. Ось бач, мовила Соткін, вона вже і плаче. Краще помовчав би ти, чоловіче. Одного разу уленшпігель прийшов до Нюрнберга і там видав себе за знаменитого лікаря, стілителя усіх хвороб, славетного очисника шлунків. Неперевершеного приборкувача лихоманки, відомого вимітальника чуми, спритного нищителя корости. А в лікарні там лежало стільки хворих, що вже не знали, куди їх і класти. Наглядач лікарні, дізнавшись, що прибув у леншпігель, пішов швиденько до нього і запитав, чи справді він уміє лікувати всі хвороби. Усі, крім останньої відповів леншпігель. Але як дасте мені двісті флоринів за лікування всіх інших, то я з вас нічогісінько не візьму доти, доки всі хворі не видужають і не покинуть лікарні. І ось другого дня він прийшов у лікарню з бундючно впевненим і вченим виглядом, обійшов усі палати і, підходячи до кожного хворого, нишком йому казав Заприсягнися мовчати про те, що я тобі скажу. На що ти хворий? Той відповідав йому і присягався Богом святим мовчати. Ну, то знай, казав леншпігель. Завтра я мушу спалити одного з вас, щоб зробити з його попелу чудодійні ліки, якими вилікую решту. А спалений буде той, хто не зможе ходити. Завтра я прийду сюди з наглядачем. І надвору гукнув хто не хворий, забирайся додому з манатками. Вранці, прийшовши до лікарні, один шпігель так і зробив Усі хворі, кульгаві і застуджені, ядушливі, і ті, що лежали, всі поквапились вийти, повилазили навіть такі, що вже років з десять не вставали з ліжка. Наглядач лікарні запитав їх, чи справді всі вони видужали і можуть ходити. Всі, всі. закричали вони певні, що одного з них уже палять у дворі. Тоді Олен Шпігель звернувся до наглядача Ну, тепер плати. Бо всі вони, бач, вийшли і сказали, що видужали. Наглядач заплатив йому дві сотні флоринів, і Олен Шпігеля тільки й бачили а другого дня. Всі хворі вернулися ще в гіршому стані, ніж учора, крім одного, що видужав на вільному повітрі і, напившись, ходив і гукав по вулицях Хай живе славетний лікар у Коли ці дві сотні флоринів пішли у у Леншпігель дістався до відня, найнявся до одного стельмаха. Який поїдом їв своїх наймитів за те, що вони не вельми надсідалися біля міхів у кузні. Що, несила? завжди кричав він. Ану, не відставай з міхом. І ось одного разу, коли хазяїн пішов у сад, Уленшпігель зняв один міг, завдав його собі на плечі і пішов услід за хазяїном. Той вельми здивувався, побачивши його з таким вантажем. Та Олен Шпігель сказав йому Хазяїне, ви ж самі сказали не відставати з міхом? Чи, може, одного не досить, то я піду за другим? Ні, голубе мій, відрізав хазяїн. Я не казав тобі цього робити. Занеси його на місце. І щоб помститися за це, він почав з того дня вставати о півночі, будив своїх наймитів і примушував їх працювати. Наймити стали ремствувати. Хазяїни, чого ти будеш нас опівночі? Це вже така моя звичка, відповів їм хазяїн. Не дозволяти найметам протягом першого тижня залишатися в постелі довше, як до півночі. Назавтра він знову збудив їх опівночі. Улен Шпігель, який спав у повіці, взяв свого сінника собі на спину і так і прийшов до кузні. Газяїне питаєте що? Здурів? Нащо тягнеш сінника з собою? Така в мене звичка, відповів Олень Шпігель. Першого тижня половину ночі сплю на сінникові, а половину під сінником. Ну, гаразд, відповів хазяїн. Але я маю і другу звичку. Нахабних наймитів викидаю на двір». Хай першого тижня сплять на землі, а другого хоч під землею. Згода? У вашому льосі, хазяїне, біля пивних барил, сказав Уленшпігель. Покинувши стельмаха і вернувшись у Фландрію, Уленшпігель пішов у науку до одного шевця. Який більше любив байдики бити, аніж скніти з шилом у своїй майстерні. Улен Шпігель, бачивши, як він чи не всоте наміряється шмигонути надвір, запитав його, як кроїти черевики. Крій і на великі, і на середні ноги, щоб кожному, хто веде за собою худобу, велику чи малу, було, саме враз. Тоді гаразд, відповів Улен Шпігель. Коли швець вийшов, Уленшпігель накроїв таких черевиків, що годилися хіба кобилам, ослицям, телицям, свиням і вівцям. Вернувшись у майстерню і, побачивши, що вся шкіра порізана на шматки, хазяїн крикнув Що ж ти наробив нікчемний партачу? Те, що ви мені сказали, відповів Оленшпігель. Я наказав тобі. гримнув хазяїн. Викроїти черевики. В яких добре було б ходити всім, хто водить биків, свиней, баранів, а те, що ти викроїв, годиться хіба на ноги самій скотині? Уленшпігель відповів Хазяйне. У ту пору, коли всі тварини паруються. Хто ж кого веде за собою, як не свиня кнура, віслючка осла, телиця бика, а вівця барана? По такій розмові. Йому показали на двері, і він знову залишився без притулку. Настав квітень. Спочатку було тепло, а потім добре підморозило, і небо стало сіре, як поминальний день. Давно вже минули три роки у леншпігелевого вигнання, і Неле кожного дня виглядала свого друга. Лишенько, бідкалась вона, приб'є і грушевий цвіт і жасминовий, і всі бідолашні рослиночки, що, довірившись лагідному теплу, передчасно розкрили свої квіточки. Воно вже падають сніжинки на дорогу, снігом засипає і моє бідне серце. Де ж воно, ну, те лагідне проміння, що грало на веселих обличчях, освітлювало червоні дахи. Палало на віконних шибках, чому не гріє землю і небо та шок і комах? І я тепер вдень і вночі мерзну від смутку і довгого чекання. Де ж ти Уленшпігелю, Друже мій? А тим часом Уленшпігель дістався до Рене у Фландрії. І, хоч був голодний, і спраглий, але не журився і намагався смішити людей, щоб дали шматок хліба. Та не щастило йому, і люди байдуже проходили мимо, нічого не давши. Було холодно то дощем мочило, то снігом і градом сікло спину мандрівникові, йому аж слина текла з рота. Коли він, проходячи селом, бачив, як собака під тином гризе кістку. Він дуже хотів би заробити хоч флорин, та не знав, як цього флорина заманити у гаманець. Він шукав їх у горі і бачив голубів, що з даху голубника ронили на дорогу білі кружечки, але то були не флорини. Він шукав їх і долі, на шляху. Та флорини не ростуть на дорозі. Поглянув він і праворуч, та побачив там лише важку хмару, що сунула по небу, як величезна лійка. Але він знав, хоч з неї й лине та не флоринами. Поглянув він і ліворуч. Там стояв без діла нікому не потрібний величезний дикий каштан. Охо, ох, ох, зітхнув він. Чому не ростуть на ньому флорини? От то було б дерево. Раптом велетенську хмару прорвало, і з неї на спину йому сипонув град, наче тверде каміння. Ой, ле-ле, крикнув він. Як же боляче. Таке каміння ж бурляють тільки в бродячих собак. І кинувся бігти. Це ж не моя вина, що я не маю ні палацу, ні куреня, щоб захистити своє бідолашне тіло. Ох, я немалосердний град, він твердий, наче ядра. Ні, це не моя вина, що я тиняюсь по світі в цьому лахмітті. Така моя вдача. Ну, чом я не імператор? Ці градини лізуть мені у вуха, мов погані слова, і він біг далі. Бідолаш не мій носи, бідкався він. Скоро ти станеш, як решето, і будеш заперешницю на бенкетах у вельмож, на яких не падає град. Помацавши щоки, він знову почав. Вони були б добрими шумівками для кухарів, яким так тепло біля печі. Ах, які ж були підливи колись. Ой, який я голодний. Мовчи, мовчи порожнє черево, не бурщіть стражденні тельбухи. Де ти, ласкава доле? Заведи ж мене на добру пашу. І ось, поки він так бідкався, дощ перестав. Небо роз'яснилося, засяяло сонечко і шпігель сказав Добрий день, сонечко, єдиний мій друже. Зараз ти мене висушиш. Але йому було холодно, і він усе біг та біг. Раптом він побачив, що дорогою просто на нього мчить рябий пес, виваливши язика і вирячивши очі. Скажений собака, подумав оленшпігель. Він підняв із землі каменюку і поліз на дерево. Ледве схопився він за першу гілляку. Як прибіг пес, у жбурнув каменем і влучив йому в голову. Пес зупинився, зробив кволу й марну спробу стрибнути на дерево й укусити у але не зміг. Упав і здох. У не дуже зрадів із цього, бо, злізши з дерева, побачив, що морда у собаки була не суха, як це, звичайно, буває у скажених псів. Шкура на собаці була добра, і він вирішив, що її можна буде продати, а тому зняв її, вимив, повісив на світі пок, висушив на сонці, а потім запхав у свою торбу. Голод і спрага все більше мучили його. Він заходив на кілька хуторів, але не наважився продати шкуру, бо боявся, що цей пес належав кому небудь із селян. Він просив хліба. Але ніхто йому не давав. Надходила ніч, ледве тримаючись на ногах від утоми, він зайшов до невеличкої корчми. Там сиділа стара шинкарка і гладила старого пса, що був дуже схожий на того здохлого. Пес гучно хрипів. Звідки мандруєш, чоловіче? запитала його стара. Уленшпігель відповів. Я йду з Рима. Де вилікував папського пса від нежиті, що страшенно його мучила. То ти бачив папу? запитала вона і подала йому кухоль пива. На жаль, відповів Леншпігель, спорожнівши кухоль. Він дозволив мені лише поцілувати свою святу ногу і священну пантофлю. Тим часом старий шинкарчин пес усе хрипів. Але не Харкав. А, а коли це було? запитала стара. «Поза минулого місяця, відповів уленшпігель. Я приїхав до папи, бо мене чекали і постукав в двері, а хто там? запитав архікардинальний, архітаємний, архі звичайний, камерарій його найсвітішої святості. А я відповідаю, що це я, ваша привелебності». Прибув із Фландрії поцілувати стопу святого отця і вилюкувати його песика від нежиті. О, це ти, у леншпігелю, сказав папа з за невеличких бічних дверей. Я був би дуже радий побачитися з тобою, але зараз це ніяк не можливо. Священні декреталії забороняють мені являти перед чужоземцями своє лице. Коли по ньому ходить бритва. Який жаль. вигукнув я. От нещастя для мене. Я ж перся в таку далечінь щоб поцілувати стопу вашої святості і вилюкувати вашого песика від нежиці. Чи ж мені так і вертатися додому? Ні. відповів святий отець. І тоді я почув, як він гукнув Архе камерарію, присунь моє крісло до дверей і відчини внизу віконце. То відчинив. І я побачив у віконці ногу у золотій пантофлі і почув голос, що загримів, наче грім Ось всемогутня нога царя царів, короля королів, імператора імператорів. Цілуй, її християнине, цілуй цю священну пантофлю. Я поцілував священну пантофлю і ні смій відчув небесні пахощі що струмували від ноги. Тоді віконце зачинилось, і той самий голос звелів мені чекати. Аж раптом воно знов відчиняється і звідти вискакує, перепрошую вас, гидка тварюка облізлий, з кривавими очима, роздутий, як бурдюк пес, що гучно хрипить і ледве волочи на розкарячених лапах черева. Тоді святий отець зволив знову до мене промовити. У леншпігелю, каже, ти бачиш мого пса. У нього нежить і інші хвороби, які він схопив, гризучи потрощені кості єретиків. Вилікуй його, мій сину, жалкувати не будеш. Ох, випий, сказала стара. Налий? промовив олен шпігель і вів далі. Ну, я прочистив пса, давши йому чудодійне проносне власного виготовлення. Він дристав три дні і три ночі безупинно і видужав. Господи, Боже. вигукнула стара. Дай я тебе поцілую, славетний богомольцю, за те, що ти бачив папу. А тепер вилікуй і мого песика. Та Олен шпігель, якого зовсім не вабили поцілунки старої, сказав їй. «То торкнувся своїми устами священної пантофлі, того протягом двох років не повинна цілувати жодна жінка. Дай но мені краще на вечерю кілька добрих кусків м'яса, кільце ковбаси або й два, і пива, то я скую твоєму песикові такий дзвінкий голосок що він у соборі будь яку ноту витягне. Якби ж то була правда в твоїх словах, скімлила стара, то я дала б тобі Лорин. Сказав зроблю, то зроблю, відповів Оленшпігель, тільки повечеряю. І стара подала йому усе, чого він забажав. Він наївся, напився до схочу і так розчулився, що був би поцілував її, якби не наговорив перед тим зайвого. Під час вечері старий пес поклав йому лапи на коліна, випрохуючи кістку. Улен Шпіль дав йому кілька кісток, а потім спитав у господині Коли в тебе хто наївся і не платить. Що ти робиш тоді з ним? Я з такого лот роздираю кращу одежу, відповіла господиня. О, оце добре, мовив Лешпігель, потім узяв пса під пахву і вийшов з ним у повітку. Там зачинив його, дав йому кістку, вийняв з торби шкуру вбитого пса і, вернувшись до старої, запитав її, чи справді таки вона здирає кращу одіж з того. Хто не платить за обід. А вже ж!» – відповіла вона. Тоді гаразд, твій пес пообідав у мене і не заплатив мені. От я і іздерж з нього за твоїм прикладом його кращу єдину одіж. І показав їй шкуру вбитого пса. Ой. Лишенько, заголосила стара. Це ж так жорстоко, так жорстоко, пане лікарю, нещастий собаченя, воно було мені, бідні, удові замість дитини. Нащо ж ти відібрав у мене єдиного в світі друга? Тепер мені хоч помирай. Та я воскрешу його, сказав Олен Шпігель. «Воскресиш — Воскресиш? скрикнула стара. І він знову буде лащитися до мене. Лизатиме руки, крутитиме своїм бідолашним старим обрубком хвоста. Зробіться, пане лікарю, я вас нагодую найдорожчим обідом, а понад те дам ще флорин. Я його воскрешу, мовив Олен Шпігель. Тільки мені потрібна тепла вода, патока, щоб замазати шви, голка й нитка і підлива до печені. Крім того, під час операції я мушу бути сам один. Стара дала йому все, що він забажав, і Олен Шпігель, взявши шкуру вбитого пса, пішов у повітку. Там він змастив підливою писок старого пса, що йому дуже сподобалось, зробив велику смугу з патоки на череві, а також на лапах, а хвоста. Обмазав підливою. Потім крикнув тричі щосили і промовив Ставай, уставай, тобі що кажуть, паршивий пес? А тоді хутенько сховав шкуру здохлого пса в торбу і так коперснув ногою живого пса, що той кулею влетів у корчму. Стара, побачивши, що пес живий, та ще й облизується. Так зраділа, що хотіла поцілувати його, та у не дозволив. Не смій пестити його доти, поки він не вилеже язиком усієї патоки, якою він намащений. Тоді тільки шви зростуться. Ну, тепер плати мені десять флоринів». Я ж обіцяла одного, мовила стара. Одного за операцію, а дев'ять за воскресіння. Сказав Уленшпігель. І вона заплатила. У Шпігель поспішив піти, але перед тим кинув на підлогу шкуру здохлого пса, сказавши на прощання. На, господине, стару шкуру. Вона тобі знадобиться нею можна буде латати нову, як порветься. Вбрюге. Тої неділі на свято крові Господньої мала відбутися процесія. І клас сказав своїй дружині Інеле, щоб вони пішли туди, може, якраз і спіткають Олен Шпігеля в місті, а він буде стерегти хату та чекати, чи не прийде їхній богомолець додому. Жінки пішли, а клас лишився в дами, Сів на порозі і спостерігав, як безлюдно й тихо стало у місті. Лише чутно було чистий дзвін, що линув з недалекого села, та іноді з брюги долинала мелодія соборних передзвонів, оглушливий гуркіт фальконетів і тріскотнява фейерверків на честь свята крові господньої. Клас замислено виглядав на шляху у уленшпігеля. Але не бачив нічого, крім синього, безхмарного неба, кількох собак, що лежали на сонці, висолопивши язики, горобців, що безтурботно цвірінькали й купалися у піску, кота, що підкрадався до них, і сонячного проміння, що лаїдно заглядало усі вікна. Все навкруги раділо, тільки клас. Сумував, виглядаючи сина, вдивлявся в сірий туман на луках, прислухався до веселого шелесту листя і радісного співу пташок на деревах, сподіваючись почути його голос. Раптом на мальдегемському шляху з'явився високого зросту чоловік. Та клас одразу впізнав, що то не у Чоловік зупинився біля грядки з морквою. Рвав її жадібно їв. Який же він голодний? подумав клас. Чоловік зник з очей, але за хвильку з'явився знову. Вже на розі чапленої вулиці, і клас упізнав, що то Йостів посланець, який колись привіз йому сімсот червінців. Він підійшов до нього і сказав Ходім до мене. Чоловік відповів. Благословен той, хто ласкаво приймає подорожнього. На підвіконні з надвору Соткін завжди насипала крихти хліба для пташок. Узимку вони прилітали і живилися тут. Чоловік згорнув крихти на долоню і з'їв. Ти, видно, дуже хочеш їсти і пити? сказав клас. Тиждень тому мене пограбували розбійники відповів чоловік. Я відтоді тільки їв, що моркву на полі та коріння в лісі. Ну, то тепер час і попоїсти, сказав клас. Ось тут, мовив він, відкриваючи скриню, повна миска гороху, а ось яєчка, ковбаса, шинка, генські сосиски. А внизу у льосі, куняє лувинське вино зроблено на зразок Бругунського, червоне, і чисте, наче рубін. Воно тільки й чекає, щоб задзвеніли чарочки. Ану, підкладемо дровець у вогонь. Чуєш, як співає ковбаса на сковороді? Ця пісня доброго їства. Перевертаючи на всі боки ковбасу, Клас запитав чи не бачив ти часом сина мого, у Леншпігеля. Ні. відповіла. Серед ночі вони чули, як Катліна кричала у себе Вогонь, Вогонь! пробити, дірку, душа хоче вийти. І клас ішов до неї, заспокоював її лагідними словами. Потім вертався до себе. Наприкінці сьомого дня гість пішов, взявши від класа тільки два королю. На їжу і ночівлю в дорозі. Одного разу, коли вже Неле і Сооткін вернулися з брюги, клас сидів у кухні на підлозі, наче кравець, і пришивав ґудзики до старих штанів. Неле стояла біля нього і нацьковувала собаку на чорногуза. Тіт бібул шнуфій, то кидався на птаха, то відскакував, несамовито гавкаючи. Чорногуз, стоячи на одній нозі, поважно і задумано дивився на пса і, вигнувши довгу шию, спокійно чистив пір'я на грудях. Тіт бібул Шнуфій, бачивши таку його байдужість, починав іще завзятіше гавкати. Але, видно, ця гра набридла птахові. І він раптом, наче стрілу, пустив свого дзьоба в спину псові, який, тікаючи, несамовито заскавчав, що означало рятуйте. Клас реготав ли також, тільки сооткін. посидивилася на вулицю, чи не видно де у леншпігеля. Раптом вона сказала он іде про фоси чотири стражники. Але це не до нас, звичайно, двоє завернули за дім. Клас звів очі від своєї роботи, а двоє зупинились перед домом. казала далі сооткін. Клас устав. Кого ж це вони шукають на нашій вулиці? мовила сооткін. Боже, милий чоловіче. Вони ж ідуть до нас. Клас, вискочив у усад за ним, він шепнув їй, сховай гроші. Вони у комені за заслінкою. Неле зрозуміла, але, побачивши, що він перестрибнув через паркан, що стражники схопили його за комір і що він почав відбиватися від них, вона крізь плач залементувала Він не винний. Не зачіпайте мого батька класа. Олен пів людей. Ти? ти б їх повбивав. Вона кинулась на одного з стражників і вчепилась пазурами йому в обличчя. Потім, мов несамовита, впала на траву і стала корчитись і кричати Вони вб'ють його. На галас прибігла Катліна і нерухомо, як стовп, хитала головою і стогнала «Вогонь! вогонь. Пробити дірку, душа хоче вийти. Соткін нічого цього не бачила. Вона звернулася до двох стражників, що увійшли до хати. Панове, чого ви шукаєте в нашій убогій хаті? Коли мого сина, то він далеко, за короткі у вас руки. У голосі її бриніло задоволення. Раптом вона почула крик Неле, вибігла в садок і побачила, що її чоловік на вулиці відбивається від напасників, які його схопили. Бий їх. крикнула вона. Убий їх. Олен де людети. Вона кинулась на поміч своєму чоловікові, але один із стражників міцно схопив її, хоч і з небезпекою для себе. Клас так несамовито відбивався і гамселив їх, що йому, напевне, пощастило б вирватись, якби їм на підмогу не прибігли ці два стражники, з якими розмовляла Соткін у хаті. Вони зв'язали йому руки і привели у кухню. І Неле заливалися слізьми. Пане профосе, сказала Соткін, що лихого вчинив мій чоловік, що ви ото зв'язали його мотузками? Він єретик», – відповів один із стражників. «Єретик», – вигукнула Соткін. Мій чоловік єретик, брешеш, ж, дияволе. Клас озвався. Господь справедливий. Він захистить мене. І його повели. Нели і Соткін, плачучи, пішли за ним слідом, вони були певні, що і їх поведуть до судді. Добрі сусіди і сусідки підходили до них. Та дізнавшись, що класа ведуть зв'язаного і звинувачують в Єриці, вони так перелякалися, що порозбігалися по своїх домівках і міцно позамикали за собою двері. Лише кілька дівчаток насмілилися йти за класом. Куди це тебе ведуть, вугляре? питали вони. А... Бог не без милості, дівчатка, відповів він. Його відпровадили у міську в'язницю. Сооткіне Неле сіли там на порозі. Надвечір Соткін сказала Неле, щоб вона пішла, і подивилась, чи не вернувся у леншпігель. Всю околицю швидко облетіла новина. Що якогось чоловіка ув'язнено за єресь, і слідство провадитиме інквізитор Тітельман, канонік з міста Рене, прозваний невблаганним. Уленшпігель жив тоді в Коолькерке, в одної вродливої лагідної удовиці, і запобіг у неї такої ласки, що вона ні в чому не могла йому відмовити. І він жив у неї, як сир у маслі, в теплі та в добрі. Але одного разу підлий суперник, сільський старшина, підстеріг його ранком, як він виходив з таверни і кинувся на нього з дрючком. Та Олен шпігель, щоб охолодити його запав, кинув його у ставок, звідки старшина на силу виліз, зелений, як жаба і мокрий, як хлющ. Чинивши цей славний подвиг, Уленшпігель мусив покинути колькерки і щодуху тікати вдамме від помсти старшини. Вечір був прохолодний. Уленшпігель біг хутко. Йому хотілося якнайшвидше бути вдома. Він уже бачив у своїй уяві, як Неле сидить за шитвом, Соткін готує вечерю, клас. В'яже дрова, шнуфі, гризе кістку, а чорногуз дзьобає хазяйку в живіт, щоб та дала йому чогось з'їсти. Дорогою він зустрів мандрівного крамаря. Куди це ти так поспішаєш? запитав його той. «Вдаме додому, відповів Оленшпігель. В місті небезпечно. Там хапають реформатів, сказав крамар і пішов далі. Добігши до таверни червоний щит, Уленшпігель зайшов випити кухоль темного пива. Хазяїн запитав його чи ти часом не син класа? «А то ж», – відповів Оленшпігель. То поквапся додому, сказав хазяїн, бо лихо спіткало твого батька. Уленшпігель запитав його, що ж там трапилось. Хазяїн відповів, що він устигне ще про це довідатись. І у побіг далі. На околиці дами собаки, що лежали біля всіх дверей, щинили гвалт і кинулись йому під ноги. На гавкіт повибігали жінки і почали всі враз «Звідки ля йдеш, а чи знаєш новину про свого батька? А де твоя мати? Чи не у в'язниці часом? Ой лишенько, хоч би не спалили. Улен шпігель побіг ще хутчіше. Він зустрів Неле, і вона сказала йому «Тілю, не йди додому. Там ім'ям короля сторожа влаштувала засідку. Олень Шпігель зупинився. Неле, запитав він, чи правда, що Клаас, мій батько, у в'язниці? Правда, відповіла Неле, а сооткін плаче там на порозі. Серце блудного сина сповнилося журбою, і він сказав до Неле. Я піду побачуся з ними. Ні, не ходи. Порадила Неле, краще послухай, що сказав клас перед тим, як його схопили. Сховай гроші, вони в комені, за заслінкою. Ось що треба насамперед зробити, бо це спадок бідної нещасної Соткін». Улиншпігель, не слухаючи нічого, побіг до в'язниці. Там, на порозі, він побачив свою матір, яка, плачучи кинулася йому на груди, і він теж заплакав. Великий натовп зібрався коло них перед в'язницею. Побачивши це, стражники наказали, щоб Уленшпігель і Сооткін забиралися геть звідти, і то якнайскоріше. Мати з сином швиденько пішли до Неле, дім якої стояв поруч з їхнім. Проходячи пов свій будиночок, вони побачили одного з ланкснегтів, присланих із Брюги. Щоб часом не стався заколот під час суду й страти, бо жителі дами дуже любили класа. Солдат сидів на землі перед дверима і цмулив із фляги горілку, допиваючи останні краплі. Коли фляга зовсім спорожніла, він кинув її геть від себе, витяг палаш і для розваги почав колупати брук. Соткін плачучи, Увійшла до Катліни. а та, китаючи головою, все кричала Вогонь, вогонь, пробити дірку, душа хоче вийти. Дзвін, прозваний міська буря, скликав суддів на засідання трибуналу, і у четвертій годині дня вони зібралися під липою справедливості. Привели Клааса, і він побачив перед собою під балдахіном коронного суддю міста Дами, а по обидва боки і навпроти бургомістра, старшин і судового писаря. Почувши дзвін, збіглася велика юрба народу. Люди гуманіли, Судді зібралися сюди не для того, щоб чинити правий суд, а щоб вислужитися перед імператором. Писар оголосив, що трибунал, на попередньому засіданні, яке відбулося на цьому ж місці під липою, заслухавши свідчення і доноси на класа вугляра, народженого в Дамме, одруженого з Соткін у дівоцтві Йостенс, ухвалив заарештувати його. А тепер, додав він, суд почне слухати свідків. На самому початку дав свідчення сусіда класів цирульник Ганс. Склавши присягу, він сказав: Присягаюся спасінням душі моєї, свідчу й запевняю, що клас, який зараз стоїть перед трибуналом і якого я знаю ось уже 17 років. Завжди жив чесно і статечно, дотримувався законів матері нашої святої церкви, ніколи не вирікав блюзнірств, наскільки мені відомо, ніколи не давав притулку єретикам, не ховав у себе лютеранських писань, нічого про них не говорив і нічого не вчинив такого, що дало б підставу запідозрити його в порушенні законів і постанов імперських. Цьому Свідчуся богом і всіма святими його. Після нього виступив Ян Ван Розебеке, який засвідчив, що під час відсутності сооткін класової дружини він чув не раз у хаті обвинуваченого два чоловічі голоси, і частенько вечорами, після сигналу гасити світло бачив у комірчині на горищі світло. І двох чоловіків за бесідою, з яких один був клаас. Але чи був той другий єретик, Він не знає, бо не дочув нічого здалеку. Що ж до Клааса, додав він, то скажу щиру правду, відколи його знаю. Він завжди на страсному тижні перед великоднем ходив на сповіді, а на великі свята і кожної неділі ходив на службу божу. Окрім дня крові Христової і кількох наступних. І більш я не знаю нічого в цьому свідчуся богом і всіма його святими. На запитання, чи не бачив він, як у таверні синя вежа клас продавав індульгенції, і глузував з щестилища, Ян Ван Розебеке відповів, що і справді клас продавав індульгенції, але без зневаги. І глузування, і що і він, Ян Ван Розебеке, купив клаптик, хотів купити і йост грейб Стювер, старшина рибників, якого він бачив у натовпі. Тоді голова суду сказав, що зараз будуть оголошені всі провини клааса, за які трибунал судитиме його. Донощик, почав писар, не пішов у Брюге. Витрачати свої гроші на пиятику й гульню, що там не раз трапляється в святі дні, а залишився в дамме. І тверезим бувши, вийшов на поріг свого дому, трохи подихати свіжим повітрям. І ось він побачив чоловіка, що йшов по чапленій вулиці. Клас, помітивши чужинця, підійшов до нього, привітався і запросив до себе. Чоловік був у чорному вбранні. Він увійшов до класа, а двері до хати залишились непричинені. Поцікавившись, що то за людина, доносчик зайшов у сіни і почув, що клаас розмовляє з чужинцем про якогось йоста, свого брата що з військами реформатів був захоплений у полон і за свої злочини колесований поблизу Аахена. Чужинець сказав класові, що гроші, які він отримав від свого брата, той нажив з темноти бідного люду, то нехай він і витратить їх на виховання свого сина в реформатській вірі. Він іще намовляв Клааса покинути лоно матері нашої святої церкви і говорив ще й інші блюзнірські слова, на які клас відповідав лише такими вигуками О кати жорстокі, о мій бідний брате. Але, обвинувачуючи в жорстокості святого Отця нашого папу і його величність короля, які справедливо карали Єресь як образу величі Божої. І людської. Він тим самим вивергав на них хулу. Коли гість наївся, донощик чув, як лас вигукнув Бідний йосте, хай Господь упокоїть тебе в лоні своєму. Жорстокі ж вони були з тобою. І отаким от чином він обвинуватив із самого Господа Бога, припускаючи, що Господь може брати на небо єретиків. Клас раз у раз говорив мій бідний брат. А чужинець, мов не самовитий, увійшовши в запал, наче протестантський проповідник вигукував Паде великий Вавилон, римська блудниця, і стане він кублом демонів і оселею всякої нечисті. А клас усе повторював кати жорстокий і бідний мій брат. Чужинець розводився далі. Бо Ангел. Візьме камінь завбільшки, як жорно, і вергне його в море і скаже от так буде повалений великий Вавилон, і більше ніхто його не знайде. Пане мій, сказав клас, уста ваші повні гніву, але скажіть мені, коли ж прийде царство, в якому мирні люди спокійно житимуть на землі? Не прийде до того часу, відповів чужинець, поки триватиме влада Антихриста. Тобто папи, ворога всякої істини. Ах, мовив клас, ви говорите без усякої поваги до нашого святого отця. Він, напевне, не знає, які жорстокості творяться над бідними реформатами. Як же не знає, заперечив чужинець, коли він сам дає накази про арешти і виносить присуди, які імператор, а тепер король, виконує вельми радо. Бо майно страчених конфіскується на його користь. Ось чому особливо охоче звинувачують в ересі багатих. Клас відповів такі чутки ходять і у Фландрії, мабуть, це правда. Кожна людина може понадитись на таке, бо має слабку вдачу, хоч би навіть і сам імператор. О, бідний мій брате! Таким чином, клас заявив що його величність переслідує єретиків зницуї жадоби зиску. Гість збирався ще й далі розводитись про такі речі, але клас зауважив будь ласка, добродію, не говоріть при мені таких слів, бо як хто почує, то лихо мені буде. Тут клас пішов у льох і приніс глечик пива. Піду зачиню двері, сказав він потому, і донощик не чув. Більш нічого, бо мусив хутко тікати з сіней. Коли настала ніч, двері відчинилися знову, і хість вийшов, але, негайно вернувся і, постукавши, сказав Класе, я змерз і не знаю, де переночувати, пусти мене до себе. Ніхто не бачив, як я до тебе входив, місто безлюдне. Клас впустив його засвітив ліхтаря. І повів єретика по сходах на горища невеличку комірчину, віконце якої виходить у поле. Це ти доніс на мене мерзенний рибнику. У неділю ти стовбичив на порозі свого дому і прикидався, ніби дивишся, як літають ластівки. І клас показав пальцем на Йоста грейпстю, старшину рибників. Що саме витнув свою гидку пику з натовпу. Рибник злісно посміхнувся, побачивши, що клас зрадив сам себе. А весь народ, чоловіки, жінки дівчата загомоніли поміж собою о, бідолаха, за ці слова він заплатить життям. А писар читав далі. Єретик і клас. Говорили цілу ніч. Та й ще шість ночей поспіль, протягом яких видно було, як чужинець робив різні жести, ніби комусь погрожував, когось благословляв, зіймав руки до неба, як усі єретики. Клас, здається, був одною з ним думки. Протягом цих днів, вечорів і ночей, вони безумовно ганьбили святу месу сповідь. Індульгенції і його величність короля. Ніхто цього не чув. вигукнув клас. Не можна обвинувачувати отак без свідків. А писар сказав Ну, то чули інше. Коли гість вийшов від тебе на сьомий день о десятій годині, як уже смеркалося, ти провів його до межі катліниного поля. Тут він запитав у тебе при цих словах. Суддя перехрестився, що ти зробив з поганими ідолами, тобто образами Богородиці, святого Миколая і святого Мартіна. Ти відповів, що розбив їх і вкинув у колодязь, і таки справді, минулої ночі уламки знайшли у твоєму колодязі, і тепер вони зберігаються у катівні. Ці слова видимо вразили класа. Суддя запитав його. Чи може він сказати щось проти цього? Клас заперечливо похитав головою. Тоді суддя запитав його, чи не хотів би він зректися своїх блюзнірських думок, що призвели його до знищення образів, а також до згубного потьмарення, в якому він вирікав хулу на Бога Великого і на його величність короля. Клас відповів, що тіло його належить королю. Але сумління Христові, і в законі його він хотів би жити. Суддя запитав, чи цей закон той самий, що і в нашої матері церкви. Клас відповів. Закон цей у святому Євангелії. На запитання, чи визнає він папу намісником Бога на землі? Він відповів Ні. Так. На запитання, чи вважає він за гріх? Поклоніння образам Божої Матері і святих угодників, він відповів, що це ідолопоклонство. Коли ж його запитали, чи визнає він, що сповідь добра і спасенна річ, він відповів Христос сказав Сповідайтеся один в одного. Він відповідав мужньо. А проте здавалося, що в глибині душі був зляканий і пригнічений. Як вибило восьму годину і настав вечір, судді пішли, відклавши остаточний вирок на завтра. А в кателіниній хаті Соткін, мов самовита, плакала гіркими сльозами. Вона безперестанку повторювала Можу, мій, бідна дружино моя. Уленшпігель і Неле з глибокою ніжністю обіймали її. Вона пригортала їх до себе і тихенько плакала, потім дала їм знак залишити її на самоті. Неле сказала до Уленшпігеля залишмо її, коли вона так хоче. Підемо, сховаємо гроші. І вони обоє вийшли. Тоді Катліна завертілася біля сооткін, зойкаючи робити, дірку. Душа хоче вийти. Сооткін, тупивши в неї невидющий погляд, дивилась і не бачила її. Оселі Клааса і Катліни стояли притул одна до одної, тільки перед оселею Клааса був садочок. А перед оселою Катліни засаджений квасолею город, що виходив на вулицю і був обгороджений живоплотом, в якому Олен Шпігель і Неле ще, дітьми бувши, зробили дірку, щоб ходити одне до одного. Олен Шпігель і Неле, прийшовши на город, побачили солдата вартового. Він крутив головою і раз у раз плював у повітря. Плювки падали йому на груди. Біля нього лежала оплетена лозою фляга. Неле, мовив нищечко-молодшпігель, молиншпігель, цей солдат, хоч і п'яний, та не по саму зав'язку. Треба його ще відпоїти. Тепер ми тут, господарі, візьмемо флягу. Почувши їхні голоси, Ланскнехт повернув до них обважнілу голову, пошукав свою флягу. І, не знайшовши її, почав знову плювати в повітря, намагаючись роздивитися при світлі місяця, куди летить слина. Добре надудлився, зауважив Леншпігель. Чуєш, навіть і плює через силу. Тим часом солдат, досить наплювавшись і надивившись на свою слину, знову простягнув руку по флягу. Знайшовши її, він припав ротом до шийки, задерши голову. Перехилив флягу, постукав по ній що віддала йому все до краплі і почав ссати, як дитина, материну грудь. Видудливши все, він змирився з долею, поклав флягу біля себе, голосно вилаявся по нижньонімецькому, знову кілька разів плюнув, похитав головою і заснув щось невиразно бурмочучи. Уленшпігель, знаючи, що цей сон триватиме недовго і що його треба зробити міцнішим, поліз у дірку в живоплоті, узяв флягу і віддав неле, яка налила в неї повно горілки. Ланскнег хропів на всі заставки. Уленшпігель знову проліз у діру в живоплоті, поставив повну флягу йому між колін і, вернувшись назад, став з Неле чекати, що буде далі. Відчувши прохолоду від фляги з горілкою, солдат прочумався і першим ділом захотів довідати, що воно там таке холодне. Нюхом п'яниці він відчув, що це може бути тільки повна фляга. Отож і простяг руку до неї. У леншпіг лінеле бачили при місячному сяйві, як він струснув флягу, щоб упевнитись, чи там що булькає. Покуштував, зареготався здивовано, яким це чудом фляга стала знову повна. Ковтнув трохи, потім хильнув добре, поставив флягу на землю, знову взяв і почав дудлити. Потім загорлав. Коли Маган завітає, любий Зес», каже. По нижньонімецькому пані Зе – це море, вона дружина владаря Маана. А маан це місяць, господар над жінками. Отже він співав Коли Маан завітає. Любий пані Зе скаже. Свого мужа привітає, вина йому наливає, коли маан завітає. Вона із ним п'є, гуляє, вона його обіймає, а нап'ються, найдяться, вона спати з ним лягає. Коли ман завітає. Якби мене моя мила так вітала, так гостила, та кохала моя мила, коли ман завітає. Отак, то п'ючи горілку, то горлаючи пісню, він і заснув. І не чув, як Неле, сказала вони в горщику, за заслінкою в комені. Не бачив, як уленшпігль проліз крізь повітку кухню, відсунув заслінку у комені, знайшов горщика з червінцями, вернувся на подвір'я до Катліни і сховав гроші за цямрину у криниці, знаючи добре. Що як і будуть шукати, то шукатимуть в хаті, а не на дворі. Потім вони вернулися до нещасної соткін, яка все сумувала і, плачучи, примовляла Мужу мій, бідна дружино моя. У Леншпігель і Неле сиділи біля неї до самого ранку. Другого дня. Міська буря гучно почала скликати суддів до липи справедливості. Сівши на чотирьох лавах навколо дерева справедливості, вони почали знову допитувати класа, чи й далі триматиметься він своїх єретичних поглядів. Клас здійняв руки до неба. Господь Ісус Христос бачить мене. З високості, сказав він, Христос просвітив мене своїм світлом в ту хвилину, коли народився син мій у Леншпіги. Де то він тепер, бідолаха? Соткін, дружина моя вірна, чи переживеш ти це нещастя? Потім, глянувши на липу, він гнівно вигукнув: «Бурі суховії! Краще б ви знищили всі дерева на рідній землі, аби тільки не бачити, як засуджують на смерть у вашому холодку свободу совісті. Де ти, сину Шпіглю? Я був неласкавий до тебе. Панове судді, змилуйтеся наді мною. Судіть мене так, як судив би наш Господь Бог милосердний. Всі, хто чув його, плакали. Крім суддів, потім клас запитав, чи може сподіватися на помилування. Я завжди працював, мало заробляв, був добрий до бідних, привітний до всіх. Я покинув лоно римської церкви, слухаючись Духа Божого, що овіяв мене своєю благодаттю. Нічого не благаю, лише одного. Замініть спалення довічним вигнанням Сландрії, бо це також дуже важка для мене кара. Всі присутні закричали будьте милосердні, панове судді, змилуйтесь. Тільки Йост Грейпстювер мовчав. Суддя дав знак усім присутнім мовчати. Оголосив, що закони забороняють просити помилування єретиків. Але якщо клас зречеться своїх єретичних поглядів, то замість спалення його повісять. Гомін пішов в народі Хоч вогонь, хоч мотуз все одно смерть. Жінки плакали, чоловіки глухо і гнівно гомоніли. Клас промовив Я. Не зрікаюся нічого. Робіть з моїм тілом, що підкаже вам ваше милосердя. Тоді канонік з Рене Тітельман вигукнув Нестерпно бачити, як такий еретичний хробак піднімає голову перед своїми суддями. Спалити його тіло це скороминуща кара. Треба врятувати його душу. І на тортурах примусити його зректися своєї облуди, щоб не давати народові небезпечних прикладів, як умирають, не розкаявшись за пеклі єретики. Тоді жінки заплакали ще голосніше, а чоловіки сказали Коли він признався, то скарайте, нащо ж мучити? Суд хвалив. Що, оскільки закони не приписують у таких випадках тортур, то їх нема чого застосовувати до класа. Коли йому ще раз запропонували зректися своєї Єресі, він промовив Не можу. Тоді на підставі королівських указів класа визнано винним у Симонії, бо він продавав індульгенції в Єресі. Та переховування єретиків. І і зате його присудили до спалення перед будинком ратуші. Тіло його буде прив'язане до ганебного стовпа два дні, щоб було повчальним прикладом для інших, а потім буде поховане там, де ховають страчених. Трибунал присудив доножчикові Йосту Грейпсюверу, ім'я якого не було назване. П'ятдесят флоринів з першої сотні і по десять з кожної наступної, зі спадщини, що залишиться після класа. Вислухавши цей присуд, клас звернувся до старшини рибників, а ти, мерзотнику, що понадився на мізерний гріш і щасливу жінку зробив довою. Веселого сина бідолашним сиротою ти сконаєш злою смертю. Судді не боронили класові говорити, бо всі вони, крім цітельмана, глибоко зневажали донощика, а той аж зблід від сорому й гніву. Класа відвели назад у в'язницю. Уленшпігель, Леншпігель Сооткіне довідалися про вирок другого дня напередодні страти. Вони попросили суддів пустити їх до класу в у в'язницю. У і Сооткін дозвіл дістали. Неле було відмовлено. Увійшовши у в'язницю, вони побачили, що клас, прикутий до стіни в довгим ланцюгом. Було вогко, і тому у грубці. Жеврів невеличкий вогник. Закони і звичаї Фландрії приписували лагідне поводження з приреченими на смерть, дозволяли давати їм хліб і м'ясо, а то й і, і вино, але зажерливі цюремники часто порушували закон і з'їдали найсмачніші кусні з того, що належало бідолашним в'язням. Клас плачучи, обійняв Шпігеля і Соткін, але в нього першого висохли сльози на очах, бо так воно й годилося він був чоловік і голова родини. Соткін ридала, а Олин Шпігель скрикнув Я розтрущу ці прокляті кайдани. Соткін ридаючи, мовила я піду до короля Філіпа. Він тебе помилує. Клас їй сказав. Королю ж дістається спадщина після страченого. А потім додав, люба моя дружино, любий сину. іду я з цього світу в журбі і муках. Я боюся тих страждань, що мушу витерпіти, та ще більш журюся від того, що, як мене не стане, ви обоє не матимете шматка хліба, бо король відбере у вас все. Ми знели Вчора сховали гроші, шепнув йому Шпігель. Оце добре, сказав клас, що донощикові ножчикові дуля дістанеться. Щоб він здох якнайшвидше, сказала Соводкін, і сухі її очі блиснули ненавистю. Та клас, думаючи про червінці, мовив, ти добре зробив, тільки мій хлопче. Принаймні Сооткін, моя вдова, не буде голодувати на старості літ. І Клас міцно пригорнув її до своїх грудей, а вона залилася слізьми, згадавши, що скоро втратить свою лагідну підпору. Клас глянув на Олен Шпігеля і провадив Сину, ти чимало грішив, вештаючись по шляхах і дорогах, наче який волоцюга. Не роби цього більше, дитино моя. Не лишай саму цю нещасну вдову, бо тепер ти мужчина в домі і повинен бути її підпорою і захистом. Добре, батьку, сказав Олен Шпігель. О, пільний мужу мій. зойкнула солодкин, обіймаючи класа. Хіба ж ми який злочин вчинили? Жили ми тихо, мирно, чесно, у згоді. Ти, Господи ж, знаєш, це. До роботи вставали в досвіта. а ввечері їли хліб наш щоденний, віддаючи тобі хвалу, Господи. Я піду до короля. Я роздеру його своїми пазурами, Господи Боже. Ми ж зовсім не винні. Увійшов тюремник і наказав їм вийти. Соткін попросила дозволу побути ще трохи. Клас. Відчував, як горить її обличчя, як течуть у неї з очей рісні сльози, зрошуючи і йому лице, як все її тіло тремтить і здригається в його руках. Він теж попросив тюремника, щоб дозволив їй побути з ним. Але тюремник сказав ще раз, щоб вона вийшла і вирвав соткін з класових обіймів. Тоді клас, сказав синові, бережи її. Уленшпігель пообіцяв і, підтримуючи матір, вийшов з нею із в'язниці. Другого дня, коли мала відбутися страта, прийшли сусіди і з жалощів замкнули в катліниній хаті уленшпігеля. Сооткін і Неле. Але не подумали про те, що вони можуть здалеку почути зойки мученика і з вікна бачити полум'я вогнища. Катліна блукала по місту, хитала головою і все примовляла «Робити дірку, душа хоче вийти. О дев'ятій годині класа вивели з в'язниці в самій сороці. Зв'язавши йому руки за спиною. Згідно з вироком, вогнище було складено на соборній вулиці навколо стовпа перед ратушею. Кат і його помічники ще не встигли розікласти дрова. Клас, оточений вартою, терпляче дожидав, поки вони скінчать свою справу, а тим часом профос верхи на коні, стражники. І дев'ять ланскнехтів, викликаних із брюге, ледве стримували обурений натовп, що глухо гомонів. Всі говорили в один голос, що жорстоко і несправедливо вбивати на схилі віку бідного, невинного чоловіка, такого доброго, працьовитого, до всіх лагідного. Раптом усі впали на коліна і почали молитися. Собору долинув. Охоронний дзвін. Катеріна стояла у натовпі з самого переду, безтямно дивлячись на класи й на вогнище. Вона хитала головою і все кричала Вогонь, вогонь, пробити дірку, душа хоче вийти. Ненеле, почувши дзвін, перехрестились, але Олен Шпігель не перехрестився. Він сказав, що не хоче молитися богові так, як моляться ці кати. Він бігав по хаті, намагався виламати двері або вистрибнути у вікно, але все було міцно зачинене. Раптом Соткін скрикнула і затулила фартухом обличчя Дим. І троє нещасних справді побачили за вікном велику хмару чорного диму. Це був дим від вогнища, на якому стояв прив'язаний до стовпа клас, і яке з трьох боків підпалив кат в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Клас подивився навколо себе, і йому полегшало на серці, коли не помітив у натовпі ні сина, ні дружини, отже, вони не бачитимуть його страждань. Чутно було, як тріскочуть дрова, як молиться клас, гнівно гомонять чоловіки, плачуть жінки, примовляє Катліна згасіть вогонь, пробуйте дірку, душа хоче вийти. і як дзвонить соборний дзвін. Раптом соткін стала біліша від снігу. Вся затремтіла і показала пальцем на небо. Довгий, тонкий язик полум'я. Вирвався з вогнища і здійнявся вгору понад низькими будівлями. Клас зазнавав нестерпної муки, бо, коливаючись за примхливим вітром, вогонь то лизав йому ноги, то смалив бороду, що аж димілася, то палив волосся на голові. Улин схопив матір за руки, намагаючись одірвати її від од вікна. Вони почули пронизливий крик, закричав клас, тіло якого горіло тільки з одного боку. Потім він змовк, і тільки сльози лилися йому з очей і стікали на груди. Нараз сотки не Оленшпігель почули страшенний галас. Чоловіки, жінки, діти кричали Клагас був присуджений до спалення не на малому вогні, а на великому. Кате. Розпали вогонь. Кат почав роздмухувати, але вогонь розгорався помалу. Краще задави його, почулись крики, і в профоса полетіло каміння. Вогонь. Великий вогонь. закричала сооткін. І справді червоне полум'я шугнуло до самого неба. Оце ж він умирає, сказала вдова, Господи Боже милосердний, прийми його невинну душу. Де ж цей проклятий король? Я б вирвала його серце, оцими ось руками. Соборної дзвіниці лунав похоронний дзвін. Соткін ще раз почула жахливий крик класа, але не бачила, як скорчилось від муки його тіло на вогні, як перекривилось обличчя від нестерпного болю, і як бився він головою об стовп. Народ кричав, свистів. Жінки і хлопчаки жбурляли каміння, коли раптом дрова з усіх боків охопила вогнем, і всі почули, як з полум'я і диму клас заволав Сотки! тілю!» І голова його схилилася на груди, наче налита свинцем. Тоді жалісний, пронизливий зойк розітнувся в катліниному домі. Потім усе змовкло, лише нещасна божевільна хитала головою і примовляла Душа, душа хоче вийти. Клас умер. Вогонь догорав біля підніжжя стовпа, на якому повисло прив'язане за шию геть обвуглене, бідне, класове тіло. А з соборної дзвіниці усе лунав похоронний дзвін. Соткін стояла біля стіни у котліненій хаті. Понуривши голову і мовчки без сліз пригортала сина. Улин Шпігель також мовчав. Він із жахом відчував, що мати аж палає в гарячці. Сусіди, прийшовши з місця страти, сказали, що клас уже відстраждав. Він у раю, мовила вдова. Молись, сказала Неле до Уленшпігеля і подала йому свої чотки, але він не захотів їх брати, бо вони освячені папою. Настала ніч, і Уленшпігель сказав матері Лягайте, мамо, спати, а я посиджу біля вас. Чого ти будеш сидіти? відказала соткін. Сон. Більше потрібний молодим. Неле постелила обом на кухні і пішла. Вони лишилися удвох, у грубці догорали дрова. Соткін лягла спати, у леншпігель також приліг, але чув, як вона плаче під укривалом. На дворі у нічній тиші шуміли, наче морські хвилі, дерева. Над каналом, і провісник осені вітер, жбурляв у вікна піском. У линшпігелеві раптом причулося, ніби на кухні хтось ходить. Він глянув, але не побачив нікого, став прислухатися, лише вітер гуде у комені, та мати плаче під укривалом. Потім знову почулися кроки. І хтось зітхнув у нього над головою. Хто тут? запитав він. Ніхто не відповів, лише щось стукнуло тричі по столу. Уленшпігель злякався, аж затремтів. Хто тут? запитав він ще раз, і знову ніхто не відповів, тільки тричі стукнуло по столу. Раптом йому видалось. Ніби дві руки обнімають його, і якийсь привид схилився над його обличчям. У грудях у привида зяяла глибока діра, шкіра була шершава і пахла смаленим. Батьку, сказав Шпігель, — чи це твоє нещасне тіло схилилось наді мною? І відповіді не було, і, хоч привид стояв поруч із ним, він почув поклик з надвору. — Тілю. тілю, — раптом Соткін встала з постелі і підійшла до леншпігля. Чи ти нічого не чув? запитала вона. Чув, сказав він, батько кликав мене. А я відчула біля себе холодне тіло. Все підо мною заворушилось, простирадла сінник, і я почула голос, що кликав мене Сооткін. Голос ледве чутний, як подих вітру, і ходу легку, як шелест комариних крил. Тоді, звернувшись до класового духа, вона сказала. Дружино моя, може, тобі що потрібно там, на небі, де ти витаєш сяйві слави Божої, то скажи нам, і ми виконаємо твою волю. Раптом різкий порив вітру, розчинив двері і наповнив кімнату пилом. У леншпігелі Соткін почули вдалині каркання ворон. Вони вийшли з дому. І пішли до вогнища. Ніч була темна, хмари, наче табун, оленів, линули по небу, гнані злим північним вітром, і лише де не де у розривах проглядало блискуче обличчя зір. Коло вогнища походжав на варті громадський стражник. У леншпіги чули його ходу по засохлій землі. І каркання ворона, що певне скликав інших, бо вдалині відгукнулося вороння. Наблизившись до вогнища, у Леншпігелі Соткін побачили, що на класове плече спустився ворон. Вони почули навіть стукіт його дзьоба. На цей стукіт налетіла вся зграя. У Леншпігелі хотів кинутись до вогнища й розігнати вороння, але стражник спинив його. Ей, чаклуне, чи не шукаєш ти чарівної руки, то знай, що рука спаленого не зробить тебе невидимим, тільки рука вішальника, яким і ти колись будеш. Пане стражнику, мовив до нього Оленшпігель, я зовсім не чаклун. Я сирота, син того, що там прив'язаний. А оця жінка його вдова. Ми тільки хочемо його поцілувати. І взяти трохи пополу на спомин про нього. Дозвольте ж нам це, будь ласка, ви ж не якийсь ланскнехт, чужоземний, син нашої країни. Ну, гаразд, хай буде по вашому, відповів стражник. Сирота і вдова піднялися по обгорілих полінах до тіла і ридаючи, поцілували класа в лице. Біля серця, де вогонь випалив Велику Діру, Улин шпігель взяв у мертвого трохи попелу. Потім, ставши на коліна, син з матір'ю молилися до світанку. Як почало світати, стражних звелів їм іти геть, боячись, щоб його не покарали за поблажливість. Вернувшись додому, Сооткін. Взяла клаптик червоного шовку і клаптик чорного, зробила торбинку і зашила туди попіл небіжчика. До торбинки пришили дві стрічки, що поленшпігль завжди міг носити її на шиї. Повісивши йому торбинку, вона сказала це попіл із серця мого чоловіка. Червоне це його кров. Чорне це наша туга, хай він завжди б'є тобі в груди, як вогонь помсти катам. Так і буде, відповів Оленшпігель. Удова обійняла сироту, і зійшло сонце. Другого дня. Громадські стражники і оповісники прийшли до класового дому, щоб винести все його майно на вулицю і продати з молотка. Соткін сиділа у котліни і бачила, як винесли залізну колиску з мідними прикрасами, що в родині класів переходила від батька до сина, в ній колихали і нещасного небіжчика і уленшпігеля. Потім винесли ліжко, де сооткін зачала свою дитину і де вона провела стільки щасливих ночей, поклавши голову на плече свого чоловіка. Далі винесли діжу, в якій вона місила хліб, бодню, де в кращі часи зберігалося м'ясо, потім сковорідки, чавуни, казани, вже не блискучі, як колись у часи добробуту. А брудні і запорошені. І їй згадалися родинні учти, на які сходилися сусіди, зваблені принадними пахощами. Потім дійшла черга й до барила, і до пивного барильця, і кошика з вином, у якому було пляшок із тридцять. На вулицю повиносили все. До останнього цвяха, якого витягали зі стіни з великим рипом і скрипом, що на власні вуха чула бідна вдова. Вона сиділа в розпачі, не скаржилась, не плакала, тільки мовчки дивилася, як виносять її убоге манаття. Оповісник запалив свічку і почався розпродаж. Ще й свічка не догоріла, як старшина рибників. За безцінь купив усе, щоб потім перепродати. Він, здавалося, аж смакував усе, це, наче лисиця, коли випиває мозок у курки. А Улен Шпігель говорив подумки стривай, но недовго ти сміятимешся, душогубе. Коли розпродаж скінчився, стражники перевернули все в домі. Але грошей не знайшли. Рибник репетував ви погано шукали. Я добре знаю, що півроку тому в Клааса було сімсот королю. А Олен шпігель подумав не побачиш ти їх, кате. Раптом Соткін звернулася до сина. Ось доножчик, сказала вона, показуючи на старшину рибників. Знаю, відповів він. Ти хочеш? Щоб він заволодів кров'ю твого батька. Скорше страждатиму цілий день на тортурах, мов Уленшпігель. Я також, сказала Соткін, і хоч би як мене мучили на твоїх очах, хоч як буде тобі жаль мене, не признавайся. Лиш ти жінка, заперечив Уленшпігель. Дурненький ти, мовила вона. Я тебе породила, то знаю, як страждати. Коли я побачу, як тебе, і вона зблідла, тоді я молитимусь Діві Марії, яка бачила сина свого на хресті, і, плачучи, вона почала пестити свого сина. Так вони склали між собою союз ненависті і сили. Рибник заплатив лише половину за все куплене, другу половину зарахували йому, як плату за донос, а гроші він мав отримати лише тоді, як знайдуть тих сімсот королю, що штовхнули його на такий ниций вчинок. Соткін цілими ночами плакала, а вдень поралася в хаті. Часто леншпігель чув. Як вона говорила сама до себе, якщо йому дістануться ці гроші, я смерть собі заподію. Знаючи добре, що вона так і зробить, як казала, у Шпігель і Неле умовляли її, щоб вона переїхала в Вальхерен, де мешкали її родичі. Але Сооткін ніяк не хотіла. Чого, мовляв, вона тікатиме від хробаків? Що незабаром все одно точитимуть її вдовині кості. А тим часом рибник знову прийшов до судді і притьмом наполягав, що небіжчик лише кілька місяців як отримав сімсот королю. Що був він скупий, витрачав на прожиття мало і не міг за короткий час витратити такі великі гроші, вони, без сумніву, заховані в якомусь закутку. Суддя запитав його, що лихого зробили йому Уленшпігель і Суоткін, що він, відібравши того батька, а в той чоловіка, так жорстоко їх переслідує. Рибник йому відповів, що він, як почесний громадянин міста даме, хоче примусити шанувати закони імперії і тим заслужити ласку його величності. Сказавши це... Він подав до рук судді письмовий донос і назвав свідків, які, хоч і не з своєї волі, муситимуть підтвердити, що він каже правду. Суд старшин, вислухавши свідчення, визнав докази за достатні, щоб застосувати тортури і послав стражників зробити в домі знову трус. А також дав їм повноваження привести сина і матір у міську в'язницю, де їх належить тримати доти, поки не прибуде в Брюге кат, по якого було негайно послано. Коли Сооткін і Уленшпігель проходили вулицею зі зв'язаними за спиною руками, рибник стояв на порозі свого дому і дивився на них. Жителі Дамми також повиходили на вулицю. Матіссен, найближчий рибників сусіда чув, як Олен Шпігель гукнув до доносчика, Будь ти проклятий богом вдовинний кате. А Соткін крикнула, важка тебе смерть чекає сиріцький кате. Жителі дами, зрозумівши, що вдову і сироту ведуть у в'язницю по другому доносу грейпстювера, накинулись на нього з лайкою. А ввечері побили камінням його вікна, а двері закаляли лайном. Доносчик не насмілювався і носа виткнути з дому. Близько десятої години у Леншпігеля і Соткін ввели у катівню. Тут були коронний суддя, писар, старшини, кат із брюги, його помічники і лікар. Суддя запитав у сооткін, чи не приховала вона якогось майна, що належить імператорові. Вона відповіла, що немає нічого, то й приховувати їй нічого. А ти? звернувся суддя до уленшпігеля. Сім місяців тому, сказав він, ми отримали спадщину сімсот королю. Частину ми прожили, а де решта не знаю. Проте гадаю, що той мандрівець. Який заходив до нас на нашу недолю, забрав їх, бо відтоді я грошей не бачив. Суддя запитав ще раз, чи вони стоять на тому, що не винні. Вони відповіли, що не приховували майна, яке б належало імператорові. Тоді суддя поважно й сумно сказав Ви обвинувачені у важкій провині. Докази вашої вини обҐрунтовані, а тому, коли не признаєтесь, доведеться взяти вас на тортури. Пожалійте вдову. скрикнув Леншпігель. Рибник скупив усе наше майно. «Дурненький ти, мовила Соткін, не бійся за мене. Чоловіки не можуть витерпіти того, що жінки, побачивши, що син. Боячись за неї зблід, як смерть, вона додала у мене є ненависть і сила. «Пожалійте, вдову!» – вигукнув знову у леншпігель. А соткін мовила візьміть на тортури мене замість нього. Суддя запитав ката, чи на поготові все знаряддя, що потрібне для того, щоб допитатися правди. Кат відповів: все готове. Порадившись між собою, судді вирішили, щоб дізнатись правди, треба починати з матері. Бо, мовив один із старшин, не може бути такого жорстокого сина, що, дивлячись на муки матері, не признався б у злочині, аби тільки звільнити її. Те ж саме зробить і кожна мати для своєї дитини, хоч би в неї було і серце тигриці. Звернувшись до ката, суддя сказав Посади жінку в крісло і візьми її руки і ноги в лещата. Кат виконав наказ. О, не робіть цього, не робіть, панове судді. скрикнув Леншпігель, Посадіть мене замість неї. Потрощить мені пальці на руках і ногах, тільки згляньтесь над нею. Рибник, нагадала йому соткін. У мене є ненависть і сила. Уленшпігель замовк, затремтів і ще більше зблід від хвилювання. Лещата були зроблені з невеликих паличок, що тісно вкладалися між пальці, і були так майстерно з'єднані шворочками, що кат, на вимогу судді міг стиснути зразу всі пальці, здерти м'ясо до самих кісток, потрощити кістки або завдати своїй жертві легкого болю. Він наклав лещата на руки й ноги соткін. Стисни, наказав суддя. Кат стиснув щосили. Тоді суддя звернувся до соткін Кажи, де сховані гроші? Не знаю. зойкнула вона. «Шави міцніше, наказав суддя. Лен Шпігель ворухнув, зв'язаними за спиною руками, намагаючись розірвати мотузку і врятувати матір. Не чавіть, панове судді. скрикнув він. Кісточки в жінок тендітні крихкі! Тиця їх може розтрощити дзьобом, не чавіть. Пане Кате. Це я не до вас, бо ви мусите слухатись, коли вам наказують. Не чавіть, змилуйтесь. Рибник. знову крикнула до нього Солодкін. У неншпіхіль замовк. Але, побачивши, що кату все міцніше стискує, леща, та він скрикнув знову Змилуйтесь, панове, ви потрощите вдові пальці, якими вона мусить працювати. Ой, лихо, ноги її. Як же вона буде ходити, згляньтесь, панове? Ти помреш лютою смертю. Рибнику. скрикнула Соткін. Кістки її тріщали, і кров лилася на долівку. А Олен Шпігль дивився на все. Тремців, жалює гніву, і тільки зойка в панове суддіться, жіночі кістки, не зламайте їх. Рибник, простогнала Соткін. І голос її був тихий, глухий, як стогін привида. Олен Шпігель тремтів і кричав панове судді. Руки й ноги в неї закривавились, їй переламали кістки. Лікар торкнувся пальцем, і сотки дико закричала. Признавайся за неї. сказав суддя до Оленшпіга. Але соткін позирнула на сина страшними, широко розплющеними, як у покійника очима, і він зрозумів, що не повинен пари з уст пустити, і заплакав, не сказавши й слова. Тоді суддя сказав: ця жінка не поступиться твердістю чоловікам. Подивимося, чи витримає вона. Коли на тортури візьмуть її сина. Сотки нічого не чула, бо від жахливого болю зумліла. Отстом її вернули до притомності. Потім у леншпігеля роздягнули і поставили голого перед материними очима. Кат поголив йому волосся на голові і по всьому тілі. Щоб побачити, чи немає деяких прикмет чаклунства, і помітив на спині в нього чорну родимку. Кілька разів він штрикнув туди довгою голкою, але кожного разу звідти йшла кров, і на цьому він переконався, що родимка не немає чаклунської сили. З наказу судді. Оленшпігалеві скрутили руки мотузками, перекинутими через блок, і так почепленими до стелі, що кат, на бажання судді, міг підтягнути катованого догори, спустити вниз, міцно струснути його, прив'язавши до кожної ноги вагу по двадцять п'ять фунтів, кат дев'ять разів піднімав і спускав його. Після дев'ятого струсу шкіра на кісточках і зап'ястках лопнула, і кістки ніг почали виходити з суглобів. Признавайся, сказав суддя, нема. В чому? відповів Лен Шпігель. Соготкін дивилася на сина, але ні кричати. Ні говорити не мала сили, вона тільки простягла руки вперед і ворушила скривавленими пальцями, жестами, благаючи, щоб його звільнили від цих мук. Кат ще раз підняв і спустив у линшпігеля. Шкіра на кісточках і зап'ястках ще більше розірвалась. А кістки ніг вилізли із суглобів. Але він не кричав. Солодкін плакала і ворушила скривавленими пальцями. Признавайся, де гроші, сказав суддя, і ми тебе помилуємо. Рибник, нехай просить помилування, відповів Оленшпігель. То ти ще. Хипкуєш із суддів, мовив один старшина. Я кепкую лихо, відказав Леншпігель. Це вам тільки так здається, повірте мені. Потім соткін побачила, що кат з наказу судді розпалив у жаровні вугілля, а один з помічників. Запалив дві свічки. Вона хотіла підвестися на своїх покалічених ногах, але впала на лавку і тільки скрикнула Заберіть вогонь. Панове судді, пожалійте бідного хлопця, заберіть вогонь. Рибник. крикнув леншпігль, побачивши, що вона занепадає духом. Ану, Підніміть Оленшпігеля на лікоть від землі, наказав суддя. Підсуньте жаровню йому під ноги, а свічками присмажте під пахвами. Кат виконав наказ. Рештки волосся під пахвами загорілись і зашкварчали. Лен Шпігель закричав, а сооткін плачучи, благало, заберіть. Замиріть вогонь, Суддя сказав. Признавайся, де гроші, і ти будеш звільнений. Признайся, за нього жінко. Тоді Олен шпігель мовив до неї хто ввергне рибника в огонь вічний. Солодкін кивнула головою на знак того, що вона нічого не скаже. Улин шпігель скреготів зубами, а сооткі дивилася на нього несамовитими, повними сліз очима. Та коли Кат загасив свічки і підсунув йому під ноги жаровню, вона закричала Панове судді, змилуйтесь над ним, він не знає, що говорить. А чому ж він не знає, що говорить? Лукаво запитав суддя. Не варто, не варто її питати, панове судді. Ви ж бачите, що вона знетямилась від болю. Рибник збрехав, мовив леншпігель. А що і ти казатимеш те саме жінко? запитав суддя. Сооткін ствердно кивнула головою. Паліть, рибника. крикнув Леншпігель. Соткін мовчки піднесла вгору стиснутий кулак, наче для прокляття, але, побачивши, що вугілля в жаровні під ногами сина спалахнуло полум'ям, вона заволала милосердний господи. Матінко божа, припиніть ці муки, озмилуйтесь, заберіть вогонь. Рибник, простогнав ще раз один шпігель, і кров потоком линула йому з рота і з носа. Голова його впала на груди, і він безвладно повис над вогнем. Тоді Соткін скрикнула. Він мертвий, мій бідний сирітка. Вони вбили його бродянина чи городянки, хто лише згоден буде взяти вас до себе, незважаючи на вашу бідність. Дано в місті даме дня 23 жовтня, року Божого, 1500. — Велика вам дяка, панове судді, сказала Сооткін. Рібник, простогнав Уленшпігель. І сина з матір'ю відвезли до Катліни. Цього ж таки року, що був в 58-му в тому столітті, Катліна увійшла до соотки і сказала Цієї ночі, намастившись чарівним бальзамом, я прилетіла на Соборну дзвіницю, побачила духів стихій, вони передавали молитви людські ангелам, а ті несли їх у небесній високості до престолу Господнього. Геть усе небо всіє не було променистими зорями. Раптом зійнялася з одного вогнища якась чорна тінь і сіла на дзвіниці біля мене. Я впізнала Клааса, такого, як він був за життя у вуглярському одязі. Що ти робиш тут на соборній дзвіниці? запитав він. А ти, мовила я, куди ти летиш у повітрі на чептах? Я лечу, – відповідає на суд божий. Хіба ж ти не чула сурми архангельської? Я була зовсім близько біля нього і відчувала, що тіло його не тверде, як у людей живих, а легеньке, тендітне, і я увійшла в нього, мов у теплу хмарку. Внизу, по всій Фландрії, ми готіли вогні, і я сказала собі ті, що рано встають і допізно працюють благословенні суть від Господа. І лунала серед ночі сурма архангельська. І прилетіла ще одна тінь з Іспанії. Вона була стара й миршева, з підборіддям, як пантофля, на губах варення зайви, на спині мантія пурпурова, облямована горностаєвим хутром, на голові корона імператорська, в одній руці тінь держала анчоус, а в другій кухоль пива. Тінь, як видно, стомилася і сіла на вежу відпочити. Я стала навколішки і кажу ваша коронована величносте, схиляюсь до ніг ваших, хоч і не знаю вас, звідки ви прибули і хто ви є? Я, каже, тінь, колишній імператор Карл V, але чув з монастиря Святого Юста, що в Естримадурі». Та куди ж ви, питаю, зібралися такої холодної ночі? Крізь снігові хмари. Лечу, каже, насуд. Щойно він хотів з'їсти свого анчоуса і випити пиво, як знову залунала сурма архангельська, і він мусив знятися у повітря і полетів, ремствуючи, що не дали спокійно закусити. Я полетіла вслід за його величністю. Він летів у просторах, аж задихався, гикав, а часом і блював, бо смерть. Спостигла його під час розладу шлунка. Ми летіли все вгору, вгору, наче стріли, пущені з кизилового лука. Зорі мигтіли повз нас, креслячи на небі вогненні риси. Нам було видно, як вони зривалися і падали. А сурма архангельська все гриміла. Який же то був всеразючий, всемогутній грім. При кожному гуркоті сурми. Повітря здригалося, і хмари розступалися, наче крізь них мчав ураган. І перед нами відкривався простір. Піднявшись у безмірній високості, ми побачили Христа у всій славі Його зоряному престолі, праворуч однього нього ангела, що записував на бронзову скрижаль усі діла і вчинки людські, а ліворуч Діву Марію. Матір Божу, що просила сина свого за грішників. Клас та імператор Карл стали на коліна перед престолом. Ангел скинув з голови імператора корону. Тут один лише цар Христос, сказав він. Його найсвятіша величність, здається, розсердився, проте покірно запитав. Чи не міг би я хоч доїсти цього анчоуса і допити пиво? Бо дорога була довга, і я зголоднів. Наче ти голодував все життя? мовив на те ангел, їж, пий вже. Імператор спорожнив кухоль і закусив анчоусом. Тоді Христос запитав, чи ти з чистою душею став перед судом? Гадаю, що так, милосердний господи, бо ж я сповідався, відповів імператор Карл. А ти, Класе, запитав Христос, ти не тремтиш, як оцей імператор. Господи мій, відповів клас, хіба ж є де чиста душа? Але я не маю страху перед тобою. Хоч і потерпаю за свої численні гріхи, бо ти Владика добрий, Владика справедливий. Говори ти, стерво. звернувся ангел до імператора. Я, господи, почав Карл збентеженим голосом, був помазаний на царство перстами твоїх священнослужителів, від них же мав по святу. На короля кастільського, імператора німецького і короля римського? Я безперестанку дбав про охорону влади, дарованої тобою. І заради того я нещадно карав реформатів. Є любов, і сатана, що є гордість, зватимуться сила і мудрість. Жінко, ти добра і прекрасна, мовив сатана. Потім він звернувся до Христа і, показавши на імператора, запитав: А що мені з ним робити? І Христос промовив: «Відправать цього коронованого хробака в катівню, де будуть зібрані всі знаряддя тортур, які він уживав за свого царювання. І кожного разу. Коли якогось невинного страдника катуватимуть водою, що роздуває людей, наче міхурі, або свічками, що палять підошви чи пахви, або дибою, що трощить і ламає кістки, або четвертуванням кожного разу. Як нещасну дівчину закопуватимуть у землю, а вона благатиме милосердя, кожного разу, як вільна душа востаннє зітхне на вогні, Хай тоді і він пройде через усі ці муки, спізнає, скільки зла і горя може спричинити лиха людина, яка панує над мільйонами. Хай гине він у в'язниці, вмирає на ешафоті, нидіє у вигнанні далеко від батьківщини. Хай буде він зганьблений, збезчещений, збатожений. Хай багатство його пожере казна. Хай схоплять його по доносу, хай обдеруть до нитки. Оберни його в осла, щоб навчився покори, скуштував Київ, був напівголодний. Зроби жебраком, щоб просив милостині й терпів від усіх зневагу. Зроби його наймитом, щоб працював до знемоги і не мав чого їсти. А коли він уже досить настраждається душею і тілом у подобі людській, оберни його в пса, щоб за свою вірну службу діставав Киї. потім зроби його індійським рабом, щоб його продали на невільничому ринку, потім солдатом, щоб воював за інших і щоб давав себе вбивати, не знаючи завіщо. І як мене триста років, Протягом яких він витерпить усі муки й лиха, відпусти його на волю. І коли він стане таким добрим, як клас, дай йому для тіла його на вічний спочинок у затишному куточку клаптик землі, вкритий свіжою травою, під пригарним деревом, куди вранці заглядало б сонечко, і де в полудень був холодок. Тоді друзі приходитимуть на його могилу пролити гіркі сльози і посадити фіалки, квіти, спогадів. Змилуйся, сину мій, сказала діва Марія. Він не знав, що творив, бо влада робить серце жорстоким. Нема йому помилування, сказав Христос. Ой. скрикнув його величність. Хоч би одну склянку Аддалуського. Ходімо гукнув сатана. Минулися тобі солодкі вина і смачні наїдки. І потяг в найглибшу безодню імператора, який ще й досі гриз шматок Анчоуса. Сатана з жалощів дозволив йому той шматок догризти. А потім. потім я побачила, як діва Марія піднесла клааса в найвищій високості. Де зорі, як виногрона оздоблюють склепіння небесне, там його обмили ангели, і він став юний і прекрасний. Потім йому дали їсти рисової каші срібною ложкою, і небо закрилось він у царстві небесному, сказала вдова. Попіл його б'ється в мої груди, сказав Уленшпігель. Протягом наступних двадцяти трьох днів Катліна все худла, блідла й марніла, наче внутрішній вогонь палив її дужче, ніж вогонь божевілля. Вона більше не кричала вогонь, пробити дірку, душа хоче вийти. Тепер вона була дуже весела. І все говорила до Нели. От я вже й заміжня. В тебе також повинен бути чоловік красень, чувкучерявий, палка любов, ноги холодні, руки холодні. Соткін сумно дивилась на неї, бо думала, що то новий напад божевілля, а Катліна вела далі. Три чи по три, дев'ять, священне число. Тільки ті бачать потаємне, в кого очі світяться вночі, як у кота. Одного вечора соткін, слухаючи її, зробила жест недовіри. Тоді Катліна сказала Чотири і три. Під знаком Сатурна це нещастя. Під знаком Венери це шлюб. Холодні руки, холодні ноги, палке серце. Соткін до неї. Не будемо згадувати про злих і поганських ідолів. Катліна перехрестилася і сказала Хай благословен буде сірий лицар. Для неле треба жениха гарного жениха зі шпагою, чорного, з ясним обличчям. Так, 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 мовив улиншпігель, давай якомога більше женихів. Я оцим ножем посічу їх на котлети. Неле поглянула на свого друга радісними вологами від сліз очима. Здогадавшись, що уленшпігель ревнує, вона сказала Мені женихи не потрібні. Катліна заговорила Ось прийде він, прийде. ошатно одягнений в сіре, взутий в чібітки з гарними острогами. Соткін мовила моліться богу, за причину. У сказала Катліна. Піди но, принеси нам чотири кухлі до белкіта. А я тим часом напечу французьких млинців. Соткін запитала, чому вона хоче святкувати суботу, як євреї. Катліна відповіла Бо зійшло тісто. У стояв, тримаючи в руках великого дзбана з англійського олова якраз на чотири кухлі. То що ж робити, мамо? запитав він. «Іди, йди. звеліла Катліна. Соткін не хотіла перечити, знаючи, що не вона господиня в хаті, а тому й сказала Іди, синку. Улин Шпігіль побіг в шинок і приніс звідти чотири кухлі до блкіта. Коли запах французьких млинців наповнив кухню, усім захотілося їсти навіть і засмученій вдові. У Леншпігель наминав, аж за вухами лящало. Катліна поставила перед ним великого кухля, сказавши, що він, як єдиний чоловік у хаті, господар дому, тому мусить і випити більше за всіх, а потім і заспівати. Сказавши це, вона лукаво поглянула на нього. У пив та не співав. Неле плакала. Дивлячись на бліду й пригнічено Сооткін. Лише одна Катліна була весела. Повечерявши, у Леншпігель і Сооткін пішли спати на горище, а Катліна і Неле постелили собі в кухні. Вночі, годині о другій. У давно вже спав, бо голова стала таки важкенька від пива. Сооткін, як і в попередні ночі, лежала з розплющеними очима. І молилася Діві Марії, щоб послала їй сон, але її молитва не доходила до Богородиці. Раптом вона почула з вулиці ніби крик орлана і такий самий крик у відповіді з кухні. Трохи згодом здалеку долинули ще крики, і кожного разу Соткін здавалося, ніби з кухні лунає така сама відповідь. Вона не звернула на те ніякої уваги, подумавши, що то кричить якийсь нічний птах, але раптом на дворі почулося іржання коней і цокіт підкованих копит на бруку. Соткін відчинила віконце справді побачила двох осідлених коней, що паслися перед домом, б'ючи копитами об землю. Аж ось почувся жіночий крик. Потім чоловічий погрозливий голос Удари, знову крик, грюки дверима і швидка хода по сходах нагору. Улин Шпігель хропів і не чув нічого. Раптом двері на горище розчинилися і вбігла нели, майже гола, ледве переводячи дух, і квапливо стала закладати двері чим попало. Присунула стіл, стілець, стару жаровню. Вже співали півні, гасли останні зорі. Від грюкоту. Який щенила Неле, оленшпіхль прокинувся на мить, але перевернувся на другий бік і знову заснув. Неле кинулася на шию сотки, не крикнула Засвітіть свічку, я боюсь. Засвітивши свічку і глянувши на Неле, сооткін побачила, що сорочка в неї роздерта на плечі. А лоб, щоки, шия, наче пазурами подряпані. Неле запитала Соткін, обнімаючи її. Хто це тебе так подряпав? Дівчина, схлипуючи і здригаючись, сказала Ой, хоч би нас не спалили, соткін. Тим часом у прокинувся і мружив очі від світла. Соткін запитала Хто ж там унизу? Цидьте, прошепотіла Неле. Це той, кого вона мені ладить? За чоловіка. Раптом сооткини Нела почули, що Катліна кричить, і в них аж ноги підломились. Він б'є її, він б'є її через мене. заголосила Неле. Хто там? гукнув ленд шпігель, зірвавшись з постелі. Проте очі він заметушився по кімнаті і нарешті схопив важкеньку коцюбу у кутку. Та нікого нема, нікого. сказала Неле. Не йди туди, Олен Шпігелю, не йди. Але він, не слухаючи її, кинувся до дверей, порозкидав стільці та інші речі. Внизу, не вгаваючи, кричала Катліна. Сотки не Неле тримали у Леншпігеля на сходах, одна за руку, друга за ногу, і все говорили Не йди туди у Леншпігелю, там нечиста сила. Еге ж, кричав Уленшпігель. Жени, хнеле, ось яка нечиста сила. Але я його зараз повінчаю з цією коцюбою. Повінчаю, залізо з його спиною. Пустіть мене. Та вони його не пускали, міцно вчепившись за поруччя. проте він стягнув їх на кілька сходинок униз, і вони, злякавши, що наближаються до нечистої сили, пустили його. Стрибаючи через кілька сходинок, він, як снігова лавина, скотився з гори і влетів до кухні, але застав там саму Катліну. Вона лежала знесилена і бліда в світанковій сутіні і все блькотіла ганс, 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 на нащо ти покинув мене? Я ж невинна, Неле така зла. Олен шпігель не став слухати. Він скочив у повітку, але не застав там нікого. Тоді вибіг через садок на вулицю і вдалині. Побачив двох вершників, що мчали в чвал. Зникаючи в імлі. Улиншпігль кинувся за ними, але вони летіли, як вітер, що крутить сухе листя. Він вернувся несамовитий від гніву й розпачу і аж скреготів зубами, вони зґвалтували її, вони зґвалтували її, і дивився на Неле палючим, злим поглядом. Ганеле, що тремтіла, мов у пропасниці, Тулилася до соотки не котліни і все повторювала ні, тілько, ні, мій любий, ні. Вона так сумно і щиро дивилася йому у вічі, що Олен шпіглі повірив. А хто це кричав? спитав він. Куди втекли ці люди? Чому твоя сорочка роздерта на плечі і на спині? Чому у тебе подряпані щоки і лоб? Ну, то слухай, мовила Нелли. Тільки не викаже нас у леншпіглю, бо тоді не минути нам вогнища. До Катліни. Хай господь врятує її від пекла. Ось уже двадцять три дні ходить коханець диявол, одягнутий в чорне, в чоботях з острогами. Обличчя його виблискує, мов хвилі на морі у літню спеку. Чого ж ти в тій канце, мій коханий? Знову зітхнула Катліна. Неле, така зла. А Неле розповідала далі. Щоб сповістити про свій прихід, він кричить, як орлан, бо не бачиться, що суботи у кухні. Мати каже, ніби його поцілунки холодні, а тіло як лід. Він її б'є, коли вона не виконує його волі. От коли твою дитину мало не зганьбили. Зла, правила своєї Катліна. Я була з моїм чорним паном, коли сірий диявол ускочив до нас із закривавленим лицем і крикнув Гайда звідси, хлопче, це поганий дім. Тут чоловіки ладні битися на смерть, а в жінок на пальцях ножі. Потім вони побігли до своїх коней і зникли в тумані. Неле, Зла Другого дня, коли вони пили тепле молоко, Соткін сказала до котліни Ти ж бачиш, що від жури та смутку недовго я топтатиму ряст на цьому світі, а ти ще хочеш доконати мене своїм клятим чеклунством. А Катліна водно торочила. «Не зла, вернись, Гансе, вернись, мій коханий. Наступної середи обидва дияволи прибули знову. Неле від самої суботи ночувала у вдови Ванденгауте, бо їй, мовляв, не годиться залишатися у матері, де живе у Леншпігль, молодий хлопець. Катліна вітала чорного пана та його приятеля у прибудові, де пекли хліб і прали білизну. Тут вони банкетували цілу ніч, пили старе вино. Їли копчені волові язики, що завжди були для них наготовлені. Чорний диявол сказав до Катліни Нам потрібно для одної важливої справи багато грошей дай нам, скільки можеш. Катліна хотіла відбутися одним флорином, та вони пригрозили, що уб'ють її, і відчепились від неї лише тоді, коли вона дала їм два золотих королю. І сім день є. — Не приходьте більше в суботу, сказала вона їм, бо Уленшпігель знає цей день, буде на вас чатувати зі зброєю і повбиває вас. Тоді і я помру. Ми приїдемо в наступний вівторок, відповіли вони. У вівторок вночі Уленшпігель і Неле спали, не боячися чорців, бо думали, що вони приходять тільки в суботу. Катліна встала і зазирнула в прибудову, чи не приїхали її дружки? Вона аж не тямилася від нетерплячки. З того часу, як вона спізналася зі своїм гансом, розум неначе почав вертатися до неї, бо, як казали, було це любовне божевілля. Не побачивши їх, вона дуже засмутилась, а коли з боку слейса. Полі залунав крик Орлана. Вона пішла просто на цей крик. Прямуючи лукою по траві, вона почула, як з другого боку греблі розмовляють між собою її чорти. Один сказав щоб мені була половина, а другий відповів Ти не дістанеш нічого. Що в Катліни, то все моє. І вони почали жахливо лаятись, сперечатись, кому дістануться гроші, кому дістануться Катліна і Неле. Перелякана до смерті, Катліна не сміла ні врухнутися, ні озватися жодним словом, аж раптом почула, що вони б'ються. Потім один із них гукнув Криця холодна. Далі почулося хрипіння, і тіло важко гупнуло на землю. Перелякана Катліна кинулася додому. О другій годині ночі. Вона знову почула крик орлана, але вже зі свого садка. Вона вийшла відчинити двері і побачила перед собою лише одного диявола, свого коханця. Вона запитала його, а що ти вчинив з другим? Він не прийде більше, була відповідь. Він обійняв її і почав пестити, і тіло його видалось їй ще холодніше, ніж звичайно. Розум їй прояснився. Відходячи, коханець сказав, що вона дала йому двадцять флоринів, усе, що вона мала. Вона дала сімнадцять. Другого дня з цікавості вона побігла на греблю, але не побачила там нічого. Лише на одному клаптику землі, завбільшки, як могила людини. Земля була м'яка під ногами, і трава закривавлена. Але ввечері кров змило дощем. Наступної середи вона знову почула у своєму садку крик Орлана. Кожного разу, коли у Леншпігелеві треба було платити Катліні свою частку спільних витрат, він уночі йшов до криниці, виймав камінь, яким була закладена дірка, і діставав із криївки королю. Раз увечері всі три жінки пряли. Шпігель майстрував скрипку, що замовив йому коронний суддя, на вічку якої майстерно вирізьбив пригарну сцену полювання, з граю генегаузьких собак, кріцьких вартових псів, тварин, вельмилютих, прозваних вухоїдами, брабанських мисливських собак, що ходять завжди парами. Низеньких песиків на кривих лапках, мопсів та хорців. Катліна чула, як Неле запитала у Сооткін, чи надійно схований її скарб. Вдова довірливо відповіла, що краще й не може бути. У цямриній криниці. У четвер, близько півночі, Сооткін прокинулася від лютого гавкоту бібула шнуфія. Але пес скоро замовк. І вона, гадаючи, що це даремний переполох, заснула знову. У п'ятницю, вранці, у леншпігелісооткін встали й пішли на кухню. Але там не було, як звичайно, катліни. Плита не топилась, молоко не кипіло. Це їх здивувало. І вони вийшли на двір подивитися, чи немає котліни в садку. Вона й справді стояла в садку під дощем, з розпущеними косами, в самій сорочці. Мокра, як клюш, і аж дрижала від холоду, але до хати не сміла йти. Улиншпігель підійшов до неї і спитав, що ти робиш тут роздягнена під дощем? Ах, відповіла вона, так, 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 велике чудо, і показала на задушеного пса, що вже геть задубів. У ту ж мить згадав про свій скарб і побіг до криниці. Криївка була порожня, навколо свіжа земля. Він підскочив до Катліни і вдарив її, крикнувши, де гроші? Так, так, так. Велике чудо, усе товкла вона. Неле кинулася захищати матір, не бий її, Змилуйся, у леншпігелю. Він перестав її бити. Тоді прибігла сооткін. І запитала, що трапилось. Улень Шпігель показав їй задушеного пса і порожню криївку. Соткін зблідла і промовила: Боже, за що ти так тяжко мене караєш? Бідні мої ноги. Вона згадала тяжкі муки, які витерпіла марно через ці гроші. Побачивши, що сооткін так покірливо зносить нове нещастя. Неле аж заплакала з розпачу, а Катліна, показуючи клаптик пергаменту, говорила А ж, велике чудо, цієї ночі він прийшов, добрий, гарний. На його обличчі більше не було того блідого світла, яке так лякало мене раніше. Він так ніжно розмовляє зі мною. Я була щаслива, серце моє аж мліло. Він мені сказав тепер я багатий і незабаром принесу тобі тисячу флоринів. А я й кажу я дуже рада і більше за тебе, ніж за себе, Гансе мій милий Гансе. А чи нема в твоєму домі ще кого-небудь питає, кого ти любиш і кого б я міг збагатити? Ні, відповідаю, ніхто тут не потребує твоєї допомоги. Ну, дуже ти горда, каже він. А хіба ж Сооткін, Уленшпігель, такі вже багаті? Живуть, кажу я, ні в кого не просять. Навіть і після конфіскації, каже він. На це і сказали йому, що ви воліли витримати тортури, аніж утратити своє добро. Я так і знав, говорить він, і став потихеньку сміятись і глузуватись судді і старшин, що вони не знали, як примусити вас признатися. Я й собі сміялася разом з ним. Вони, каже, не такі дурні, щоб ховати гроші в домі, а я сміюсь і не в льоху. Звичайно, кажу я, та й не в садку. А я на те не промовила нічого, бо це, каже, було б таки небезпечно. Та не дуже, кажу я, бо ні вода, ні цямрини нічого не скажуть, а він тільки сміється. Тої ночі він поїхав раніше, як звичайно, а від'їжджаючи дав мені порошок і сказав, що як вип'ю його, то потраплю на найкращий шабаш. Я провела його в самій сороці до хвіртки, була геть сонно. Потім я полетіла, як він і не сказав на шабаш, а вернулася тільки вранці усюди, де стою і зараз, і побачила задушеного пса та порожній схов. Це важкий удар для мене, бо я ж так ніжно його любила. Я віддала йому свою душу, але все, що в мене є, буде ваше, і руки мої, і ноги мої працюватимуть на вас. Соткін сказала, я наче житечко в жорнах. Бог і чортів злодій, розчавили мене за один раз. Злодій? Цього не кажи. Він не чортів злодій, Він сам чорт, заперечила Катліна. А ось і доказ, Пергамент, якого він залишив мені у дворі, тут написано Ніколи не забувай, що мусиш мені служити. Як мене три рази по два тижні і п'ять днів. Я верну тобі вдвічі більше. Не сумнівайся в цьому попомреш. І він дотримає слова я в цьому певна. Бідолашно причина. вигукнула Сооткін. І це був її останній докір. Минуло три рази по два тижні і п'ять днів. Але коханець диявол не вертався, проте Катліна жила надією. Соткін уже не могла працювати. Вона все сиділа, згорбившись біля вогню і кашляла. Неле давала їй пити цілюще запашне зілля, та ніякі ліки не допомагали їй. Шпігель ніколи не виходив з хати, боячись, щоб вона не вмерла, поки його не буде. Незабаром вона вже не могла ні їсти, ні пити, все їй верталося назад. Прийшов цирульник, пустив їй кров, та після того вона так знесилилася, що не могла встати з лави. Нарешті, зморена стражданням, вона сказала одного вечора Ласа, мужу мій, цілю, сину мій. Дякую тобі, Господи, що ти береш мене до себе. І зітхнувши, мерла. Катліна не посміла бути коло неї. Уленшпіги лінеле залишилися удвох і цілу ніч молилися за померлу. На світанку у відчинене вікно влетіла ластівка. Ташечка, то її душа, сказала Неле. Це добра прикмета. Соткін на небі. Ластівка тричі облетіла кімнату, і, защебетавши, вилетіла на двір. А потім летіла друга ластівка, більша і чорніша за першу. Вона закружляла навколо оленшпігеля, і він сказав: Тату, і мамо, попіл. Б'ється в мої груди, я зроблю те, що ви заповіли. І друга ластівка вилетіла так само, як і перша. Майже зовсім розвиднілось, у Леншпігель побачив безліч ластівок, що ширяли над луками. Ставало сонце, а Соткін поховали на кладовищі для бідних. По смерті Сооткін у в задумі, в журі і люті, никак по кухні, нічого не чув, їв і пив, що дають, часто вставав уночі. Надаремне лагідним голосом умовляла його Неле, надаремне Катліна запевняла його, що Соткін у раю біля класа. У відповідав на все попіл б'ється в моїй груди. Він став наче причинний, і неле плакала, дивлячися на нього. А тим часом рибник затаївся в своєму домі, наче батько вбивця, і тільки ввечері насмілювався виткнути носа на двір, бо й чоловіки, й жінки, побачивши його, починали кричати на нього, як на собаку, і обзивали його душу губом, а малі діти тікали від нього, бо їм казали, що то кат. Він блукав від людьком, не сміючи зайти в жоден з трьох шинків у дами. всі на нього показували пальцями, і тільки но він зайде, від відвідувачі вставали і виходили. Кінець кінцем хазяї, ледве він з'являвся, стали замикати перед ним двері. Рибник починав принижено просити, а вони відповідали, що продавати це їхнє право, а не обов'язок, і вони кому хочуть, тому й продають. Стомившись від марної боротьби, він простував випити пива у червоний сокіл, маленький шинок за містом над Слеським каналом. Тут йому давали пиво, бо господарі шинка були люди бідні і раділи кожному патару, але господар не озивався до нього і словом, а й поготів. Там було двійко дітей і песик, коли рибник хотів приголубити дідочок, вони тікали. А коли хотів погладити песика, той намагався його кусити. Якось увечері Шпігель сидів на порозі, а матісен Бондар, побачивши його в глибокій задумі, сказав «Візьмись сно за роботу, хлопче, забудеш свій сум. Шпігель відповів Опіл пілкласів б'ється в мої груди. А а. сказав Матісин. Важче на світі бідолашному рибникові, ніж тобі. З ним ніхто не говорить. Всі його уникають. Коли йому треба випити кухоль пива, він плентається в той нужденний червоний сокіл і п'є на самоті важка це кара. Попіл б'ється в мої груди, сказав ще раз Уленшпігель. Того самого вечора. Коли на Соборній дзвіниці вибило дев'яту годину, Уленшпігель пішов до червоного сокола, але, побачивши, що рибника там нема, став походжати під деревами понад каналом. Було місячно, і ось він зустрів душогуба. У ясно бачив його, коли той проходив мимо. І чув, як він за звичкою самотніх людей, мимрив «І де вони заховали гроші, ну, де вони заховали гроші? Там, де їх чорт знайшов. гукнув Уленшпігель, затопивши йому кулаком у пику. Ой, лихо. скрикнув рибник. Я тебе впізнав. Ти його син змилуйся. Я старий, я немічний. Я вчинив це не від злості, а щоб вірно послужити його величності. Пробач мені ласкаво. Я верну тобі. Я верну тобі всі меблі, які скупив. Не візьму з тебе й патара. Чи ж не досить? Я заплатив за них сім золотих флоринів. Все віддам, все ще й на додачу матимеш пів флорина. Я ж не багатій який. Ти не думай, і він хотів стати перед ним на коліна. Побачивши перед собою такого тремтячого, огидного боягуза, Уленшпігель схопив його і кинув у канал і пішов геть. На вогнищах, де міли трупи страчених, Уленшпігель плакав на самоті, згадуючи Клааса і Сооткін. Одного вечора він пішов до Катліни запитати, як же йому помститися. Вона сиділа з Неле при лампі і шила. Почувши його ходу, Катліна повільно підвела голову, наче після важкого сну. Він сказав їй Опіл класів, б'ється в мої груди. Я хочу врятувати землю фландрську. Я питав творця землі і небес. Але він мені не відповів. Творець не буде тебе слухати, мовила Катліна. Тобі треба спочатку звернутися до духів світу стихійного. Ці духи мають дві природи небесну і земну. І вони, вислухавши скарги бідолашних людей, передають їх ангелам, а ті вже несуть їх до престолу Божого. Поможи мені здійснити мій заду, попросив Олен Шпігель. Я тобі заплачу своєю кров'ю, якщо треба буде. Я тобі допоможу, відповіла Катліна. Якщо маєш дівчину, котра тебе любить, і візьме тебе з собою на шабаш духів весни на Великдень соків земних. Я візьму його, сказала Неле. Катліна налила в кришталевий келих якогось каламутного зілля і дала випити їм обом. Потім натерла їм тим самим зіллям скроні ніздрі долоні й зап'ястки, дала проковтнути щіпку білого порошку і звеліла дивитися тільки одне на одного, поки їхні душі не зіллються в одну. Уленшпігель подивився на Неле. І її лагідні очі запалили в ньому великий вогонь. Потім під впливом зілля йому здалося, ніби його щипає безліч крабів. Тоді вони роздягнулися, і прекрасні були обоє світлі лампи він у своїй гордій силі, вона у своїй чарівній ніжності, але вони не бачили одне одного. Бо були наче у півсні. Потім Катліна поклала голову Неле на плече Олен шпіглеві, а його руку на серце дівчини. Так голі лежали вони одне біля одного, і здавалося їм, що тіла їхні, торкаючись, випромінюють лагідне тепло, наче сонце влітку, коли цвітуть троянди. А потім, як самі згодом розповідали, вони встали з постелі, злізли на підвіконня, кинулись у порожнечу і відчули, що повітря несе їх, наче вода, корабель. І більше вони не бачили нічого ні землі, де спали бідолашні люди, ні неба, де тепер під ними клубочилися хмари. І ось їхні ноги. Ступили на холодну зірку сіріус, а звідти їх кинуло аж на полюс. Там, не без страху, вони побачили голого оброслого рудою шерстю велетня, що сидів на крижині, обіпершись на крижаний мур, то була зима. Навколо велетня. Рикаючи, пірнали в ополонках білі ведмеді й тюлені, велетень хрипким голосом накликав град сні гожлиць грозові хмари, Руді задушливі тумани, вітри і перш за все найсильнішого з поміж них борвія. І все це лютувало в тій похмурій країні. А велетень, посміхаючись із цих нещасть, Розлігся на квітах, що під ним одразу в'янули на зеленому листі, що від його подиху сохло. А потім, нахилившись, почав грибти пазурами землю, гризти її зубами. Він хотів дістатися до серця земного і його жерти, щоб зелені ліси перетворити на чорне вугілля, буйні жита на суху солому, життєдайні поля на жовтий пісок. Та серце земне було гаряче, як вогонь. Він не посмів його торкнутися і з острахом відсахнувся. Він умостився на царському троні і, оточений своїми тюленями і кістяками всіх тих, кого вбив на морі, на суходолі і в убогих хвалупах, випив кубок риб'ячого жиру. Він радісно слухав, як рикали ведмеді, верещали тюлені, стукотіли кістяки людей і тварин під пазурами шулік та воронів, що шукали на них хоч трохи м'яса, і гуркотіли крижини, що стикалися одна з одною в темній воді. А голос самого велетня був як подих урагану, як ревіння сніговиці, як виття вітру у комені. Мені холодно і страшно, мовив леншпігель. Він безсилий проти духів, відповіла Ланеле. Раптом щинилася страшенна метушня. Тюлені хутко пострибали в воду. Ведмеді прищулили від страху вуха і жалісно заскавчали. Ворони тривожно закаркали, закружляли і зникли в хмарах. І тоді у леншпігрінили. Почули глухі удари, крижаний мур, що був опорою для велетня зими. Мур тріснув і захитався. Та велетень зима нічого не чув. Він радісно горлави ревів, наливав і випивав свого кубка і поривався до серця землі, щоб заморозити його, та не смів торкнутися до нього. Тим часом удари лунали все гучніше. Стіна розкололася, блискучі крижини зливою посипалися навколо велетня. Ведмеді безперестанку жалібно ревіли, тюлені верещали у темній воді. Нарешті мур упав, і на небі засяяло сонце. З високости спустився голий прекрасний чоловік, що тримав у руці золоту сокиру. Це був. Люцифер, цар весни. Побачивши його, велетень пожбурив геть свій кубок жиром і почав благати, щоб він його не вбивав, і від теплого подиху царя весни велетень зима тратив усю свою силу. Цар тоді взяв діамантові кайдани, зв'язав велетня. І прикував його до полюса. Потім він гукнув ніжно, лагідно, і з неба спустилася білява жінка гола і прекрасна. Вона підійшла до царя і сказала йому: Ти мій володар, ти могутній. Він відповів, коли ти голодна, їж. Коли спрагла, пий. А коли боїшся стань біля мене. Я твій оборонець. Я не хочу ні їсти, ні пити, мовила вона. Я прагну тільки тебе. Знову крикнув цар гучним голосом і сім разів пролунав його поклик. Тоді сліпуче сяйнула блискавка, моторошно гримнув грім. Позаду царя виник соняшньоряний намет. І цар із царицею сіли на троні. І тоді цар і цариця, не змінивши й трохи виразу своїх благородних облич, не зробивши жодного жесту, що порушив би їхній величний спокій, заволали. І від цього валання хвилями сколихнулася земля. Кам'яні і крижані скелі. У лишпігрінеле почули тріск, наче велетенські птахи розбивали дзьобами шкаралупу величезних яєць. Із цього могутнього руху землі, що здіймалася й опадала, наче хвиля морська, виникли яйцеподібні форми. Раптом усе заросло деревами. Їхні сухі віти поспліталися між собою, а стовбури хиталися, мов п'яні. Потім дерева розступилися і між ними відкрилися широкі галявини, з розгойданого ґрунту вийшли духи землі, з гущавини лісу духи дерев, з глибин морських духи води. Перед уленшпігелем і неле з'явилися гноми. Охоронці підземних скарбів, горбаті, кошлаті, клишоногі з гидкими скривленими обличчями, володарі каменю, лісовики, що живуть, як дерева і замість рота й шлунка, мають віхоть коріння на обличчі, щоб ссати ним земні соки, володарі руд, що зовсім не вміють говорити, не мають ні серця, ні нутрощів, і рухаються, наче блискучі автомати. Тут були карлики з хвостами, наче в ящерок, жаб'ячими головами і ліхтариками на голові, вночі вони стрибають на плечі п'яних блукачів і боягузливих мандрівників, а потім, зіскочивши додолу і блимаючи поперед них вогниками, заводять цих бідолах у нетрі і болота, і, бачте, вважається, ніби перед ними блимають вогники рідної хати. Тут були й польові русалки. Пишні здоров'ями горді жіночою вродою. Вони були зовсім голі і не соромилися своєї наготи, яку вкривали тільки своїми косами. Їхні вологі очі блищали, мов перли у воді. Тіло їхнє туге, білосніжне, золотило соняшне проміння, дихання рожевих напівростулених уст було п'янкіше від пахощів жасмину. Це вони блукають вечорами у садках і гаях, у лісових хащах повні любовної жаги, шукаючи чоловічу душу, щоб навтішатися. А коли повз них проходять юнакі дівчина, вони намагаються убити дівчину, коли ж це їм не вдається, то збуджують у серці соромливої красуні таку любовну жагу, що вона віддається коханцеві, а русалка. Дістає половину поцілунків. У Леншпігель і Неле бачили також, як з високости небесних спустились духи, покровителі зір, духи вихорів, леготів, дощів, крилаті юнаки, що запліннюють землю. Потім все небо всіли пташечки. Це були душі й любі ластівки. Коли вони з'явилися, то відразу посвітлішало у небі. Русалки, володарі каменю, володарі руд, лісовики, духи води, вогню й землі разом гукнули Світло соки землі. Слава царю весни. Хоча їхній одностайний поклик залунав могутніше, ніж гуркіт розбурханого моря, ніж удари грому, ніж виття лютого урагану, він звучав, як урочиста музика у вухах у леншпігеля і Неле, які мовчки й нерухомо причаїлися за корявим стовбуром крислатого дуба. Та вони злякалися ще більше, коли духи тисячами повсідалися на велетенських павуках, на жабах зі слоновим хоботом. На клубках змій, на крокодилах, що стояли на своїх хвостах, а в пащеках держали безліч духів, на зміях, кожна з яких несла понад тридцять карликів і карлись на своєму кільчастому тілі, а також на сотнях тисяч комах, більших за голіафа, озброєних мечами, списами, зазубленими косами. Семи зубами, вилами та іншим жахливим знаряддям смерті. Комахи билися між собою, чиняючи неймовірний гармидер, сильніший пожирав слабшого і на очах товстішов, доводячи тим, що смерть це початок життя, а життя початок смерті. І все це стовпище духів кишіло вирувало гулом глухий грім. Так наче сотні ткачів, слюсарів, сукновалів, працювало разом. Раптом з'явилися духи соків земних, куці, присадкуваті стегнами завтовшки, як гейдельберські бочки, і литками, як барила з вином. А м'язи були такі налиті силою й могутністю, що, здавалося, ніби тіло їхнє складається з великих і малих гуль. Які позросталися докупи і заросли червоною товстою шкурою, що лисніла так само, як їхня рідка борода і руде волосся. Всі вони тримали в руках величезні чаші, сповнені якимсь дивним трунком. Побачивши їх, інші духи аж затремтіли з радощів. Усі дерева, рослини, загойдались. Земля порепалась, щоб досхочу напитися. Тоді духи соків земних нахилили чаші. І все враз пустило парості, зазеленіло, зацвіло, у траві зацвіріншало безліч комах, в небі запурхали птахи й метелики, духи вселили та й лили свій трунок і всі пили, скільки було змоги. Русалки, порозкривавши уста, стрибали навколо рудих чашників і цілували їх, щоб дістати якнайбільше. Інші благально складали руки. Ще інші з насолодою підставляли себе під цей дощ. Але всі вони і голодні, і спраглі, і ті, що літали, і що стояли, і рухливі, і нерухомі, всі тяглися до чаш і ставали все жвавіші. Від кожної випитої краплини. І не було вже старих, а всі і потворні, і прекрасні, були сповнені мужньої сили і юної життєрадісності. і вони сміялися, галасували, співали, ганялися одне за одним по деревах, як білки, в повітрі, як птахи, самці шукали самиць. І сповняли під божим небом священну заповідь природи. І духи соків земних піднесли цареві й цариці великі чаші, повні їхнього трунку. Цар і цариця випили і поцілувалися. Тоді цар, тримаючи царицю в обіймах, вилив із своєї чаші недопитий сік на дерева, квіти, духів, і вигукнув Слава життю, слава повітрю вільному, слава силі. І всі закричали Слава природі, слава силі. І Олен леншпігель обійняв неле. А тоді почався танець. танець. В якому все закрутилось, наче листя у вихорі дерева, рослини, комахи, метелики, небо і земля, цари-цариця, русалки, охоронці скарбів, духи води, горбаті гноми, володарі каменю, лісовики, світляки, духи зір, і незліченна безліч страхітливих комах, що сплелися писами, зазубленими косами, семизубими вилами, танець запаморочливий. Що сповнив собою всі простори, танець вихровій, в якому закружляли сонце і місяць, планети і зорі, вітер і хмари. І дуб, під яким у леншпігелінеле знайшли притулок, закружляв у метелиці, і у леншпігель мовив донеле. Кохана, зараз нам буде кінець. Один із духів почув їх. І побачив, що то були смертні. Люди між нами. крикнув він. Тут люди. Він відірвав їх від дерева і кинув у загальний вир. У леншпігелінеле м'яко впали на спини духів, які легко почали перекидати їх одне одному, примовляючи. Здрастуйте, люди. Запрошуємо до нас хробаки й земні. Кому потрібні хлопчики дівчинка до нас прийшли ці комашки? У шпігелі нели, перелітали з рук у руки, волаючи Помилуйте нас, помилуйте нас. Але духи не слухали їх, і вони перевертались в повітрі ж крутились, як пір'їнки на зимовому вітрі, а духи все примовляли Привіт вам, самчику і самичко, що танцюєте з нами. Русалки хотіли відірвати Нелли від уленшпігеля. Вони почали її бити. і, може, забили б до смерті, якби цар весни не зупинив танцю і не крикнув. А приведіть но до мене оці дві блохи. І їх розлучили. І кожна русалка, намагаючись відірвати уленшпігеля від своєї суперниці, шепотіла йому на вухо Цілю, ж за мене й вмерти не жаль. Я і так зараз помру, відповідав Олен Шпігель. А гноми духи лісів, що неслинели, говорили їй Шкода, що ти не дух, як ми, тоді ми взяли б тебе з собою. Майте терпіння, відповідала їм неле. Нарешті вони наблизилися до царя з царицею і затремтіли від страху, побачивши золоту сокиру і залізну корону. А цар запитав їх. Чого ви прийшли сюди, приблуди? Вони не відповіли нічого. Я знаю тебе, відьомське поріддя, вів далі цар. І тебе також, вуглярські нащадку. Ви за допомогою чарів вдерлися сюди, в майстерню природи. То чому ж тепер замкнули свої дзьоби, наче каплуни, що напхалися м'якушем? Неле з жахом дивилися на грізного велетня. Та Шпігель, зібравши всю свою сміливість, відповів: Попіл класів б'ється в мої груди. Ваша божественна величносте, смерть іде по землі Фландрській, і ім'ям папи косить найсильніших чоловіків, найпрекрасніших дівчат, всі привілеї Фландрії скасовані, всі вольності знищені. Вона мре з голоду, її ткачі і сукноруби покидають країну, щоб на чужині знайти місце, де б можна було вільно працювати. Фландрія згине, якщо її не врятувати. Ваші величності. Я тільки нікчемний бідолаха, що прийшов на цей світ, як і кожний, жив, як міг, темний, обмежений, зовсім недоброчесний, аж ніяк не цнотливий. Не вартий ні божої, ні людської ласки. Але сооткіт, мати моя. Померла від муки горя, а клас батько мій, вмер жахливою смертю на вогнищі, і я хочу помститися за них. І вже раз помстився. Я хотів би також бачити щасливішою ту нещасну землю, де спочивають кості їхні. Я просив Бога послати смерть на тиранів, але він не почув мого благання. Знемігшись від скарг. Я викликав вас могутніми чарами Катліни. І ось ми, я і моя тремтяча подруга, припадаємо до ніг ваших і благаємо ваші божественні величності врятувати нашу нещасну країну. Цар і цариця відповіли разом. У війні, серед вогню, крок за кроком, день по дню, шукай сімох, там, де кров, де море сліз. На руїнах, в смерті скрізь, знайди сімох. Всіх бридких потворних злих, Хто країні лихо злих. Спали сімох. Тож дивись, пильнує жди. Що не радий? Ну, гляди, знайди сімох. І всі духи заспівали хором Там, де кров, де море сліз, На руїнах в смерті скрізь. Шукай сімох. Тож дивись, пильну і жди, що не радий, ну гляди, знайди сімох. Але ж ваші величності, і ви, панове духи, сказав Леншпігель, я ж вашої мови не розумію. Ви, певно, смієтеся з мене? Та духи, не слухаючи його, співали далі. Як тільки північ обгорне захід, в лихо згине, знайди сімох. Знайди сімох. І пояс, і від громового співу цього велетенського могутнього хору аж затремтіла земля, і здригнулося небо. І закаркали ворони, запугикали сови, зацвірінькали горобці від переляку, заклекотали орли, тривожно шугаючи у повітрі. І тварини, і звірі. Леви, змії, ведмеді, олені, сарни, вовки, собаки, коти всі враз жахливо зарикали, заверещали, завили, заскавчали, занявчали, а духи проспівали Тож дивись, пильнує жди. Полюби сімох і пояс. Аж ось заспівали півні. І всі духи зникли, крім злого володаря руд. Цей дух схопив у Леншпігеля і Неле і безмилосердя кинув їх у порожнечу, і ось вони знову лежать одне біля одного, і аж тремтять від холодного ранкового вітру. І Уленшпігель Леншпігель побачив, що гарне тіло Неле золотить проміння вранішнього сонця.